це відповідальність. Ми заплатили майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень податків та зборів з початку роботи. Це більше 100 тисяч середніх зарплат сімейних лікарів, більше 1 мільйона 100 тисяч мінімальних пенсій або 86 тисяч 760 пролікованих пацієнтів з інсультом. Ми дотримуємося всіх вимог українського та міжнародного законодавства по охороні довкілля та охороні праці. Асіно – це якість. Наш завод працює згідно правил належної виробничої практики лікарських засобів Європейського Союзу EU GMP, а також за міжнародними стандартами якості ISO, що підтверджується відповідними сертифікатами. Це означає, що ми перевіряємо кожен аспект своєї роботи – від постачальника та логістики до зберігання на складі сировини та упаковки, від виробництва таблетки до доставки препаратів за кордон. Система якості на нашому заводі впроваджена згідно стандартів якості групи Асіно та повністю синхронізована із заводами Асіно, що працюють у Швейцарії, Естонії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Цікавий факт. Тут, в Україні, в наших лабораторіях, ми здійснюємо контроль якості сировини, яка використовується на наших заводах в Швейцарії, а також проводимо вивчення стабільності якості ліків, вироблених у Швейцарії. Успішно проходимо близько 10 перевірок з GMP-фармаконагляду, якості та охорони праці в рік. Маємо найкращих постачальників сировини, пакувальних матеріалів та обладнання. Асіно – це турбота. Ми навчаємо лікарів, виплачуємо стипендії студентам та проводимо їх стажування, створюємо майданчики для обміну досвідом, випускаємо наукову літературу. А головне, щодня допомагаємо дітям з розладами аутистичного спектру, нашим захисникам та важкопораненим ветеранам, а також пацієнтам із хворобою Паркінсона. За 9 років ми спрямували на благодійні цілі понад 100 мільйонів гривень. Асіно – це лідерство. Терапевтичний бізнес-юніт є найбільшим відділом Асіно з найбільшою кількістю працівників та найбільшою долею продажів в компанії. Терапевтичний бізнес-юніт впевнено утримує лідерство в промоції та прескрипції ввіреного продуктового портфелю у кардіологів, сімейних лікарів, ендокринологів, гастроентерологів, організовує та проводить безліч цікавих та креативних конференцій, публікує наукові статті. Відділ ЦНС – лідер на ринку психоневрології, який спеціалізується на таких важливих напрямках, як психіатрія, епілепсія, хвороба Паркінсона, деменція та управління болем. Нашим пріоритетом є забезпечення якісними та ефективними препаратами вразливих категорій пацієнтів, зокрема тих, хто страждає на хронічний біль, психічні чи складні неврологічні розлади. Ми прагнемо бути надійним партнером у вашому професійному розвитку та наданні сучасної, науково обґрунтованої інформації. Ми організовуємо масштабні конференції, практичні семінари, навчальні програми і надаємо сучасні освітні матеріали, щоб ви завжди залишалися попереду. Принципи, що зміцнюють та удосконалюють нас – це якість та професіоналізм у всьому, що ми робимо. Це партнерство та щоденна відповідальність перед пацієнтами, перед лікарями, перед собою. Разом ми будуємо майбутнє для вас і ваших пацієнтів. Наші OTC-продукти відзначаються доказовою ефективністю та високими стандартами безпеки, на які можна покластися. Ми дбаємо про ваше здоров'я та надаємо рішення, що реально працюють. Продукти OTC від Асіно розроблені для щоденного піклування про себе, підтримки імунної системи та профілактики поширених захворювань. What brought me to neurosurgery, I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500 bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back,
it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries. And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get both together is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Skull base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided, especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes, we are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
So we can, good morning to everybody. We can start our morning session, sorry. And as I know, Professor Kurosaki is already online. Yeah. Yeah, hello. Hello. Thank you for joining us and being with us, at least online. And thank you for this possibility to hear your lecture about the surgical procedure and strategy for cellular lesions focusing on transsphenoidal surgery. So, Professor Kurosaki, thank you very much, and you can start. The sharing is okay? Yes, we see everything. Everything is okay. So we see your And the screen. sound, So you can begin. Thanks. okay. So thank you for your kind introduction, Mr. Chairperson. Hello, ladies and gentlemen. My name is Kurosaki. I'm a neurosurgeon of Tottori University from Japan. Today, I would like to report our surgical procedure and strategy for cellular lesions focusing on transsphenoidal surgeries. As you know, transsphenoidal pituitary surgery combined with microscope and intraoperative fluoroscopy was established by Dr. Hardy in the 1960s. He performed sublabial approach. The other corridor is through a single nostril, so-called endonasal approach, which is less invasive. In this microscopic endonasal approach, the key is to make a paraseptal mucosal pocket described by Professor Fukushima. Unfortunately, he passed away last year. A 1 centimeter vertical curvilinear incision is made on the mucosa of the nasal septum. The mucosa and submucosa and periosteum are elevated from the bony nasal septum. The anterior wall of the sphenoid sinus is then exposed widely. In 1990s, the endoscope was applied to the transsphenoidal surgery. Dr. Joe has reported the largest series of patients who have undergone endoscopic endonasal transsphenoidal surgery. One of its main advantages is excellent panoramic visualization like this of the cellular and supracellular anatomy. And this yellow circle indicates the range of view under microscope. And you can see the cellular fluor. This is the endoscopic view. You can identify the carotid arteries and optic canals under endoscopic view. National data from USA show the endoscopic transsphenoidal cases increased from 2003 to 2013, while microscopic cases decreased. The number could be reversed maybe now. Dr. Stark reported the outcomes of TSS for acromegaly by experienced pituitary surgeon do not differ between endoscopic and microscopic techniques. The recent report indicated the patient treated via the endoscopic approach were more likely to achieve endocrinological remission for non-invasive macular adenomas. We introduced the endoscope into transsphenoidal surgery about 30 years ago. About 10 years ago, two nostril forehand technique with the collaboration of ENT surgeon has been applied. Recently, we have used this 4K ultra high definition endoscope during TSS. In this article, the authors describe the surgical techniques in which the histological shield capsule is used as a surgical capsule during surgery. Intensive dissection of the shield capsule is essential to accomplish endocrinological remission for functioning fitness. This 43-year-old man was admitted to our hospital with acromegaly.
The tumor, you can see the tumor is depicted clearly as a less enhanced area surrounding the normal pituitary gland on post-contrast T1 weighted images. In this case, so-called extracapsular capsule resection was performed. You can see the cavernous sinus through the dura, and the dural incision was made. The interface between the tumor and the normal pituitary gland was identified. Dissection at the interface of the tumor capsule was performed. The tumor was dissected from the normal pituitary gland or the medial wall of the left side cavernous sinus. And unblocked resection was already done. This unblocked resection. However, small residual tumor was identified here around the membrane, in the membrane of the cavernous sinus, and then removed. This is the intercavernous sinus. The tumor was entirely removed by the endonasal approach, and the endocrinological remission was achieved. A 65-year-old woman presented with visual disturbance. T1 weighted images demonstrate the pituitary macro tumor. Only non-contrast sequences could be obtained due to chronic renal failure. However, intratumoral phloboid indicated inferior hypophyseal artery, as here yellow one, was demonstrated clearly on T2 weighted images. In our study, intratumoral phloboid was depicted clearly recently in 9 of 72 cases, about 13% on T2 weighted images. This percentage is relatively large because of the advent of the high field MRI. Of the 9 tumors, the mean diameter was about 4 centimeters. Non-functioning pitness were the most frequently diagnosed tumor type. 7 cases were fibrous tumors and easily bleeding intraoperatively. A 40-year-old man presented with panhypopituitarism, and this patient had suffered from renal cell carcinoma. Post-contrast T1 weighted image demonstrated pituitary lesions with diffuse enhancement, and intratumoral phloboid was demonstrated clearly on T2 weighted images. This slide shows the list of differential diagnoses of this case. Pituitary cytoma, granular cell tumor of the cellular region, spindle cell oncocytoma. They originate from neurohypophysis or infundibulum. Expression of TTF1 is found in three categories. And also meningioma is a hypervascular tumor. Angiography showed the hypervascular tumor. Main feeding arteries were inferior hypophyseal arteries, and the endoscopic endonasal approach was performed. Here you can see the pituitary anterior gland, and there were hypervascular tumors behind the anterior gland. After coagulating the feeding arteries, tumor was gross totally removed. And the final diagnosis, the pituitary metastasis from the renal cell cancer. In the last decade, the classic transsphenoidal surgery has undergone further transformation, so-called extended transsphenoidal surgery. Among them, precellular transplant or transcribal approach is popular. This slide shows the important anatomical landmark of the cellular region after anterior sphenoidectomy. Lateral optic carotid recess
corresponds to the optic struct. Another OCR here, so-called medial OCR has become an important landmark for endoscopic approaches to paracellular and supracellular regions. This slide shows the endoscopic endonasal view of the subchiasmatic area. Superior hypophyseal arteries are exposed and should be preserved. These are stepwise views of surgical anatomy for the transplant approach. This approach is appropriate for the craniopharyngioma to be operated. And the superior hypophyseal arteries are classified into several groups. The important thing is to preserve branches to the optic nerve and or chiasm. This video shows the cadaver dissection of paracellular transplant approach concave type. This specimen has a concave type. Now, right side optic canal is exposed and left side cavernous sinus is exposed. Why the sphenoidectomy is the important procedure? After cutting the dura of the tubercle area, chiasm, pituitary stalk, and SHA were identified. When inserting the endoscope deeper, you can find important landmarks such as mammillary bodies, BA, PCA, SCA, and oculomotor nerves, and so on. I mean, landmarks. The nasoseptal flap has an important role in the development of endoscopic extended transsphenoidal surgery. The flap is pedicled on the sphenopalatine arteries. The flap is an effective barrier for the prevention of CSF leaks from cranial base. We usually use the sinus balloon like this for a week postoperatively. This patient has suffered from headache due to hydrocephalus. MR imaging demonstrated cellular and supracellular cystic lesions with calcification. The tumor extended into third ventricle. Now I'm cutting the dura of the cellular floor. Then after coagulating the anterior intercavernous sinus, dural incision was added like this. After opening the chiasmatic system, the tumor, including calcification, was identified and removed piece by piece. Here you can see the SHA, and the debarking of the tumor was performed. After debarking of the tumor, here you can see the chiasma and pituitary stalk. After debarking of the tumor, opening of the third ventricle was found, and the cyst wall was identified and dissected from the surrounding structure in the third ventricle. This you can see the posterior part of the third ventricle dissection. After dissection, finally tumor capsule was totally removed through the left nostril. Then again, in the third ventricle, and the tumor totally removed. You can see the foramen Monroe. Fascia was inserted into the cell and suture to the dura, and followed by dura wave, artificial dura, and followed by nasal septal mucosal flap. Then sinus balloon was inserted and inflated like this. Post-operative MRI images showed no residual tumor.
This MRI shows the mass lesion in the sphenoid sinus and clivus. Biopsy examination through the nostril revealed the neuroblastoma. Then radiation was the treatment of choice due to advanced age. Although the tumor was shrunk 1 year after radiotherapy, she was transferred to our hospital because of somnolence and CSF rhinorrhea. On admission, CT showed extensive pneumocephalus like this. The tumor was subtotally removed via transcriber approach, and repair was performed using nasoseptal graft. She had a satisfactory postoperative course. And last case is the chordoma case. This patient presented with headache. Preoperative simulation 3D fusion image showed tumor compressed, green white tumor compressed the brain stem, and basilar artery deviated to the right side. Like this preoperative simulation 3D fusion image. Then we do a transcriber and pterygoid approach was done. Now the sphenoid sinus is open. Abnormal bone was identified and drilled out. And here you can see the cellular floor like this. Lateral bone was also removed using transethmoidal approach. Debulking of the tumor was performed using sometimes ultrasonic surgical aspirator like this. Then after debulking, here you can see the cranial nerves. Tumor was gently dissected from the pons. Finally, unblocked resection was done. Small residual tumor was identified and then removed. Fascia was inserted into the clival region and sutured to the dura, and followed by fat tissue and nasoseptal graft. Postoperative MRI image showed no residual tumor. In conclusion, our experience of transsphenoidal surgery with endoscope was reported. The main advantage of the endoscopic TSS is excellent panoramic visualization. A four-hands approach with the collaboration of ENT surgeon is a feasible and effective surgical treatment in transsphenoidal surgery. Using extended transsphenoidal surgical techniques is one of the treatment options for paracellular lesion. Thank you for your attention. Thank you. Thank you very much. Thank you very much for an excellent presentation. And I suppose we will have some questions. Any questions from the audience? Then Professor Hook, yes, So, my co-chairman. thank you very much for excellent talk, and we see the progress. And I find your technique very close what we do in Ukraine. I'm always very interested in dural suturing because it's very very hard point, because you have to be able to give some more hours to make a good suturing. My question is, are you only fixing in few points, or are you trying to make this big suturing? And how you avoid the venous bleeding from intercavernous sinus? I mean, when you try to suture the flap over the extended approach to tuberculum cellar. How you do it? You said about the cavernous sinus bleeding. Sometimes I presented the cases
We use recently the surgical or horrible anti hemostasis we use sometimes. So the in the cavernous sinus region, it's difficult to remove, but for example, CNOS grade 3 or 3A or 3B, we can remove the, only aspirated through the cavernous sinus. Then using stud cell or some material, the venous bleeding is not so dangerous for us. Thank you. Thank you very much. Thank you. I have one question: whether you completely reject you completely reject the microscopic approach and totally shift it to endoscopic, or you have some space for microscopic approaches? I mean, transsphenoidal. Yeah. About 10 years ago, I did the endoscopic, microscopic transsphenoidal surgery. Professor Fukushima always said, no endoscope, only microscope. But recently changed. My question is, how do you do in UK, Ukraine, you the microscope endoscope is the major or microscopic transsphenoid surgery. We have few centers which does transsphenoidal surgery, and as I know, in my city, in city of Uzhgorod, we do everything by endoscope, so by endoscopic transsphenoidal. Professor Hook, he has a huge experience, everything by endoscope also. Yes. I've been teached like a microsurgeon, but as to be sincere, I did my last transsphenoidal microsurgery in 2017, and that's all. Then we moved totally to endoscopic technique to all cases, from the cellar to extended. I have the similar history. I began with a microscopic transsphenoidal surgery, and since we bought an endoscope in 2016, it was, and we totally shifted to endoscopic. The same story. So I think in a few other centers, the situation is the same. Yeah. Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you for an excellent talk. And thank you for joining us. We hope that as soon as possible we will meet in Ukraine in peace. And thank you. And we will proceed with the next lecture. Okay, I'm looking forward to. Thank you. We move to next topic. Very interesting talk from Xu Bin from China. Hemodynamic change in extracranial intracranial bypass. Chairman and distinguished colleagues. Today my topic is cerebral revascularization for school-based malignant tumor invading ICA. I'm Xu Bin from Shanghai Huashan Hospital. Thank you. Let's start with this topic. The recurrent nasopharyngeal carcinoma is the most common malignant tumor invading the school base and the ICA. So if we don't treat this kind of patient, normally the patient would suffer the very severe bleeding from the nose, from the mouth, and the ICA would be ruptured, and the patient can be die in a very short bleeding. This is called the ICA blow-up syndrome. So before this, sometimes we have still very short time to occlude the ICA, and sometimes we will use some like covered stent to fix the ruptured ICA.
So this kind of patient normally with a very poor result, and if in the recurrent nasopharyngeal carcinoma, normally it's around 1/3 invading the ICA. If the patient's ICA was invaded, the 3-year survival rate was very poor. It's only about 1/6. But after we do the revascularization for the cerebral and combined with ICA embolization, and then we turn back the patient to the ENT doctors. They achieved the total resection of the carcinoma. Until now, the follow-up for more than 40 patients, we achieved 100% for 3 years survive. So the treatment of the skull-based malignant tumor invading ICA, normally the first step intraoperatively, if the ICA was ruptured, we can use a direct repair. Normally we will use covered stent, and there will be a very demanded blood flow replacement beyond the hemisphere, even both the hemisphere. So sometimes we will make a very big plan to the blood flow replacement. Actually, I did the maximum flow bypass. Will cover the bilateral hemisphere's blood flow replacement. And the high flow, normally ECA to saphenous vein to M2 bypass. Medium flow, use radial artery transplant. Low flow, you normally use STA. And after this kind of revascularization, we will occlude the ICA directly. And sometimes we also use progressive occlusion of ICA in 7 days. So this kind of procedure can promote the blood flow of bypass and can be combined with different bypass methods. So this is a direct repairment. Use a covered stent. You see this is a rupturing intraoperatively when they resect the tumor. The ICA was ruptured. And you can see the angiogram. You can see this is a pseudoaneurysm. We use a covered stent to repair the ICA immediately. This is a covered stent. And after that, you can see the ICA was totally covered from the inner side of the vessel cavity, and it's repaired very well. Normally, before the resection of the total resection of the tumor, we will do a cerebral revascularization. So the donor arteries, including the saphenous vein, the radial artery, and the STA. Before the ICA bypass, we will do the balloon occlusion test for 30 minutes. If the patients can tolerate the balloon occlusion test very well, we will use the enhanced balloon occlusion test, which means the blood pressure will decrease 30%. If the patient still tolerates very well and without any neurological deficit, so this kind of ICA can be occluded directly. But if the patient has some ischemic condition, we will use STA to MCA double barrel bypass and combine it with ICA occlusion. If the patient couldn't tolerate the 30 minutes balloon occlusion test, we will make a plan for blood flow replacement. For the male patient, normally, if the ICA only feeded the same side MCA territory, if the patient is a male, normally the STA larger than 1.2 millimeter, so the double barrel bypass is enough. If the patient is a female, normally we still need the radial artery transplant. If the bilateral ICA was quite even, feeded the MCA and the same side ACA territory,
separately. So this kind of patient, we will use a radial artery and combine with STA to MCA double barrel bypass. If it's dominant side of the ICA, which means ICA feeded the same side hemisphere, MCA territory, ACA territory combined with the contralateral ACA territory. So this kind of patient, we need the radial artery transplant, even saphenous vein transplant. Sometimes, if the malignant tumor invading both sides ICA, so this kind of patient, we will sometimes we need bilateral revascularization. If the outcome was quite good, we can achieve the bilateral hemispheres blood flow replacement through one side. So this kind of patient, we will use saphenous vein combine the STA to MCA bypass. So this is the example for the maximum flow bypass. So the both side ICA was totally invaded by the tumor tissue. So we will make a plan to replace the blood flow for both ICA. So the pool occlusion test, you can see the outcome was quite good. So I do the ECA to saphenous vein to M2 segment high flow bypass combined with the STA double barrel bypass to M4 segment, one in superior trunk, one in inferior trunk. So after the bypass, you can see through the triple bypass of the left side, we feeded the both side ICA. So this is a angiogram after the bypass. You can see the both side hemisphere was totally fitted by the left side 3 bypasses. And the right side hemisphere also got some collateral flow from the PCON. So if the ICA is a dominant side, which means feeded the same side hemisphere combined with contralateral ACA territory. So this kind of patient, we still need the saphenous vein like this. You can see after the ECA saphenous vein to M2 segment, the blood flow can replace the dominant side ICA blood flow totally. And this is also high flow bypass. Both sides was quite even, so we will replace the whole hemisphere's blood flow, covering the STA, MCA and ACA territory. So this is also saphenous vein. You can see the blood flow totally recovered. This is the medium flow bypass. So normally we only will cover one side MCA territory. So this kind of condition, we use the radial artery. And this is a video for ECA radial artery to M2 bypass. Occluded the M2 segment temporarily and removed one piece of the vessel wall. And then anastomose with a radial artery. Then the ECA to radial artery anastomose. This is ICG after bypass. You can see the blood flow was quite good. The last one is a low flow bypass, like this one. The STA MCA double barrel bypass, one in superior trunk, one in inferior trunk. You can see the
MCA territory was totally replaced by the double barrel STA. So before the ICA occlusion, you can see the STA was quite small. But after the occlusion of the ICA, you can see the STA enlarged immediately, and the double barrel bypass can cover the MCA territory. And this kind of patient, the ENT doctors, they need a quite long segment to sacrifice the ICA, so they can got enough space to remove the tumor. So normally we use coils with onyx to sacrifice the quite a long segment of ICA. So after this kind of treatment, the ENT doctor got enough space. So sometimes we can also use progressive occlusion of the ICA in 7 days. You can see this is the progressive clip designed by myself. So this is Silverstone clip. It's quite difficult to judge how much is the occlusion. So you can see this distal triangle is symmetrical to the proximal triangle. So under the shape of the anterior segment can be known by the degree of opening of the back end. So this is after the bypass, the ICG was quite good. And this is use the progressive clip. You can see this is intraoperatively partially clip of the ICA. Then in the next 7 days, totally occluded the ICA. So you can see this is totally occluded of the ICA, and the double barrel STA was all patent. You can see the STA was enlarged and can cover the whole MCA territory. And at the same time, the ACOM and the PCOM was all growth after this kind of treatment. So the bypass for nasopharyngeal carcinoma, by now we have almost 50 cases. So in this 43 cases, we use saphenous in 8 cases, use radioartery in 6 cases, and in 24 cases we use double barrel STA to MCA. And in 4 cases we combined with the using of the progressive clip. So almost the whole patient, almost every patient was recovered very well. But in one case, this is a very poor case. Actually, we performed the double barrel bypass of STA to MCA very successfully. But when we waiting to totally occluded the ICA, the patient suffered from the bleeding of the so-called blow-up syndrome in the ward, and it suffered with a very fastly the blood flow lost, the blood ruptured from the ICA, and the patient finally died in 2 months. But after the totally treatment, which means after occluded the ICA, the ENT doctors completely removed the tumor, and until now, the 3 years survival rate was 100%. So this is a take-home message. For this kind of treatment, we will perform the cerebral revascularization at the first, then direct occlusion of the progressive occlusion of ICA.
and the tailored bypass of ICA invaded by malignant tumor, and the preoperative cerebral revascularization combined with ICA embolization have a better prognosis. Thank you. Дякуємо за таку презентацію. На жаль, повинен сказати, що це був запис, тому ми знов-таки, на жаль, не можемо задати питання. Питань тут дуже багато, мабуть, в нас постає. And we move into next topic. Calvin Mark from Hong Kong. Endoscopic transorbital surgery, a paradigm shift for neurosurgeons. Thank you. We see you, but we don't see your presentation yet. Yes, just hold on. Can you hear me? Yes, we hear you. Okay. So can you see my screen now? Are you able to see my screen? No. Oh, yes, we see. Okay. Okay. That's Well, yeah, the internet, the hospital is a little bit slow today, so yeah, I hope everything will be fine. So thank you very much for the kind invitation by the Ukrainian Neurosurgery Society, and I'm very happy to share my lecture on this online platform. I hope in the future I can visit your country. So my topic today is about endoscopic transorbital surgery. It is a new technique that I've been actually traveling around the world to share our experience on this. I'm Calvin Mack. I'm from Queen Elizabeth Hospital. It's the largest hospital in Hong Kong, and I'm currently the vice president of the Hong Kong Neurosurgery Society, as well as the Hong Kong Neuro-Oncology Society. So, see my slide, is it moving? Okay, so this is the hospital that I'm working in. It's in Hong Kong, and we have a laboratory as well. Work on cadavers. We have 5 labs. We have Italian fellows who joined us since last year. So I hope in the future, if you're interested, the young neurosurgeons and the fellows are more than welcome to come to our center. So in Hong Kong, we're having 2 big upcoming events in the coming 2 years. The first one is in November. It's an international Surgery Society meeting, and also endoscopic transorbital society meeting together with the very workshop. And in next year, we also will have the World Young Neurosurgeons Congress. Hope you're able to join us by then. So back to the lecture of today. I believe most of the audience here would be neurosurgeons. So I start off with a case which is a more neurosurgical disease that we see in everywhere around the world as well. So this is an old lady, 82 years old, a Chinese, with a history of breast cancer, treated already. And she presented with a right proptosis with a rapid progressing in 2 months' time. There is ptosis and diplopia. So this is the lesion, the tumor here. It can be something benign, or it can be like meningioma, or it can be something related to breast cancer. We don't know. But then the patient do have symptoms, so we have to handle the problem. And just think about it, how you would approach this tumor or this lesion for decompression and histology, and we'll come back to that later. So to neurosurgeons, a lot of us actually, on one hand, quite unfamiliar with the transorbital approach, but on the other hand, this is something that we see or that we learn very often as skull-based neurosurgeons, for example, like FDOZ approaches or orbitotomy approaches. So for transorbital approach, actually, we consider the orbit is a window to the skull base. So why do I say that? Because just posterior to the orbit here would be the anterior cranial fossa, this middle cranial fossa, and beneath the inferior to the orbit would be the infratemporal and pterygopalatine fossa. Medial to that would be those paranasal sinuses, and lateral would be the temporal fossa, which houses the temporalis muscle. So this is a diagram that shows the different directions of approaches. So this is a cavernous sinus, and you see the yellow arrow, it's the approach via different craniotomies. So no matter how much we remove the bone, for example, FTOZ,
or the transcaphinous approaches. It's essentially a posterolateral approach. So we approach and we see the lateral cavernous sinus wall with open approach. Of course, this is quite versatile, but there would be limitation to lesions medial to the cavernous sinus, which the endonasal approach would be another good option to approach the medial wall of the cavernous sinus. However, this requires a lot of bone drilling and even sacrifice, for example, the villian nerve in order to perform a transpterygoid approach. This has been popularized as a minimal invasive surgery, but to be honest, for those who have done endonasal surgery, for example, just for pituitary tumors, there would be olfactory groove problem, with a smelling problem, a lot of crusting, not to mention the CSF leak. So it's a minimal access instead of minimal invasive. Now, the blue arrow here would be the direction for the transorbital approach. You see, this is just complementary to these three approaches. And it has an advantage of being a direct and short access to the lateral part of the cavernous sinus wall without a lot of drilling and bone work. So when combined with the endonasal approach, the ETOA, which means endoscopic transorbital approach, when compared to the endonasal approach, this actually represents a true 360-degree approach, which is minimal invasive to the orbital apex and cavernous sinus. And because of this, actually, there would be some lesions that we can skip the need for doing a craniotomy. So a transcranial approach sometimes can be avoided, which of course would be carries morbidity and large wounds. So in the literature, there are actually two interchangeable names. When there's ETOA, endoscopic transorbital approch, the neurosurgeons tend to use it more often. And TONES is actually another name which has been first described by an American ENT surgeon called Chris Moe in 2007. And then he formally published it in 2010. So these two names are quite interchangeable. As mentioned, the advantage is minimal access and minimal invasive, and it's good domestic outcome. And when compared with endonasal approach, there is very low chance of CSF leak, as there is no entering into the paranasal sinuses. There is no natural corridor for the CSF to escape after the surgery. So this is my little journey on this new technique. I started off with a dissection in the lab at Paris when I was in 2018. And then I started my first case actually during COVID 2020 and published a book 3 years afterwards. And now we have more experience now and approaching 60 cases. So this is a picture that we had a big group of meeting by the international experts in Italy last year. So we're hosting in Hong Kong in the coming year. So these are just one few of the courses that I've been traveling around the world to talk, and this is in China as well, a lot of interest. So more about it first, so how we do it. So the incisions. Now, I work closely with ophthalmologists. So I do have the advantage of being able to do a lot of different incisions, not only the lateral incisions, like here would be either the eyebrow or the decrease, but we can also do the medial canthal incisions or the inferior conjunctival incisions. But for neurosurgeons who want to start, so this is the incision that I would recommend, A or B. A would be eyebrow, would be easy, straightforward, and B would be cosmetically more pleasant. But these two approaches actually would be quite similar when we do the surgery in patients. So and then the next step is how to do the how to handle the bone. Do we take out the bone flap? So on the left-hand side, this is we call lacrimal keyhole. We do an incision at the eyelid. So this is how we do it with a monopolar diathermy, and then coagulate, and then hit on the bone, and then preserve the periorbital septum. And then afterwards, we use a drill to flatten the orbital rim because it is a curved shape that curves inwards. So by flattening it, that would create some space around the 3 millimeter, 4 millimeter, which would be enough for certain cases without the need to remove the bone and the need to put it back with metal plates. So on the other hand, in some cases, we do need to remove the rim in order to create more freedom for the surgery. And this is just a small piece of bone. We take it out and we put it back afterwards. So this is a green thing that we put in during surgery is
It's a corneal protector that protects the cornea to avoid having corneal scars or corneal abrasions during surgery. So this will be the next step. We put in a 4mm strict rigid endoscope. And then this is the first structure that we see. This is meningo-orbital band. This is the band between the frontal and the temporal dura. This is the SOF, the superior orbital fissure, and the inferior orbital fissure. And this is corresponds to the lateral orbital wall, which would be the greater wing of sphenoid. And then we put in a diamond burr or cutting burr with irrigation. And then we see the temporal dura. And by lifting up the temporal dura, peeling up upwards, we see the middle cranial fossa floor. So this is a cadaveric dissection by one of my fellows from Italy. He worked in my lab in Hong Kong in November. So this is just a quick video to show how we do it. So this is the left eye, very obvious. And then incision in the eyelid, and then we put in an endoscope. And then here would be the meningo-orbital band. And then we do the drilling. And then we take off the bone here. So on the we go lateral first. So that on the lateral side, that would be the temporalis muscle. Here then would be the dura of the temporal fossa, the temporal dura, the middle fossa dura. So here we see the temporalis muscle, and here is the dura. Okay, and the retractor is placed at the periorbita. So then we remove the most medial part of the greater wing or sphenoid, or some group called the sagittal crest. And then hereby we see the meningo-orbital band, just like an open surgery, like a Terriano approach. Then we cut the meningo-orbital band, and then we do the extradural peeling. And then just like this, we're able to see the trigeminal nerve. This is the V1, the V2. Here is the fourth nerve. Okay, this is the fourth nerve. This is the V1. This is the V2, and here is the carotid artery. Here is the third nerve, and within we see the this is the abducens of the sixth. Okay, and this is the carotid artery, and it would be the Doretto's canal that's behind. And we also can reach the brainstem region by opening up the medial interstitial space, medial to the tentorium. So this is the pons. So just a quick literature review. I'm not going to go to details. I don't have time for that. You can search in the literature if you want, but essentially there are different groups for diseases that can be used with this approach, like orbital tumors, trigeminal schwannomas, middle fossa, and petroclival region tumors. You see there are not a lot of cases, but like 20, 30 for each series. But that's gathering more and more experience on that. And it's also good for CSF leak repair, in mesotemporal lobe intrinsic lesions like gliomas, and some pediatric tumors as well. So in Queen Elizabeth Hospital, we've got experience of over 55 cases. So most of these use, as said, use the lateral incisions, lid crease, or subbra incisions, of course, with a range of different medial or inferior incisions that are combined with ophthalmologists. In the beginning, in the first 2 years, I used a single port only, so just put in a transorbital port. And in the subsequent years, I started to do a multi-port applications combined with endonasal port as well. So it's a biportal technique with four hands with the two teams. So this is one of the techniques that I use. Sometimes I hold my scope by myself, and a chopstick technique. So in this way, I can skip the need for relying on an assistant or a ophthalmologist. So I can do everything by myself. Basic indications, I would say, like orbit tumors, orbital apex tumors, like vascular malformations, sphenoid wing meningiomas, especially phenoorbital meningiomas. Lateral cavity sinus invasion by trigeminal schwannomas would be good indications, and sinus pathologies. So just to share a few cases. So here is a case of an orbital tumor. It's a patient with decrease in the vision due to orbital apex cavernous meningioma. This is a lid crease incision that we use. For this case, I removed the orbital rim like this, and then put in the scope. So the retractor is placed over the periorbita, and I drill laterally in order to reduce the need for orbital retraction. Too much orbital retraction can cause a problem with the extraocular eye movement or diplopia or epentosis, so we need to intermittently release the retractor.
So do the extradural dissection and the opening of the periorbiter here. Now, this I've reported in the group has reported in the World Neurosurgery, because we also use the ICG, the fluorescein during surgery, in order to see the hemangioma in a much better way. So we inject the ICG, the indocyanine green, under the endoscope filter, and we see that there is a delayed filling. So the muscle enhances first, and then afterwards the tumor enhances. So there is a time lapse between the enhancement of the rectus muscle and also the tumor, and then we can see the tumor, which is less enhanced, more easily, and then we're able to see the tumor and then successfully do an en bloc resection. So this is a tumor that we see, and then we do the circumferential dissection of a tumor, and then finally we remove the tumor en bloc and preserve the nerves. Okay, so this is an en bloc delivery of the tumor. So post-op, the patient is well, no ocular problems or complications. So this is the second case that I want to move on. Sorry, but my computer isn't responding well. So the next case I want to show, it's a sphenoid wing meningioma. So yeah, so this is the case. This is a sphenoorbital meningioma. I hope you can see my screen. So this is another good case for transorbital surgery. Okay, so patient is a recurrent tumor, so we don't want to go through the same scar, and we use the navigation as well. It would be nice to have. If you don't have it, it's fine as well. In order to outline the area that we need to drill, because the chief complaint is the proptosis and the hyperostosis that we need to drill. So we do the drilling on the endoscope. We use a diamond burr with irrigation, and you see some bleeding here from the bone, which can be stopped during drilling quite easily. And then we cut open the dura and then remove the tumor. And for the reconstruction, we put in the dura graft, and then some glue and fat. Fat is important to stop the CSF leak. Now move on to cavernous sinus wall anatomy. So if you're scalp-based surgeons, so you find this quite familiar. The third, fourth, V1, V2, V3, just the scalp-based like open approach, like FTOZ, would offer a very similar view, but just from a different angle. So this is between the V1, V2, rotundum would be the anteromedial triangle, and the V2, V3 would be the anterolateral triangle between the rotundum and ovale. So this is the reverse Dolan's approach to the cavernous sinus. And by opening up the cavernous sinus, which I've shown you in the video as well, at the lab, I'm a fellow, so we see the abducens nerve. So this is a case of a maxillary nerve V2 schwannoma, causing a numbness and diplopia, and more importantly, the abducens palsy. So we then use the endoscopic transorbital technique. So this is extradural peeling. And then we see that there is some venous oozing here because we enter the cavernous sinus. It will stop without much problem when we do the surgery. And so this is a tumor that we see. Okay, so this is the tumor capsule. This is a tumor capsule, and then we do a debulking after opening up the capsule, just like what we do for schwannomas, like an open surgery, microsurgery, and then we do internal debulking. And then finally, we see the CSF flapping at the Meckel's cave, and then we do a repair with a dura substitute and abdominal fat. We're able also to achieve optic nerve decompression by this approach. This is and also do a anterior clinodectomy with a transorbital approach. So this is a case of a left orbital metastasis. So this is a malignant tumor that causes the patient to suffer from blindness. So I don't think I have much time left, especially with some problem with my computer today. Just want to tell you that it's doable, it's feasible, and the patient's vision improved afterwards with a good outcome. And this at the right lower corner here is the anterior clinoid that we removed. The video is back. So this is the part I will show you. This is the optic canal. Okay, so this is the tumor that we remove, and you see that how this is how we do it with an anterior clinodectomy.
From anterior aspect, we eggshelled it, similar to open surgery, and the optic nerve can be decompressed well. So the patient initially with poor vision, and post-op, the vision improved. So remember our patient initially, so this is a meningioma. We do it with a transorbital approach. The patient do not like a craniotomy. So because she's old as well, we don't aim as total excision, so we just decompress the tumor. And this is the intraoperative picture. We see the ICA, the carotid artery, the abducens nerve, and post-op the patient as well. And more importantly, the patient can be discharged on day 2. Now, of course, we have more advanced indications like multiport, as mentioned. This is the last case I want to show. It's a brainstem tumor. It's a brainstem invasion by the craniopharyngioma, which is recurrent. So it's a young gentleman, 38-year-old with a multiple surgery done already. It's a cyst at the brainstem. So we want to do the decompression. We do not want a complete removal, and it's not possible. So how to do a good decompression without the need for craniotomy? So this is the way we do it. We see the trigeminal nerve, and then we incise the tentorium. And here is the Meckel's cave. And this is where we see the tumor cyst, and this is the brainstem, and this is the ICA, and this is abducens nerve. And more laterally, we see the 7th and 8th, and the lower cranial, and the trigeminal nerve as well. Of course, use a 30-degree endoscope, and this is the this is the opening of the tentorium, the dural defect. We replace with tissue glue and abdominal fat. This will be published in the upcoming April and in the Journal of Neurosurgery in the Neurosurgical Focus in the video section. So this is a multiport application. Just to show you this picture, we can do it combining with an endonasal approach together with transoral approach, for example, for this case, with a robot. So how we started, you need a team. Teamwork is important. We learn from each other. For neurosurgeons, we learn the techniques from ophthalmologists. And also a cadaveric dissection would be very helpful to understand the anatomy, and it would be a true, actually minimal invasive surgery, which would benefit patients. So that's all for my presentation today. I'm sorry for the computer problem. And if you're interested, please stay tuned at the Endoscopic Transorbital Society website and the meeting in Hong Kong in November. So these are the cosmetic photos, and so I think that's it for my presentation. Thank you. Thank you very much. Very impressive questions, maybe. So I have few questions. You, as far as you now have the series, it's a huge series. As for transorbital, it's I think no such series have been reported in Europe, even in Lariboisière Hospital. And as I see, you always do the small bony flap on the roof on the orbit, like Sebastian Froelich recommend with eyebrow incision. Do you do it every time, or sometimes you avoid doing this flap and you find enough space with directly transorbital? This is the first question. Yeah, so yeah, thank you, and yeah, good to see you again. So my first answer is that sometimes actually I do not remove the orbital rim. Sebastian Froelich, he advocated like eyebrow incision and then take out the rim. I think it's perfectly okay. That creates more room and it's more comfortable for neurosurgeons, especially in the beginning. But now with more experience, and I also learned from the ophthalmologists. So as shown in one of the slides, I do the so-called lacrimal keyhole approach. So I just shave off the rim of the orbit without the need to remove the whole bone flap. So in this case, the closure is faster, and the patient will not have a problem of feeling the titanium plate afterwards. But of course, it depends on the location of the lesion. If it's a large lesion at the orbital apex, with the optic nerve very crowded, then I would consider more to remove the orbital rim. Thank you very much. And do you always use the
four hands technique, because I see two instruments in the wound. One surgeon holding the scope, it's free hand, and you work with two hands. Is it clear? Yes. Yes. Well, usually I use the chopstick technique. That is what I use for endonasal approach. So I hold the endoscope with my left hand, and then a suction on my left hand as well. So I control two instruments in one hand, and then right hand I put in forceps, bipolar, etc. So usually I do it like this, without the need with an assistant to hold the scope. The assistant will just help me to protect the periorbita. But sometimes for deep-seated lesions, then I ask the assistant or the ophthalmologist to hold the scope for me, and I work in two hands. Thank you. And last short question. All the videos I've seen was done from 0 degree. Do you use angled or it's impossible in one hand technique in transorbital? I mean, deep transorbital going to the apex. Yeah, actually, it's the opposite. In the beginning of the approach, like for example, drilling the greater wing of sphenoid, I use a 0 degree. But afterwards, because the orbit is actually a curved structure, and the angle is like 20, 30 degrees pointing medially. So inside, like cavity sinus surgery or elbow apex surgery, then I actually many of times I use a 30-degree endoscope instead of a 0-degree endoscope. Thank you very much. You're welcome. Thank you for being with us. My pleasure. Thank you. Thank you. Bye. Bye-bye. So it's dear colleagues, it's my pleasure to announce the next speaker, who is a big friend of Ukraine and Ukrainian Association of Neurosurgeons, Professor Russell Andrews. The title of the presentation is Nobel Prize Winning Technology and Future Neurosurgery, Micro-RNAs. Well, thank you. We're going to switch gears a bit. And especially for the younger people, this is kind of a plea, because I think in another decade or so, we'll be doing a lot of the procedures we do now. The diagnosis and treatment will be quite different in the next 10 or 20 years. Well, as I think most of us know, the Nobel Prize in Physiology or Medicine was awarded for basically the early description of microRNAs. And there's actually more than 2,000 of them described as so far. Well, if we go back to stem cells and transplants in the brain, you can see at the beginning, the top there, 130 years ago was first done, and more recently, the work of Madrazo and their colleagues about 40 years ago in Mexico for Parkinson's. And you can see these graphs here that the early part of this century, there was a lot of work on stem cells for spinal cord injury. And then it dropped off around 2016 just because the results were not very impressive. And yet the publications have continued both for SCI and TBI. And I think what we're going to see in the future, we see in this slide that we're going to combine the stem cells with these other techniques using extracellular vesicles, little cargo means for getting in proteins and microRNAs into cells. It's going to make a huge difference in a lot of our diseases, which I'll show you during the talk here. Well, just to get us all back to the nano level, if you look at the upper right, a 4-year-old child's roughly 1 meter in height. And as we go to the left, the red blood cells, is about 5 microns in diameter. And so a nanometer is basically a billionth of a meter, but more importantly, nanotechnology is building things up a cell or molecule at a time rather than cutting things smaller that we're likely to do as surgeons. Well, we're all familiar with, say, in spinal cord injury, the acute phase, the M1 pro-inflammatory splenic macrophages, and then later on, the anti-inflammatory M2, largely bone marrow macrophages. And the microglia have a similar pattern to the pro-inflammatory on and then the anti-inflammatory later. And we see here some of the effects of the microglia as well as the macroglia. The M1, call them the bad guys, the pro-inflammatory, and the M2 are good guys. And some of the effects you can see on the left is what you don't want to have happen with the M1 types. And then the M2 tend to
do the things we want to do to preserve neural tissue or recovery. And mesenchymal stem cells can actually regulate this M1 to M2 conversion. As you see, there's 4 techniques there, and we're going to focus primarily on the exosomes. What's interesting about them, they're very small. You're talking, probably most of them are under 200 nanometers in diameter, so they cross the blood-brain barrier. And if you want a review of this, this is a recent article in Brain that's quite interesting. Well, you're all familiar with the various stem cell sources, and you can see there just some of the microRNAs that are expressed by these various stem cells. And you can actually engineer these exosomes or extracellular vesicles and put various proteins and all these, literally, as I said, there's several thousand now of these microRNAs inside these exosomes and get them into the brain or the spinal cord. Well, we're all familiar with the COVID vaccine, and it's interesting that the messenger RNA in a COVID vaccine, you can't just inject it into the muscle or the bloodstream. It would get degraded. So you put it in a lipid nanoparticle. So it's basically a little extracellular vesicle, as you see in the upper left there, the mRNA in the lipid nanoparticle. And so it's been now maybe 40 years or so that we've been aware of these extracellular vesicles, and basically they're kind of the DHL or FedEx for the human body for cells to communicate with each other. And it's kind of interesting, we really didn't know much about these until the last couple of decades, that they're formed in one cell, as you see on the left, and then they're can be very carefully targeted to a totally separate cell. And so you can see the number of publications on exosomes has gone up by an order of magnitude just over the last decade. So what are they? It says in the upper left there, non-replicating lipid bilayer, very much like a lipid nanoparticle. And in the center, you see it's roughly around 100 nanometers, give or take 50 nanometers in diameter. And there's a picture in the center there. It looks like a sphere with various targeting moieties on the surface, receptors. And then you can just put most anything you want into these and deliver them, as it says on the bottom. On the left, you can use it to deliver chemical or other moieties to anywhere in the body. Also, tumors and even conditions like stroke and traumatic brain injury will secrete these exosomes. So you can do what's called a liquid biopsy, just detect these in the blood. And that's a very rapidly growing field. And then for treatment, you can target the brain, different organs with these exosomes for treatment. So production, this is just a blow-up of what you saw previously. These multivesicular bodies where you can form the exosome with whatever content you want, which you see on the right side there. And the microRNAs are one of the most important ones. And just in the immune system, this is just a recent review. You can see the multiple ways in which extracellular vesicles are involved in the immune response. And just again, and this is in spinal cord injury, all the moieties you can put inside these exosomes to transfer from either inject them or within the body where they go from one cell to another. And you can see this gets very complicated with all the receptors on the cell surface or the vesicle surface and all the contents. And not sure what's going on there. Can I get rid of that message in the center there? Anyway, this is from 4 years ago, or 5 years ago, and you can see these exosomes or extracellular vesicles have been used in cardiac repair, wound healing, tumors, autoimmunity, TBI, even disc disease, as we'll see, and COVID, obviously. Just take us through one model here. If you look at the upper right, you can load exosome with these various proteins or microRNAs, inject it either directly or in the bloodstream. Again, they're small enough, they'll cross the blood-brain barrier and end up going to where you'd like to get your treatment. And this is true of traumatic brain injury, for example, spinal cord injury. So, interestingly, the mesenchymal stem cells and other stem cells can actually, as I mentioned earlier, enhance this conversion from M1 to M2. And so you can actually minimize the negative effect of the pro-inflammatory phase of following trauma. And this is what looking at ischemic stroke, and you can see there's probably over a dozen microRNAs that actually will probably be in the hundreds as we discover more about this field.
And how these created, you can see you start with this microRNA gene, the pre-microRNA, and it's gradually converted to the microRNA. And you can see these are only 22 nucleotides in length. They're non-coding, and yet they're critical for normal function. And errors in microRNAs are associated with many of our diseases. And so these are biomarkers, as I mentioned, liquid biopsy. But as you see towards the upper left there, their main mechanism of action is by binding to messenger RNA and basically inhibiting it. I think we, again, see many of the effects of these microRNAs here. Again, this is a field that 10 years ago was basically non-existent. And there's various types of these non-coding RNAs. If you see in the upper left, that's a long non-coding RNA, and on the right, the circular RNAs. And then in the center is the microRNAs. The microRNAs are probably the ones that have the most effect. And again, as I mentioned, they basically, their main means of operation is inhibiting the selected messenger RNA. And you see it in a little more detail here. And I guess if I could take a paraphrase from the US Vice President, J.D. Vance, you might call the microRNAs as a new sheriff in cell communication. And we're just learning about how we can alter the or arrest the bad guys in the messenger RNAs that cause a lot of our diseases. So we'll investigate some of this. So let's look at glioblastoma. Various microRNAs really affect whether how invasive the cells are going to be, how rapidly they proliferate. And so one good example has just been demonstrated. We can enhance the effect of temozolomide as an anti-tumor agent just by manipulating the microRNAs in that environment. For meningiomas, it's very likely in the next decade or so, this, again, liquid biopsy will preclude having to do repeated MRI scans to see for tumor progression, for example. We'll just do a blood test. This has become, certainly has the potential to become so refined that we won't need to do the imaging nearly as often. This is an interesting study just recently. There's 30 patients with strokes, 31 with subarachnoid hemorrhage, and 13 with traumatic brain injury. And they found many of the same microRNAs were elevated or reduced in the situation following those various types of injuries. So some commonalities in treatment and diagnosis here. And this is just showing us several microRNAs that were uniformly affected across those various types of brain injury. There's also this 148BP3, very likely manipulating that will result in improvement in cerebral vasospasm. So again, instead of doing an angiogram and trying to treat vasospasm that way, we may just be doing adding some microRNAs. Ischemic stroke, this is just an animal model, again, just showing that you can have a benefit in a mouse model in stroke just by elevating this microRNA 27A. And just to refresh our memory here, that on the left, you see there's a mesenchymal stem cell, and this is a lot of bodies doing a lot of this that we can manipulate even further to create this extracellular vesicle or exosome, crosses the blood-brain barrier and results in angiogenesis. Interesting study here, traumatic brain injury in children. Just taking saliva and looking at the microRNAs, you see the heat map there. There's 14 patients, the green, and 9 controls. And really the heat maps are quite complementary in these microRNAs. If you look enough for microRNAs, many of our conditions will be able to map out, how severe, in this case, how severe the injury is. So it may obviate many of the other tests and imaging that we do. MicroRNAs in cognitive domains. This is a huge study done, funded by the German government for almost 3,000 participants, where they looked at imaging, MRIs, and also these microRNAs, most there, 92B3P and 128-3P, associated with the thickness of the cortex and also with the cognitive function of people with Alzheimer's disease. And this is an interesting study. There's several registries where people have agreed to have biopsies done
immediately post-mortem, within a few hours of dying, taking brain samples. And they've done this with patients now with Alzheimer's disease. They follow them clinically, and then when they pass away, they look at the microRNAs in the brain. And so they're finding that there's certainly potential for some of these microRNAs to perhaps slow down the process of Alzheimer's disease. Major depressive disorder, somewhat similar as well. Again, large study where they looked at this 451A, found that that was lower in people with major depression. Then they did a mouse model where you can stress mice. I think the next slide, yeah, shows that mice that are stressed, but then when they're treated with the appropriate microRNA, they have more sprouting on the processes, as you see in the upper right, than the ones that aren't treated. And the bottom, you see the difference in the 451A between the treated mice and the non-treated. Oh, this is in the humans with severe depression. Well, a lot of us neurosurgery are dealing with spine disease, and maybe we won't be operating on as many patients. This 155-5P pro-inflammatory mediator, which has been shown in osteoarthritis, and ones to be of concern. They took cells from human discs here and found that inhibition of this may be a potential mechanism for slowing down disc degeneration. And I think this just shows they subjected these cells to either enhancing with a mimic of the 155-5P or inhibiting it, and followed them either under inflammatory stress or just physical stress, as you would have in people who have degenerative spine disease, and saw the benefits of inhibiting the 155-5P. Another study on intervertebral disc degeneration. And I think you'll notice these studies are all within the last year or two. It's really a very rapidly evolving field. Here they took, in addition to humans, they developed there's a knockout mouse model for 150-5P microRNA. And if we see here, the humans on the top, that heat map, this was comparing people with disc disease with normal controls, where you just take a small sample of the nucleus pulposus cells, and you can see the difference on the upper right there in the presence of the 150-5P microRNA in those specimens. And then in the mouse model, there's a knockout, which really produces no of 150-5P. And they followed these over time. The way they induced degenerative disc disease was with a needle traumatizing the disc in these mice. And you can see at the bottom right there the difference between the wild type, the ones that expressed the 150-5P versus the ones that had the knockout. And they also did some nanoparticles to manipulate that as well and got the similar results. Huge difference in the degeneration. So maybe down the road, somebody has mild changes, we'll be supplementing just like we do with vitamins at present, and be able to control the progression of disc disease. Ligamentum hypertrophy, lumbar stenosis, we're all familiar with that, and we're finding that there's a lot of small proteins that are involved in that, including the microRNAs. And this is just one combination, again, of a human study with an animal study, excuse me. And you can see in the bottom there, they compared people with ligamentum hypertrophy with these controls that had just degenerative disc disease, but not ligamentum hypertrophy. And then in the bottom right, you can look at those two microRNAs, which were much more present in the controls than in the ligamentum hypertrophy group. And they also developed a mouse model to do this, really demonstrating the same thing, but then they can start studying the whole chain of events when you alter these levels of microRNAs. No, but just interesting way people are combining techniques. One of the problems, I think, that reasons the stem cells didn't work very well for spinal cord injury is even if you inject them in the area of injury, the stem cells don't know where to go, but the macrophages do. So this was a very interesting study. They basically created little exosomes or extracellular vesicles using the membranes from the macrophages, putting in, you can put microRNAs or other proteins you want, and they'll go right to the area of injury. And this is in a rodent model, but you see in the upper left, that's normal control. The NT is untreated, the spinal cord injury.
the nanovesicle, but doesn't have the membrane that will take it right to the area of injury. And then if you add that membrane, it'll target. You can see the histology at the bottom, and then in that basso mouse scale, they do much better. Combining your messenger RNA or microRNAs with a membrane from macrophages, which will improve addressing the area of injury. Another problem is, gee, do we want to keep giving this every week or few days, injecting these stem cells and microRNAs, for example? And so hydrocels can give you sustained delivery. This is a study that's still ongoing. But this is, I think I mentioned a couple of slides ago, this microRNA 221-3P is involved in disc degeneration. Well, they combine this macrophage extracellular vesicle or exosome with the MR221-3P and showed that they really can inhibit the degeneration process in mice. So a couple other techniques for the sustained release. There's these porous microneedle patches, which can be applied on the spinal cord. This can be done in humans as well, very much like the patches we wear for diabetes monitoring. You can do bioprinted scaffolds. This is chitosome collagen. Again, ways of sustaining this release so you're not injecting multiple times. And I'll just show you how we're really not doing this in humans yet. This is Nature Communication, pretty reputable publication, and still delivering mesenchymal stem cells for spinal cord injury. And they say, oh yeah, we had 2 of 5 patients, so some modest improvement. Once we get some good targeting, we should see much better benefit than that. And similarly, article in Brain very recently, TBI in children, injecting, again, stem cells without a real targeting mechanism, which we in the lab are getting quite familiar with. So I think once these get into clinical practice, we're going to be making a lot of progress. So with that, I'd like to thank you. I hope I didn't go too far over. And we're rooting for you in California. And this gentleman, he's kind of a creative entrepreneurial type. I just noticed last week in the bottom there, he lives across the street from our place in Carmel, and stuck his hand in and he had a little wristband there that's, you can't see it too well, but it's blue, yellow, and blue. It's he's got a supporting Ukraine on his wrist 24/7. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Maybe any questions from the audience? Yes, there is one question over there. Thank you very much for this extremely interesting lecture. I'd like to ask you, what do you think about, or maybe you know about some optimistic efforts in using those targeting treatment for autoimmune process which lead to demyelination. It's extremely spread and important for many diseases. Well, people are working on that. That isn't, again, autoimmune is not one of the main topics in neurosurgery, so I haven't really looked at that. But I think when I did start looking at this literature, the fact that, in disc disease, I was very surprised that there's, again, these microRNAs seem to have a major influence on whether disc disease develops rapidly or not. And, but there are people working on it. I mean, I'm just not familiar with that literature. I just find it a fascinating field. And I think a lot of things we're doing now, we may be doing very differently in 10 or 15 years. Just because of, and that's why I work with your genomics people. They're really making a lot of progress. Thank you. Thank you. Thank you. And I want to introduce next lecturer, Francesca Sala from Italy. Hello, Francesca. Nice to meet you again. The topic is intramedullary spinal cord tumor surgery in the era of neuromonitoring. Please. Thank you. Good morning. It's a great pleasure to be with all of you again. I'm sorry I couldn't be there in presence, but I'm really delighted to join your meeting. Let me share my screen
first of all, okay, just see. Can you see the slides? Not yet. Yes. Now, yes. Yes. Yet. Yes. Okay. Let's see. Can you see it? Yes. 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 Okay. Very good. So thank you also to Alexander Vosny for the invitation and all the scientific committee. Very glad to see also Volodymyr and all of you. So what I would like to do in these 20 minutes, just share with you some considerations about the state of the art of spinal cord tumor surgery nowadays in the era of neuromonitoring. And I will share what we have been learning over the past 20 years here in Verona, looking also at what has emerged from the literature. Now, certainly, spinal cord tumor surgery is by far the highest risk procedure in spine surgery. As you can see from this Japanese study, when they put together the so-called true positive, so the cases where there was a neuromonitoring alarm, which was followed by a neurological deficit, and what they label as the rescue cases, so the cases where there was an alarm, which was reverted by an intervention, and therefore the patient had no deficit. These together accounted for 26% of the cases, so which means that in 1 in 4 patients with an intramedullary spinal cord tumor will have an intraoperative neuromonitoring alert, which is by far much more than for any other spinal cord surgical procedure. So from this comes, of course, the rationale for the use of neuromonitoring. Now in Verona, we started to use neuromonitoring in the year 2000. By that time, about 300 spinal cord tumors were operated without monitoring before the 2000, and since then, we are probably now approaching about 500 cases done systematically with the intraoperative neurophysiology. As you know, in the spinal cord, interestingly enough, you can really find a variety of lesions from cavernomas to metastases to dermoid cyst, hemangioblastoma, astrocytomas, ependymomas. So there is all the pattern of pathologies, but of course also in our experience, ependymomas and astrocytomas account for the most common tumors, followed by cavernomas and hemangioblastomas. Now, this is the McCormick scale, which is not a perfect scale, but is still probably the most widely used to assess patients with an intramedullary spinal cord tumor. It is in 4 or 5 grades, depending on which version you use. So grade 1 is a patient who is neurologically normal with a very minor neurological deficit. Grade 4 is a patient in wheelchair or with significant upper and lower extremity motor and sensory deficit, which is functionally not independent. So usually grade 1 and 2 are considered good outcome, grade 3 and 4 are considered poor outcome. Now this is an old slide from our series without neuromonitoring, but it still applies nowadays. And I'm sharing this just to say that even with the use of neuromonitoring, most of the patients come out from the operating room in worsened condition than they were before surgery. Again, this was a series before monitoring. You can see that only 10% of the patient had no neurological deterioration early after surgery, while about 90% of them had either mild or severe deficit right after surgery. And again, this has not changed substantially with the use of neuromonitoring because the purpose of neuromonitoring is mainly to prevent the long-term motor deficits. Now, in terms of surgical technique, we operate this patient prone position, trying to use also for the cervicomedullary that in the past were sometimes used operating semi-sitting.
Now we operate all of them in prone position. We try to perform a plastic laminotomy to try to decrease the risk of deformity after surgery. And most of the approach are through the median dorsal raphe. Then we try to find the tumor surface, and we send a specimen for a biopsy. I have to say that biopsy is not very useful. Sometimes it can help, particularly if it is a malignancy, in order to decide to abandon the surgery. But not infrequently, the frozen section comes back with either ependymomas or astrocytomas, so it doesn't help much in the intraoperative decision-making process. But we still try to send an intraoperative biopsy routinely. This is by far, by all means, a forehand surgery, which means that I always like to perform this surgery with another senior colleague, because really, particularly for the big tumors, it's important to have a good partnership with the other surgeon, to work with forehands and try to minimize the traction on the spinal cord as much as possible. So first we try to identify the tumor poles, and then if these are very large tumor, sometimes I use the CUSA for a central debulking, but I don't like to use the CUSA in the interface between the tumor and the spinal cord, so I try to use the CUSA as little as possible. The strategy is to develop a plane, trying to use continuous warm irrigation to keep the potential up and minimizing any coagulation. For the ependymoma, usually there is a good plane, so you go for a total removal. For astrocytoma, the plane is very much depending on the histology. It can be quite favorable for the low grade, like the pilocytic astrocytoma in children, but it can be very difficult for the higher grade or the diffuse tumors. And of course, we do this with the systematic use of intraoperative neuromonitoring. If monitoring for whatever reason is not available, we cancel the case, so we don't do the surgery. Now, before the advent of neuromonitoring, we only had the clinical assessment postoperatively to judge on our intraoperative strategy. And as to quote Joseph Ranshaw, who was the former chair at NYU in the 80s and early 90s, he was used to say that if the patient moves, we should have taken more tumor. If the patient doesn't move, then we should have taken less tumor. Now, of course, we have neuromonitoring that can help us in predicting and preventing neurological deficits. So in terms of neuromonitoring, somatosensory potential have been used for many, many years. This is a standard technique, but we have to keep in mind that the SCPs only monitor the dorsal column pathway, not the spinothalamic tract, and not at all, of course, the cortical spinal tract. One of the problems with the SCP is that they are quite sensitive. So it could happen that during the myelotomy, you have a significant drop in the amplitude of the potentials. So we try to keep them as much as we can, but we don't use SCP alone as a criterion, SCP deterioration alone as a criterion to abandon the surgery, because otherwise we would stop the surgery too early in too many cases. This being said, I have to say that the more we are able to prevent motor deficit, the more patients are coming back complaining for proprioception, for sensory deficit. And we have to acknowledge that proprioception is as relevant in the quality of life of patient as motor strength, because if they don't know how to walk, this can impair on their quality of life significantly. So we should probably go back to and play and give more dignity again to the somatosensory pathways and try to preserve SCPs as much as we do for the MEPs. Now, you can use somatosensory potential also to map the dorsal column. Whenever the anatomy is not straightforward, typically you see this tiny vessel which enter 90 degrees directly into the central median raphe. But if the anatomy is distorted, you can use this technique. So basically, you stimulate directly the exposed spinal cord, and you record from electrodes, transcranial electrodes on C3, C4 prime, which is where you record the somatosensory from the somatosensory cortex. So you stimulate one side of the spinal cord, and then when you cross the midline, you will have an inverted polarity. It's the same similar technique that the one that we use to identify the central sulcus
in brain surgery with a phase reversal. So here, basically, you have an inversion of the polarity when you cross the midline, and the isoelectric flat line corresponds to the midline. So this can be very helpful in some of these cases. There has been some papers in the past suggesting that you can also map the motor tracts, so you can directly identify the cortical spinal tract by stimulating the exposed spinal cord. Unfortunately, this is only partially true because we have shown that you can certainly have a motor response if you stimulate the cortical spinal tract, as you can see in the upper panel here. But you can have a motor response even if you stimulate the dorsal column. And this is most likely due to an antidromic activation of the somatosensory pathways. Then you have these gray matter interneurons, which synapse with the alpha motor neuron. So you activate a sort of H reflex. So you will have a motor response, not due to a motor activation, but to the antidromic activation of the somatosensory pathways. There is a technique to discriminate between the two, which is to apply two separate stimuli with an interstimulus interval of about 60 milliseconds. And what happened in this case is that if you are really stimulating the motor tract with two stimuli, you will have two responses. While if you're stimulating the dorsal column, you will have two stimuli, but only one response, because the second stimulus will fall into the refractory period of those interneurons, and therefore it will not pass through. So this is a little bit complicated to do in the operating room, but it can help to discriminate which tract you are really stimulating. Now, then, from the point of view of motorable potential, which of course played a major role, we can either record from the spinal cord or from the muscle. If you record directly from the exposed spinal cord, you will use just a single stimulus recording from an epidural electrode, which is placed caudally to the level of the tumor. And in this case, what you will record is the so-called D wave, which is the D stands for direct activation of the axon of the first motor neuron. So the single stimulus will activate synchronous descending volleys, which travels along the cortical spinal tract and will be picked up by your epidural electrode, and you will have your D wave. Now, the D wave is essential because it represents only a small amount of fibers of the cortical spinal tract, but these are the fibers with the largest diameter, the fastest conduction velocity, and this pattern, this amount of fibers, is essential to support locomotion. So we have learned through the years that as long as the D wave is preserved, the long-term motor outcome will be good, while if the D wave is lost or dropped more than 50%, then this will predict a long-term severe motor deficit. Now, sometimes the D wave is desynchronized, and this is observed particularly in patients with very extended tumors, syringomyelia, or in children with an immature cortical spinal tract and motor system. And so what most likely happens in this case is that due to the alterations in the architecture of the spinal cord, the different volleys will travel not in a synchronous way. They are desynchronized, and therefore your epidural electrode will not be able to pick up measurable potential, though then you will still have a temporal and spatial summation at the level of the alpha motor neurons, which will result in your muscle response. So these patients typically have good motor, they have no significant deficit, they have good MEPs, but you are unable to record a D wave intraoperatively. And again, in younger children, particularly below the age of 2, it might be more challenging to record a D wave. Now, the other method is to record directly from the muscle. In this case, you need to use a train of stimuli because this is a polysynaptic pathway, which under general anesthesia will not work if you use just a single stimulus. So in this case, you apply a train of stimuli, you activate these multiple descending volleys, which will then sum up at the level of the alpha motor neuron, bypassing the blocking effect of the anesthetic agents, and ultimately you will have your muscle motorable potentials. So during the first stage of the surgery, we focus on the SCPs, and then as soon as we start to work on the cleavage plane between the spinal cord and the tumor,
we focus more on the D wave and the muscle MEPs. Whenever the conus is also involved, we add the monitoring of the bulbocavernosus reflex, which is very important because this provides information of the pudendal nerves and the S2 to S4 segments of the spinal cord. Now, this is the traffic light code that we can use to classify the different events and what to do intraoperatively. So green light is when the D wave is stable, the muscle MEPs are stable, you can continue with the surgery. If there are only minor changes, usually we just transiently stop the surgery, but in general, you can continue. The yellow light is when the D wave is still preserved, about 50% of the baseline, but you lose either uni- bilaterally the muscle MEP. At this point, we usually stop the surgery and we try to use what we put in this acronym, TIP. So the tip here, the suggestion is the factor time, first of all. So stop the surgery and wait. And just doing that, most of the time, your potential will recover. I have no problem sometimes in stopping for 15, 20, 25 minutes. The other thing that we do is to irrigate with warm saline because this facilitates the recovery of the potential and try to avoid any hypothermia in the local field. And then we try to increase blood pressure. Sometimes we even instill some local powering drops to try to improve the spinal cord perfusion. So in doing so, most of the time, the potential come back, and then you can resume the surgery. Now, the red light, the point of no return, surgery. I prefer to leave a little bit of tumor behind. There is no shame in going back for a second look surgery rather than increasing significantly the risk to have a paraplegic patient. Sometimes the D wave is not monitorable, particularly for the tumor below the level of T10, T11, because the electrode will overlap the cauda equina rather than the spinal cord. And in that situation, you can only monitor the muscle MEP, so the decision-making process is more complicated because if you lose your motor response from the muscle, you don't know if this is going to be a transient or a permanent deficit. And therefore, you might be more cautious and abandon the surgery earlier. Now, these are some data from about 300 spinal cord tumors that we analyzed retrospectively. You can see that the D wave was monitorable in about 60% of them. In another 50% of cases was not monitored, and in 26 was not monitorable, which means that we tried to monitor, but either for technical issues or because the patient was already severely impaired preoperatively, we didn't get any baseline D wave. Now, the monitorability of the D wave is inversely related to the McCormick grade. Patients in good McCormick have almost 80% of monitorability rate. Those who come in McCormick grade 4, the monitorability of the D wave drops to 43%. As you can see here, early after surgery, first few days, first week after surgery, even with monitoring and even the patient with a preserved D wave, most of them get worse to McCormick grade 3 and 4. These are most likely the patient who lost their muscle MEPs but preserved the D wave. But at the longer term follow-up, you see that out of 160 patients with a preserved D wave, only 9 of them were in McCormick grade 3 or 4, and 2 out of 3 of those in McCormick grade 4 were already paraplegic before surgery. Now, this is probably the most important slide, which tells us that if you are able to preserve the D wave intraoperatively, which was the case in about 90% of this series, you can see that at the follow-up, 94% of those patients were able to walk independently. So they were either in McCormick grade 1 and 2, which means that the monitoring of the D waves is really essential to predict the outcome. And the surgery was abandoned because of irreversible D wave amplitude drop only in 3 cases, 50%. There's been some discussion in the past about the evidence for neuromonitoring.
this systematic review said that yes, monitoring can prevent an injury, but can also result in incomplete tumor resection because of false positive response. One of the comments to this paper was that most of the study, including that systematic review, did not use the D-wave, so the lack of D-wave monitoring may force you to leave surgery earlier than if you have D-wave monitoring, so to be more conservative, and therefore you may have a less than optimal neuro-oncological result. But when we published this series of 100 consecutive ependymomas, and we look at the literature, the gross total resection rate in series using and not using monitoring was not statistically significant. And our percentage, 89%, was very close to some of the series not using monitoring. But probably what really made the difference was the use of the D-wave. So if you use monitoring, but you only monitor the muscle MEPs, again, you may have less optimal oncological results. So the best scenario is always to combine muscle MEP and D-wave monitoring. But I would say that there is no evidence nowadays that, at least for the ependymomas, the use of neuromonitoring prevents a gross total resection. A few years ago, this quite provocative paper came out from Dublin, where they said that they operate on intramedullary ependymomas without monitoring, and that results in better resection with the same outcome as the series using neuromonitoring. So we decided to compare our experience with the Dublin paper. You can see that the gross total resection rate was slightly better without use of monitoring, 94 versus 89%. But if you look at the percentage of patients who worsened to McCormick grade 4 postoperatively, so became paraplegic, it was about 1% in our series used in neuromonitoring versus almost 12% in the series without neuromonitoring. So I think there should be no discussion nowadays that neuromonitoring should be state-of-the-art for intramedullary spinal cord tumors. And going quickly to the conclusion, just a very quick illustrative case. This was a 10-year-old boy with a short history of neck pain. He came with this extended cervicomedullary tumor. We monitor SCPs, MEPs, lower cranial nerves. Intraoperatively, we have quite stable muscle on the left side, but we progressively lost all the muscles response on the right side, except for the abductor hallucis response. But the D-wave was very stable, so that encouraged us to continue with the surgery because there was clearly a cleavage plane between the tumor and the spinal cord. At the end of the surgery, with the D-wave was preserved, most of the muscle MEPs were lost on the right side and a little bit also on the left side. The child walked out with a severe tetraparesis, but he progressively recovered. This is him about 3 months after surgery. He's a little bit still clumsy with the right hand, but other than that, has done an excellent recovery. And lower cranial nerve has some transient dysphagia, which was fully recovered 3 months down the line. On the other hand, we were able to push for the resection, and so he had a complete resection. This was a pilocytic astrocytoma, and then the child was cured. So we can use neuromonitoring to try to push the resection as long as we are able to avoid permanent deficit. Of course, transient deficit should be taken into account. So ependymomas, for those of you who like Western movies, they behave like the good one of The Good, Bad, and the Ugly of Sergio Leone movie. So here the goal is total removal. Monitoring can be used to improve the functional outcome using a stop-and-go strategy based on your monitoring. For astrocytoma, they behave like the bad or the ugly, depending on their pathology. And sometimes here, a safe subtotal removal is a reasonable goal, particularly in children. Most of these are low-grade gliomas. You can warrant them a prolonged survival, even with an incomplete resection. This is the paper we published 20 years ago about comparing monitoring versus non-monitoring, proving that in an historical control study, the use of monitoring improved the outcome. There has been an ongoing debate for almost 2 decades on the evidence base for neuromonitoring, but I'm happy to say that the most recent guideline from Michael Fillings and others, which were just published a year ago, very clearly outlined
that the strength for the recommendation of neuromonitoring in a high-risk patient is strong, in spite of the fact that according to the classical evidence-based medicine criteria, the evidence is still low. And of course, spinal cord tumor patients are included in the high-risk group. And finally, last year I had the opportunity to look back at the history of neuromonitoring in pediatric neurosurgery, but not only. And with regard to spinal cord tumor surgery, it was quite clear that most of the techniques that we are using nowadays were promulgated by the group in New York with Fred Epstein and Bertrand Delitis. Wise Yang was a neuroscientist, neurosurgeon working at NYU, and Wise was the one who put in contact Fred Epstein with Bertrand Delitis. From their partnership, really came up an amazing school for not only for pediatric neurosurgery, but also for neuromonitoring. And the papers about D-Wave muscle MEPs monitoring spinal cord tumors came out from that group. So we are certainly very much grateful to them for this technique that we are enjoying nowadays. So we'll stop here and happy to take any question. Thank you. Thank you very much. We have the time for short questions. Yes, please, Andrew. Well, thank you. It's very nice. And I'm a firm believer in the neuromonitoring as well. I have much more experience with intracranial tumors. And in large tumors, even if the monitoring was intact, frequently the patients would show a transient deterioration 3 or 4 days out, just some edema of the brain kind of resuming its normal location. Did you see that all in the spinal cord, where there's a transient worsening clinically that then resolves within 4 or 5 days? Yeah. Nice seeing you, Dr. Andrews, first of all. So what you're saying, absolutely true. For brain surgery, sometimes there is some discrepancy between the closing baseline, let's say the muscle MEP at the end of the surgery, and the outcome, because patient can still be weak for a few days, and this may, due to some, venous engorgement, some edema, which you resolve. For the spinal cord, I would say that yes, sometimes still we have preserved muscle MEPs and the patient are still weak after surgery. But I would say that probably monitoring for spinal cord tumors is the best paradigm in terms of reliability of the monitoring. So the predictive value is very high. So usually if I have muscle MEPs preserved, regardless the amplitude, because in brain surgery, if you have a significant drop in the amplitude, even if the potential is still present, you may have a long-lasting severe deficit if the amplitude drop like 80-90%. In spinal cord tumors, as long as we have the D-wave for the muscle MEP, we use only all or none criteria. So either they are present or not. So if I'm still able at the end of the surgery to have a tiny response, particularly from the distal muscle, which are those with the best cortical spinal innervation, I'm pretty much positive that the patient will move early after surgery. It may be weak, but will have some motor strength. And certainly, if the D-wave is stable and we even lose the muscle MEPs, then we can expect a more severe early deficit, but usually they recover in the long term. So yes, in a way, the monitoring can, you can have some, let's say, false positive, meaning that you may have a worsened clinical scenario you would expect for the muscle MEPs. But usually, if they are preserved and the D-wave is present, they start moving and recover quite early. Thank you. Francesco, I have one question. Thank you for this brilliant presentation showing the significance of intraoperative neurophysiological monitoring in spinal cases, because as you just mentioned, it was a lot of speculations about that. And I suppose that this D-wave technique, it raised the significance and showed the significance of this technique. I have a somewhat maybe
unusual question. Do you have any experience with judicial investigation? Maybe not in your not in your clinic, but in other clinics, about the surgery, and then for example, then the responses dropped, and the surgeon proceed with the surgery. So what do you have any experience with that? Maybe as an expert. Yeah. This is a very important point, Volodymyr, because of course, the medical legal aspect of neuromonitoring are becoming more and more relevant. So in principle, I would say that if there is a neuromonitoring alarm and the surgeon ignore it, and then the patient has a deficit, then the surgeon is in big trouble. We had a case at our institution, one of our colleagues. This was not a spinal cord tumor. It was a vestibular schwannoma case where during the position of the patient, the MEPs from the upper extremities went down. So usually MEPs were not even monitored for those cases. The monitoring team was preparing just for a auditory, facial, so for the CP angle surgery. But they decided also to have the upper extremity MEPs and SCPs, and just positioning the patient, those potential disappear. So the surgeon said, well, this is very strange because the neck is not rotated, it's not hyperflexed, position is okay. It must be some, false positive alarm, some technical issue. So I continued with the surgery. Auditory and facial were very stable, very well done surgery, but patient woke up tetraplegic. And on the MRI, they found a cord ischemia, which was never understood why it happened, but that was what happened. And that, of course, was a big medical legal problem. So in general, if you have a neuromonitoring alarm and you ignore it, then I think you are undefendable. To some extent, if monitoring is not available, that's a different scenario. So you may claim that if you have a spinal cord tumor and there is a center 50 miles away where they have neuromonitoring, I think you should send the patient there. If I'm dealing with a case that I have not enough expertise, I cannot offer the best chance for a good outcome to the patient, I think there is no shame in sending the patient to a colleague. But in general, you are less defendable if you have the technology that you don't use. So if monitoring is available in your hospital, you decide not to use it, this can also be problematic. And of course, if you use it, there is an alarm, and you ignore the alarm, then this is very bad. That was I have learned also from some of the medical cases I was asked to assess. So my suggestion is, if you use it, you have to take it into consideration and change your surgical strategy accordingly. Better to stop with a false positive than to have a paraplegic patient after surgery. Okay, thank you very much. And I would like to remind to our audience that Professor Francesco Sala is our President-elect of European Association of Neurosurgical Society, and we are proud of you, and thank you very much. Thank you, Volodymyr. Hope to visit you in person sometime soon. Yes, we hope. We hope it will happen ASAP. All the best, and thank you for inviting me. Thank you. So the last speaker is Professor Teologlu, and the topic of his lecture is pros and cons of full endoscopic spine surgery. Okay, let me just share. Can you see my screen? Yes. No, not yet. Not yet.
Not yet. Yes, now Yes, now we yes. see your screen. Okay. Yes. Okay. So, greetings from my side. My name is Marios Theologou, and I'm a consultant neurosurgeon in IASO General Clinic in Athens and George Papanikolaou General Hospital in Thessaloniki, Greece. I will be speaking about the advantages and disadvantages of the full endoscopic techniques regarding spine surgery. So I have to disclose also that I'm a Rivospine Alliance international instructor and clinical consultant, and I receive some honoraries for my services with them. So I always like to start my lectures with the question, what do we really mean by the full endoscopic spine surgery? We have seen that during the years, the term endoscopic spine surgery is used for different techniques, and this may get confusing for the readers and also for the investigators. And we know that we have the fixed tubular endoscopic technique, the mobile tubular endoscopic technique, the biportal technique, and then we have also the endoscopic channel uniportal technique, unichannel. And then the EOS spine team, alongside with Dr. Rutten, conducted this consensus paper on the nomenclature, because we all have to have a common language when we speak about endoscopic spine surgery. And then they have defined that the only full endoscopic technique is the one incision, uniportal, one channel, with the tool going through the camera system technique, and all the other techniques should be considered endoscopically assisted and not fully endoscopic techniques. And this is what we can see also on this picture. So we know that the microscopic techniques regarding the decompression of the spine and treating degenerative changes is the golden standard, with the microscope. But why should we switch? Let me just make a very quick review of the technique. It all started with Dr. Anthony Young, an orthopedic surgeon who, alongside with Richard Wolff, created the Young endoscopic spine system, the YES system. This is the first endoscopic spine procedure. And after that, it was only foraminal approach. And after that, in 2008, Dr. Rutten from Herne, from Santa Ana Hospital, published the first results describing for the first time the interlaminar endoscopic technique, and also making some adjustments to the foraminal approach of Dr. Young, and creating the extreme lateral, now called only lateral approach to the foramen. And we can see this was the initial paper. We can see that regarding on the right, regarding the foraminal approach, this was almost perpendicular to the disc space. It was the first time that we could treat not only extraforaminal herniations and intraforaminal herniations, but we didn't have to do any excessive resection on the joint, or we could even treat the central herniations inside the spinal canal, something that was not possible priorly, because the angle was like 45 degrees, and it was like an intradiscal approach more than suitable for treating herniations. And then he also described, you can see on the left side, the interlaminar technique. This was the first tools. Now the tools have evolved, and the team of Richard Wolff and alongside with Dr. Rutten has made some adjustments, and now the use of the tools and the tools themselves are a lot more efficient, ergonomic. And we have seen that after 2008, the interest for full endoscopic surgery just skyrocketed. We can see that the publications are increased significantly, and also the citations regarding these techniques. And this is all due to the benefits of the technique. And I like to divide these benefits into two categories. The one is the technical aspect, which is very important for the surgeon. This is the quality and ergonomics of the visualization of the use of the camera. I will present some pictures and videos later regarding that. Also the ergonomic handling of the tools. The surgeon is relaxed, is not getting very tired quickly. And then also the outcome, which is very important also for the surgeon, but also for the patient.
which is that according to the literature, we have the same or even better results regarding neurological outcome, regarding pain improvement, when compared to the microscopic technique. And also we have the same or lower incidence of complications, faster recovery and return to work for our patients. There are literally no infections, probably due to the irrigation system, no bleeding. This was measured in milliliters, and this was done mostly in Santa Ana Hospital in Herne by Dr. Rutten. And then we have also less local and systematic inflammation, which was expressed in laboratory means using indexes like C-reactive protein. And also the cosmetic result is much better because the incision is very small. It's like 8 millimeters to 1 centimeter. And then the patient acceptance gets even better, yeah, because the patient, the only thing that can see is the result on the outside. They cannot see what we have done during the operation inside. And we have seen that in the recent years, we have many publications, systematic reviews with meta-analysis pointing toward the benefits of full endoscopic techniques regarding the lumbar region, discectomies, regarding unilateral decompressions, central and over-the-top decompressions, also the approaches for the cervical region, mostly the posterior approach and not so much the anterior approach, which is not so widely used. And there are some mentions with the thoracal approaches. We know that these patients, the number of these patients is very restricted, so the results presented in the literature are also very restricted. And we can see that even the literature points out that the complications of the full endoscopic techniques are much lower. The quality of evidence is most of the time regarding the complications moderate to low. According to our experience, the incidence of complications, it's as it is normal, it's higher in the beginning of the learning curve. But then after the surgeon gains some experience, it gets really lower than the use of the microscopic techniques. And one of the biggest mentions in the literature, the biggest advantages is that, as I already told, we have zero infection if all of the sterilization processes are respected. And I say that because I know that in some countries they had some problems, but this was due to the sterilization process of the hospitals. And as I told about the ergonomics, we can see that the surgeon is in the upright position. He doesn't have to follow the microscope like we do with the microscopic surgeries in different angles. You can just move the camera around and you can look cranially, caudally, medially, or laterally. The assistant, as we can see, can have the same view from the same screen, and also the other participants in the surgery, the scrub nurse or any other person who is there can follow the same exactly view with the surgeon. As I told, the cosmetic result is very good, and this is mostly important for the females, and it's very important for the patient acceptance. The magnification is very nice. We can see every fiber. We can recognize easily the vessels, the tissue, with the 4K screens provided these days. I think that this is a very big advantage, and even you can already see that here we're dissecting, and when you have a bleeding that may seem a little bit scary, we can easily treat it either by the pressure of the irrigation system or by using the radio frequency, which nowadays is 4 megahertz. And the difference between the regular radio frequency used in the surgeries, which is 350 kilohertz, and the 4 megahertz, is that we can also use it on the neural structures. We can touch the neural structures while using the bipolar, and no damage will be done to the neural structures if we just touch them. Yeah, if you remain on the neural structures for more than 2 or 3 seconds, probably you will burn them. But if you just touch them with the 4 megahertz, it's safe. And this is because with the 4 megahertz, the dispersion of the temperature is 2 millimeters from the tip. It's 40 degrees.
while with the regular bipolar with a 350 kilohertz, the dispersion of the temperature is much higher, and in 2 millimeters away, instead of 40 degrees, it's 90 degrees. Yeah, it's like on the tip. Here we can see that the approach is very straightforward. Immediately, you are, after taking out some muscle, you can see the ligamentum flavum. And as I told already, with the magnification, you can easily recognize any structure. You can find any blood vessel. And in this, sorry, then the next thing it's very important when we find the tip of the descending part of the joint of the facet, it's then we have clear anatomical landmarks, and then following the anatomical landmarks, we can do undercutting. We lock ourselves inside the facet, and then we just follow the facet, the synovial line. You can see here that from 12 o'clock until 5 o'clock, this is ligamentum flavum. Then from 12 o'clock until 8 o'clock, it's the bone, the descending part of the facet, and the ascending part of the facet in the middle, like a triangle. And also from the other side, it would be like this, the descending part of the facet. It's from 12 o'clock until 5 o'clock. Then the triangle in the middle is the ascending part of the facet. And from 12 o'clock until 8 o'clock, we see the ligamentum flavum. Then we have clear anatomical landmarks, and the procedure is very safe. We can recognize every structure during the operation. And even when opening the ligamentum flavum, which is the part which most inexperienced surgeons have the complication of doing a dural tear, we use the scissors. We start from medial to lateral, and we can see that it's very safe. After taking 1 or 2 bites with the scissors, we can see the discoloration of the flavum, the deep layer of the flavum. Then we can open the deep layer of the flavum and continue until we find the bone of the ascending part of the facet, and we can immediately recognize below that when we open the epidural membrane, which is very rarely recognized when we do it with a microscopic technique, and the adipose tissue on this membrane. And after taking it out, we can easily see the neural structures. And one of the biggest advantages, I think, is that we can change the angle of view, because the optics are mostly 20 degrees with the bigger optics. I use the RivoSpine equipment, and I use the stenosis system for quicker decompression. With stenosis cases, it's 20 degrees angle, and the vertebrae is lumbar with 25 degrees angle, so you can easily look even below the neural structures or any bony structures. As you can see in this video, while cleaning on the disc space, I have noticed that around 6 o'clock, we can see that there is a structure that could be a neural structure. If you just rotate your optic toward the lateral part, as you will see now, you can easily recognize that this is a nerve root. This was an aberrant nerve root that was not going out through the foramen like it should be after the pedicle, but it was going below the facet, going over the other pedicle and coming out on a level below that, which is an rare anatomical variant, but something that it's recognized here also in the literature. And then it's very easy to continue with the discectomy between these two neural structures and save, because you can easily recognize and see their borderlines. And we mostly do the discectomy. We start with cutting with the scissors, then it's very easy to take out the disc herniation. As you can see here, after cutting the ligamentum flavum, you can also do some decompression by thinning the posterior longitudinal ligament if it's hypertrophic. And you can, with interlaminar approach, you can also change the advantage is that you can change your plan intraoperatively, and you can continue from just doing a discectomy through to doing a decompression. And you can see here, most of the times I use aggressive discectomy if I'm on the disc space. If the herniation is on the disc space, I would go
with doing a discectomy as much as possible. But if it's a sequester, I would just proceed with the sequestrotomy. The other advantage is that you can, when you go inside the spinal canal, you mobilize the neural structures, you can put them behind the working channel and protect them in this way. Then you can do the discectomy and proceed with your camera inside the disc space and see if there are any free fragments there. We also use regularly the radio frequency with the cutting mode, and we do something like nucleoplasty there. So we homogenize any free fragment, any part of the disc that could potentially make a sequester, and this we have seen that lowers the incidence of recurrence of the disc herniation. And this, I think that is very important, this advantage, because in this particular patient, after doing the discectomy, I was thinking that maybe I should stop. Then I continued to investigate the disc space. I put the camera inside, and you will see shortly that there was a big free fragment inside. I remember it was like 3 or maybe even more centimeters long. So this certainly, if the patient was mobilized without taking this out, we would have probably a problem. It would come out and it would make an early recurrence of the disc herniation. You can see already here the free fragment. And then we took it out using a Kerrison rongeur clamp. Yeah, and you can see here how we extracted that. Always after doing the discectomy, we always, from the antilordotic position, we just put the table to 0, so the spine moves also, and this also we find that this movement sometimes brings some free fragments out. Regarding also the view with the endoscope, you can see that over the top decompression picture here, it's something that I think that a view that you cannot see with the microscope, you can easily put the camera under the interspinal ligament and see the dura here and the exiting nerve root, the ascending part of the facet and the descending part of the facet. And you can recognize, you don't have to feel, to touch, to feel anything. You can recognize visually that the nerve root is free, that the neural structures are pulsating. Another very big advantage is that here, for example, this was an L5-S1 discectomy. After doing the discectomy, you can see on the left picture the transversic nerve root, and after below that, the defect we made after doing an aggressive discectomy. Then we wanted to just visualize and make sure that the L5 nerve root was free. Then on the right picture, you see that if you just rotate your camera cranially, you can easily recognize L5 exiting nerve root there. This is also, I think, that a big advantage, because you don't need to have a big resection. We did not laminectomy, and it was only undercutting with no excessive damage. And this is why we lately we have proceeded with the full endoscopic fusion techniques and introducing a interbody fusion cage, a T-leaf. Until now, it was possible to introduce a T-leaf through the stenosis system of 1 centimeter with a small T-leaf like a rice cage from Globus. But nowadays, with new equipment that's available, we can go even until 11 millimeters width of T-leaf. And after that, you can put the percutaneous screws like here, or nowadays, we also do some standalone T-leaves. This is something that we are trying now, and we are doing we are collecting patients for prospective randomized trial. I think that because of the advantages of the full endoscopic technique, that we don't do excessive damage to the muscle, to the connective tissue, and to the ligaments, it will be possible to take out the screws from the equation and go only with the T-leaves. However, we have to have a big contact surface, in order to have good osteosynthesis and have fusion there.
So what are the disadvantages of these techniques? I think that the disadvantage that is always stated is the learning curve. They say that for the transforaminal technique, it may be steep and easy to learn, but for the interlaminar approach, it's flat and harder to master. And then I think that we have to keep in mind that this is completely new technique. It may be easier for the orthopeds that have some experience with arthroscopy, and it can be a little bit easier for neurosurgeons having some experience with endoscopic third ventriculostomy or CPC with the horrid plexus cauterization. But otherwise, it has nothing to do with the microscope. The view is different, and we have to keep in mind that we are learning a new technique. It's like going to the residency and starting all over from our first discectomy. And it's something that is pointed in the literature that can be learned. It's not so difficult. So I don't think this is really an advantage, a disadvantage. I think that it's something normal. And this is a normal evolution of the technique, going from the open to the microscopic, I think, and then from the microscopic to the fully endoscopic. And I think that the best thing to avoid this disadvantage is finding a mentor. The mentoring is very important for making this learning curve very shorter. I had mentors in my life also. Dr. Ali Güven-Yoruklu was the first one I approached, and he guided me, and then he brought me into contact with Dr. Rutten, who these two guys played a very important role in my training and in me mastering the full endoscopic technique. And doing the change, going through the microscope to the full endoscopic like I do most of the patients today. So this was I tried to keep it short and easy to follow. So thank you. Thank you very much. В нас є час на одне питання. Хто швидко хоче задати? У нас така була інтенсивна спінальна сесія. I have one question. Have you calculated the timing of procedures? Sometimes it's critical, but I see that it's longer procedure. But how long in your hands when you get the experience? What's the duration of such procedure? According to my experience and the experience of the Rivospine Alliance, the procedure takes the same almost as with the microscopic technique for an experienced surgeon. It certainly takes more time in the beginning. For an inexperienced surgeon, it may take more than 1.5 hours. But this is, I think, the normal thing that you should expect from the learning curve. And I will just say that if you master the technique, you can be much quicker than doing discectomy with the microscope. I will just say that Dr. Rutten and the Herne team, which are the most experienced of all of us, I have seen Dr. Rutten perform an L5S1 discectomy in 8 minutes. Thank you very much for sharing your experience. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you for having me here. Шановні колеги, ми вирішили працювати без перерви. Я зразу оголошую початок секції реконструктивної функціональної нейрохірургії. Запрошую з радістю готуватись з виступом Володимира Івановича Смоланку. Лікувальна стратегія для кавернома-related epilepsy, тобто епілепсію, пов'язаною з каверномами. І дуже прошу Олену Верешнюк і Ольгу Герасименко зайняти вже місце в президіумі, натомість мене. Шановні колеги, спасибі за представлення. Тема моєї доповіді – стратегія лікування, як ми говоримо українською мовою, епілептогенних каверном, але англійською мовою називається кавернома-related epilepsy. Тобто це лікування епілепсії, власне кажучи, яка пов'язана з каверномами. Я почну з цього слайду, який показує, наскільки епілептогенними є каверномами. Зверніть увагу, будь ласка, шановні колеги, що якщо ми порівнюємо цю ситуацію із
гліомами і AVM, то ми бачимо, що каверноми в 57% випадків супратенторіальні каверноми. Вони викликають епілепсію, судоми, особливо в зв'язку з тим, що, тобто в залежності від того, як вони близько розташовані до кори головного мозку. Імовірність судом складає 94% у пацієнтів з каверномами, якщо у них одна судома вже була до того. Тобто імовірність другої судоми складає 96%. І, на жаль, від 30 до 40% пацієнтів мають фармакорезистентну епілепсію вже на момент, коли вони звертаються до хірургів. Які можливості лікування? Це консервативне лікування. Звичайно, воно базується на протиепілептичній терапії або протисудомній терапії, як тепер правильно треба казати. І є дані про те, що якщо перший протисудомний препарат є неефективним, то в такому випадку треба зразу звертатися до хірургії, як до реальної опції лікування цієї каверноми. Є також дані про те, що пропранолол може зупиняти ріст каверном, оскільки ми знаємо, що є цілий ряд каверном, які ростуть. Що стосується інших опцій, то наступною опцією є радіохірургія, але цілий ряд досліджень показали, що радіохірургія не є ефективним лікуванням епілептогенних каверном. Чому? Це логічно, тому що ми знаємо, що сама кавернома, вона не так часто викликає епілепсію, як той гемосидарин, який виникає внаслідок крововиливу з каверноми. Таким чином, радіохірургія, яка, як правило, направлена саме на каверному, вона не є ефективною. Я хочу показати один випадок, який вже досить давній є. Це був чоловік, який мав 40 років. Впродовж останніх 4 років він мав фармакорезистентну епілепсію. І його направили на радіохірургію. Тоді ще це направили ще в Санкт-Петербург. Це був один із жителів одної з південних областей нашої України. І через рік після радіохірургії позвонила його жінка, яка повідомила, що її чоловік не може говорити, тому що в нього виникло порушення мови, і він має слабість у правих кінцівках. Виявилося, що жодного результату після радіохірургії не було. Коли ми зробили МРТ, ми звернули увагу, точніше, вони зробили МРТ там у себе на місці, переслали нам МРТ, ми подивилися на те, що ми маємо дуже великий набряк навколо каверноми. Кавернома залишилася на тому ж місці, але ви бачите величезний набряк навколо каверноми. Так як це пройшов рік якраз після проведення радіохірургії, то логічно, що це радіаційна реакція, пострадіаційна реакція. Вони приїхали до нас, і ми дали кортикостероїди впродовж 1 тижня. І через тиждень після кортикостероїдів я прооперував, і бачите, що цей пацієнт досить добре себе почуває. Результат хірургії оцінено як НГЛ-2. І переходжу до хірургічного лікування, власне кажучи, це те, що нас найбільше цікавить. І хочу сказати, що хірургічне лікування вперше було проведено ще в 1928 році, від собі майже 100 років тому, Волтером Денді, який, я думаю, що був просто геніальною людиною, оскільки, коли ми говоримо про різні види хірургічного лікування, наприклад, про перше кліпування аневризм, зокрема, то ми знаємо про вентрикулярні пункції. Це все пов'язано з іменем Волтера Денді, який, мені здається, трошки недооцінений в історії нейрохірургії. Таким чином, якщо ми порівнюємо консервативне і хірургічне лікування, я не буду на цьому дуже довго зупинятися, тому що дуже чітке дослідження було проведено
групою із Есена, Ульріхом Суре, також нашим великим другом, і яке показало чітку різницю між консервативною і хірургічною групою на користь хірургічного лікування пацієнтів з епілептогенними каверномами. Ми знаємо, що коли ми вирішуємо питання про хірургію, то ми ставимо перед собою цілий ряд цілей. І одною ціллю, можливо, найбільш важливою для нас, для пацієнта, не завжди, але в певних випадках, є зменшення кількості нападів або ціль бути вільним взагалі від нападів. Але є цілий ряд інших цілей, які ми передбачаємо. Це зменшення негативного ефекту від протисудомної терапії. Тобто ми, скоріше всього, через якийсь час цього пацієнта знімемо з прийому протисудомних препаратів. Це вторинна епілептогенна превенція, профілактика епілептогенезису, тому що ми знаємо, що особливо коли каверноми розташовані в мезіотемпоральній зоні, то можливо виникнення на контралатеральному боці також епілептичного вогнища. Це корекція когнітивних порушень. Оце дуже важливо, тому що людина, не треба забувати про те, і в нас буде сьогодні цілий ряд доповідей від нашої клініки, 3 доповіді, що стосуються епілепсії. Треба звернути увагу на те, що не можна тягнути дуже довго в часі, особливо коли антисудомна терапія, протисудомна терапія не є ефективною, тому що у цих пацієнтів, особливо у дітей, розвиваються дуже швидко когнітивні порушення, які потім ніколи вже не повернуться. Це все визначає високу або вищу якість життя. До сих пір ми маємо цілий ряд відкритих питань, які ми маємо вирішити. Це коли оперувати, чи оперувати після першого нападу, чи не треба оперувати після першого нападу, чи чекати, коли людина стане фармакорезистентною. А нагадаю, що зараз після прийому, після неефективності 2 препаратів, вже ми говоримо про фармакорезистентність, які коверноми оперувати, які не оперувати, і який оптимальний об'єм хірургічного втручання. У нас ми базуємося на матеріалі, який складає 14 років, з 11 по 24 рік. Ви бачите тут деякі об'єктивні дані, і ви бачите, що у нас було прооперовано 87 супратенторіальних каверном. На жаль, 44 пацієнта мали уже тривалість судом більше 1 року. І аж 18 пацієнтів були фармакорезистентні. Це об'єктивні дані, статистика, вона, правда, зроблена рівно на половині цих пацієнтів, в першій половині, вона трошки старша, але вона дає загальне уявлення про те, де локалізована, ви бачите частіше у фронтальній долі, у скроневій долі, і які типи нападів були у цих пацієнтів. Які результати хірургії каверном? Я вірю, що вони зараз іще кращі стали, але хочу звернути увагу на те, що Angel-1 або Angel-1 і Angel-2 ми маємо в сумі 90, майже 90%, там 89 чимось було відсотків. І ви бачите, що якщо зробили ми статистичний аналіз, то загалом частота нападів значно зменшилася, що є статистично значущими даними. Що стосується типу нападів і результатів, то бачите, що найкращі результати були отримані при простих і складних парціальних нападах. Що стосується тривалості цього захворювання, то ви бачите, що найкращі результати отримані, звичайно, у тих пацієнтів, які мали тривалість епілепсії менше 1 року. Тому, базуючись на семіології, на МРТ і на відео-ЕЕГ, цих 3 основних базових методах дослідження, звичайно, що в деяких випадках потрібні і більш складні дослідження, але не так їх і багато. І при конкурентності цих даних
ми можемо ставити покази до хірургії епілепсії у хворих з каверномом. Хочу представити вам випадок, наприклад, пацієнтки, яка мала 23 роки і хворіє вже, бачите, у 2020 році і призначили протиепілептичні препарати, але через рік вона мала знову повторення нападів. Це були комплексні парціальні напади, складні парціальні напади. Але що інтересно, і чому я показую цей випадок? Ви бачите, що у хворої кавернома, але неврологи, які її спостерігали, вважали, що дуже хороший ефект від терапії. Але виявилося, що в неї дежавю, аури і епізоди страха повторювалися. І навіть були епізоди застигання, які просто невропатологам не бралися до уваги, тому що невропатолог вважала, що складні парціальні напади пропали, значить ця людина має хороший ефект від протиепілептичних препаратів. Ні, це не так. І тому вона, коли поступила до нас, вона приїхала з іншого регіону, вона поступила до нас, ми звернули увагу на те, що точніше, наші епілептологи звернули увагу на те, група епілептологів, яка дуже добре працює, вони звернули увагу на те, що все-таки продовжуються в неї епізоди, і ми поставили покази до хірургічного лікування. Що стосується об'єму хірургічного втручання, так робити резекцію гемосидерина, який є навколо, чи не робити резекцію гемосидерина, який є навколо пухлини, навколо каверноми, пробачаюся. Тобто ми маємо взагалі три опції: резекцію каверноми і гемосидероза, і резекцію кавернома з епілептогенною зоною. Наприклад, якщо кавернома знаходиться в мезіотемпоральній ділянці, або біля гіпокампа, або в гіпокампі, робимо амігдалогіпокампектомію і передню скроневу резекцію, наприклад. Хочу показати одного із пацієнтів. Це такий класичний, скажімо, випадок, але що дуже важливо в цьому випадку, ми робили видалення цієї каверноми під навігацію, як ми кажемо, інтраопераційного моніторингу і кортикографії. І ви бачите, що є кавернома, яка викликала прості парціальні напади впродовж 14 років. 14 років. І ці напади, ця пацієнтка була фармакорезистентною. Да? Тобто ця епілепсія була, пробачаюсь, фармакорезистентною у цієї пацієнтки. Ви бачите, що в такому випадку я видалив каверному. І зону гемосидерина навколо, оскільки в даному випадку ми орієнтувалися на те, що нам дає кортикографія. Кортикографія показувала продовження анормальної епілептичної епілептогенної активності. І ви бачите, що в післяопераційному періоді кавернома видалена разом з гемосидерином, і пацієнтка абсолютно без нападів. А ось другий пацієнт, у якого, ви бачите, кавернома великих розмірів, знаходиться в мезіотемпоральній ділянці. І в цьому випадку я не видаляв гемосидерин навколо. Але пацієнт також без нападів. Тобто, треба удаляти гемосидерин тоді, коли це можливо. В більшості випадків нейрофізіолог дозволяє хірургу це робити. Наступний пацієнт, 30 років, який мав складні парціальні напади з генералізацією, впродовж 11 років також фармакорезистентний. Він був оперований в іншій установі, і було зроблено видалення каверноми без гемосидерина. Він приїхав до нас, він також був з іншого регіону. Він приїхав до нас, і ми зробили видалення гемосидерину, але наші епілептологи порекомендували нам зробити і передню скроневу резекцію. В даному випадку ми зробили передню скроневу резекцію, пацієнт абсолютно без нападів.
Таким чином, ви бачите, що навіть після видалення каверноми, але залишення гемосидерина, як правило, в багатьох випадках, і ми бачимо багато таких випадків в цьому році, бачили, їх треба, гемосидерин треба довидаляти. Що робити з множинними каверномами? Ви бачите один випадок, такий із старших випадків, як я тут написав, he was operated in Saint Elsewhere, так наш президент Асоціації зараз європейської говорить. В святому десь. Я знаю, де це було прооперовано, в одній з наших таких солідних установ. Але дивіться, що було зроблено. Люди побачили, точніше, наші колеги побачили, що є багато каверном. Чомусь вони вирішили прооперувати, я думаю, що просто саму легкодоступну або саму велику, мабуть. Вирішили прооперувати цю каверному, яка була в скроневій ділянці. Виявилося, що вона ніякого відношення до епілепсії, яка є у цього хворого, не має. Коли цей пацієнт прибув до нас, виявилося, що епілептогенною є оця невеличка кавернома, яка в лівому лобі. І коли ми видалили цю каверному, цей хворий без нападів. Чи варто видаляти інші каверноми, яких є дуже багато? Ні, тому що вони є безсимптомними, вони є німими. Що стосується інтраопераційного кортикографії, я про це згадував. Ми використовуємо цей метод. Чи є він достовірним на 100%? Ні. Більше того, нема статистичної навіть достовірності, але ви бачите, що цілий ряд статей прийшов до висновку про те, що у деяких пацієнтів, окремих пацієнтів, індивідуальних пацієнтів цінність кортикографії є висока. Я вам хочу показати, я показував вам один випадок, хочу показати ще один випадок. Пацієнт 29 років з простими парціальними на карбамазепіні в високій дозі. Електрокортикографію зробили інтраопераційну. І під час видалення, до того я не буду відео показувати, щоб зекономити час. І під час видалення ми звернули увагу на те, що до видалення гемосидерина залишалася анормальна епілептична активність, але коли ми видалили гемосидерин, епілептична активність зникла. Ну, ми були щасливі в цьому випадку, і дійсно пацієнт після нападу Angel-1, і ви бачите, що він абсолютно збережений неврологічно. Останні декілька слайдів, дуже коротко. Ми використовуємо дуже уважне передопераційне планування і використовуємо дуже багато інтраопераційних різних методів для ідентифікації каверном. Це і трактографія, це і нейронавігація. І хочу показати як для прикладу, тому що є іноді каверноми, які досить тяжко знайти. Пацієнтка 30 років, яка мала епілепсію впродовж 5 років з складними парціальними нападами, консервативна терапія неефективна, забрамський тип 2 у кавернома. Кавернома оточена гемосидерином. Ви бачите, вона для того, щоб прооперувати цю каверному, ми використали нейронавігацію, ми використали інтраопераційну УЗ-навігацію і видалили каверному, відповідно, ця пацієнтка зовсім без нападів. Також ми використовуємо хірургію з пробудженням, і ви бачите також пацієнтку 26 років, яка мала каверному, невеличку ніби, але напади проявлялися з сенсорною афазією, тому епізодами сенсорної афазії, то ми в таких випадках використовуємо AVX surgery, і особливо, якщо це в лівій скроневій ділянці. Найкращі предиктори хорошого виходу цих пацієнтів – це коротка історія і незначна кількість нападів доопераційно, відсутність вторинно генералізованих нападів і видалення каверноми з гемосидерозом. Я не буду зупинятися на висновках, оскільки вони, власне кажучи, повторюють те, про що я доповідав щойно вам впродовж цих декількох десятків хвилин. Дякую.
Дякуємо, Володимир Іванович. Дуже цікава доповідь, дуже важлива, тому що епілепсія виліковна. Так як ми з вами не вкладаємося в регламент, я пропоную тільки одне запитання. Якщо є хтось із залу, хто хоче, да. Михайло Романович, будь ласка. Дорогий Володимир Іванович, дякую за чудову доповідь. Коротке запитання. Так, ми слідкуємо за цими каверномами, які асимптомні, але наскільки прискіпливо потрібно слідкувати за змінами на електроенцефалографії і на якому етапі? Чи є у вас такі дані, чекати першого нападу, або якщо ви бачите прогресування змін електрофізіологічних, що, можливо, на упередження ці каверноми треба видаляти? Дякую. Дуже хороше запитання, як завжди. Михайло Романович, спасибі. Моя думка така, якщо є асимптомна кавернома, взагалі її не треба спостерігати. Так. Ну, якщо є зміни на електроенцефалографії, як правило, я думаю, що тоді в таких випадках є судоми, але якщо нема судом, то тоді просто, мабуть, електроенцефалографію раз на рік, мабуть, поки не з'являться. Що стосується асимптомних взагалі каверном, то моя думка така, що навіть, знаєте, психологічно складно пацієнту, він весь час думає, що кожен рік треба робити МРТ, але моя думка така, що не треба взагалі робити. Тобто є кавернома, є навіть декілька каверном, може бути і 20, і 57, да, я бачив каверном. Але асимптомні, казати цьому пацієнту, взагалі не робіть МРТ. З'явиться симптоматика, або, можливо, якщо якісь симптомчики невеличкі, які будуть потребувати проведення ЕГ, тоді є сенс вже спостерігати. Дякую вам. Дякуємо вам. Наступна наша доповідь також місто Ужгород. Наша колега нейрофізіолог, невролог Мар'яна Прима. Доповідь Temporal Lobe Epilepsy. When to operative. Будь ласка. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Щиро рада бачити кожного з вас. Всі ми знаємо, що нейрохірурги люблять оперувати, і більшість робить це дуже добре. Але мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись майже на 3-й рік від повномасштабного вторгнення, не дивлячись на важкі часи в Україні, ми сьогодні зібралися тут для того, щоб стати ще більш кращим. Власне, сьогодні я буду говорити про зміну концепції у веденні пацієнтів з структурною епілепсією, саме з кроневою епілепсією. Чому оперувати потрібно швидше і чому ми змінюємо цю тактику? Сподіваюсь, це підвищить вашу ефективність і покращить якість життя ваших пацієнтів. Моя доповідь буде базуватися на нашому власному досвіді, на наших власних дослідженнях, які ми проводили майже протягом 5 років. І в нас є дуже велика вибірка пацієнтів. Це майже 1000 пацієнтів з кроневою епілепсією. Тільки з гіпокампальним склерозом, безсумнівним, це 182 пацієнти. Також надихнуло мене на цю доповідь наше спілкування з нашими колегами із інших країн на 15-му європейському з'їзді по епілептології. З більшістю я знайома, хто мене не знає, мене звати Мар'яна Прима, я займаюся хірургією епілепсії в центрі нейрохірургії в дітей та дорослих. І почну свою доповідь з 2 випадків. Перший – це дівчина, 23 роки, в якої в інтервалі за рік були 2 напади. Їй назначили препарат, вона вільна від нападів. По МРТ ми бачимо каверному лівої скроневої частки. Скажіть, будь ласка, яка має бути правильна тактика? Оперувати чи не оперувати? Наступний випадок – це хлопець 27 років, вперше епілептичний напад у віці 16 років, по опису генералізований тоніко-клонічний. Також наявні напади по типу зависання. Напади до 2 разів на місяць. Заключення МРТ, гіпокампальний склероз справи. Оперувати чи почекати? Вирішення цих випадків я розкажу в кінці своєї доповіді.
Різні зони мозку можуть давати різні за семіологією епілептичні напади. Сьогодні хочу нагадати коротко семіологію скроневої епілепсії. Для всіх пацієнтів характерна аура, яка в більшості випадків є епігастральною. В нижньому куточку справа ви можете побачити наші власні дані. Близько 70% пацієнтів мали перечуття нападу, і в більшості випадків це була епігастральна аура, дежавю, відчуття страху або якісь інші перечуття. Після чого виникає зупинка поведінки, застигання. І дуже важливо не плутати це з абсенсною епілепсією. Після чого йде зміна свідомості без падіння, автоматизми, які можуть бути пошукові, оромандибулярні, амбулаторні. І в залежності від подальшого поширення електричної активності можуть виникнути ті чи інші іктальні симптоми. Якщо вас цікавить більш детально клініка, семіологія і перебіг гіпокампального склерозу, ви можете почитати в нашій статті, яку ми нещодавно випустили в неврологічному журналі. Цікаво те, що при гіпокампальному склерозі пацієнти вони не реагують на протиприступну терапію. Це дослідження було проведено в 2017 році, де підібрали ряд протиприступних препаратів, і відповідь була дуже низькою. І якщо раніше багато наших колег вони надіялися на те, що з'являться нові препарати, і це допоможе покращити якість життя наших пацієнтів, але, на жаль, не дивлячись на те, що з'явився спектр нових протиприступних препаратів, частка пацієнтів вільних від нападів не стає меншою. Ми проаналізували 182 пацієнтів з гіпокампальним склерозом і детально проаналізували 623 спроби підбору протиприступних препаратів. Ми визначали, чи є ефект, чи є тільки аури, чи ефект більше 50%, чи пацієнти без ефекту. На жаль, не дивлячись на використання сучасних протиприступних препаратів, пацієнтів вільних від нападів була дуже маленька частина. І в 70%, це 128 пацієнтів, 182, вони були фармакорезистентними. У верхній частині екрану ви можете побачити, нас зацікавила етіологія гіпокампального склерозу, то в більшості випадків ініціальним пошкодженням були фебрильні судоми. І що цікаво, що ми дослідили, що пацієнти, які були прооперовані, вони мали фебрильні судоми, вони мали більший ефект від хірургії, тому що йде безпосереднє враження гіпокампу. В той час, якщо пацієнт переніс черепно-мозгову травму або якусь нейроінфекцію, післяопераційно вони мали менший успіх. Потім ми банально порівняли групу пацієнтів, яка була у медикаментозній групі, і ті, які пройшли хірургічне лікування. Так от, якщо в медикаментозній групі тільки в 10% вдалося досягнути відсутності нападів або наявності тільки аур, то у групі хірургічного лікування це 93% пацієнтів, які досягнули Angel 1-2, які досягнули дуже хороших результатів. І цікаво те, що середній фоллоуап 4 роки. Ми вирішили порівняти якість життя пацієнтів, які лікуються і які пройшли хірургію. І ми бачимо, що є незначне покращення. Використовували ми шкалу QOLY-31, оцінювали якість життя пацієнтів з епілепсією. Але, на жаль, ці показники вони не є кардинальними. І основна причина, чому якість життя пацієнтів значно не відрізняється, це те, що є дуже довга тривалість. Діагноз гіпокампального склерозу дуже часто пропускається. І якщо при каверномах, то тривалість від початку захворювання до хірургії 4,8 років, то при гіпокампальному склерозі це 18,6 років. І ця проблема, вона є не тільки в нас, ця проблема є світовою. І якщо в 2003 році цей час був 15 років, ми бачимо, що в 2017 році цей проміжок часу збільшився до 20 років. Але
Поряд з нашим дослідженням, яке ми проводили, наші закордонні колеги, вони теж провели дуже класне дослідження, яке повністю змінює концепцію ведення пацієнтів. Вони взяли 250 пацієнтів з фокальною епілепсією, і вони вирішили їх оперувати відразу. Тобто тоді, коли пацієнт навіть при одному препараті, він вже є вільний від нападів. І побачили дуже хороший результат, що через рік 96% вони були повні вільні від нападів. Це фармакочутливі пацієнти. І в подальшому це призвело до відміни протиприступної терапії. І чому не можна довго очікувати з цими пацієнтами? Тому що чим довгий проміжок, тим більше когнітивні порушення, ризик депресії, тривоги, ризик суїциду, підвищується ризик САДЕП. І якщо ми бачимо структурні враження, пов'язані з епілепсією, найбільш оптимальною тактикою операції є в перші 5 років. Неважливо, чи це є фокально-кортикальна дисплазія, чи це каверноми, чи це гіпокампальний склероз, чи це ліат. Оперувати потрібно перші 5 років. Звісно, проблема неправильної постановки діагнозу, вона залишається і по сьогодні. Тут ви бачите 6 пацієнтів, які успішно прооперовані в нашому центрі, яким не було діагностовано гіпокампальний склероз, хоча, якби знімочки це навіть дуже легкі. Як оперувати? На даному слайді ви бачите цілу підбірку різних досліджень, коли нейрохірурги задавали собі запитання, робити скроневу лобектомію чи селективну амігдалогіпокампектомію. І більшість досліджень говорять, що різниці немає. Але сучасні дані, 2 мета-аналізи, вони показують про те, що все ж таки користь від скроневої лобектомії більша, ніж від селективної амігдалогіпокампектомії. Скільки забирати? Дехто говорить 2,5 см, дехто говорить 3,5. Це також, ця різниця не впливає на вихід пацієнтів після оперативного втручання. І дуже хороше дослідження було проведено нашим японським колегом, це лікар-нейрохірург Шугано, який всім пацієнтам до операції робив іког. І він і після операції, після селективної амігдалогіпокампектомії. Якщо іког продовжував показувати епілептичну активність, тоді він робив скроневу лобектомію. Якщо ні, залишав цих пацієнтів. І потім дивився за пацієнтами через рік, 3 роки і 5 років. Так от, якщо там перші 2 роки відсоток значно не варіював, але через 5 і 7 років пацієнти, яким була проведена селективна амігдалогіпокампектомія, вони мали значно менший відсоток Angel-1, і цей відсоток він зменшується з часом. В той же час, як відсоток пацієнтів, яким була проведена скронева лобектомія, залишався незмінним. Так. Цей слайд показує про те, що операція має робитися не тільки для того, щоб пацієнт був вільний від нападів. В першу чергу для того, щоб попередити когнітивний дефіцит, попередити психіатричні порушення. І позитивні прогностичні фактори при хірургії при скроневій епілепсії в першу чергу це коротка тривалість захворювання, наявність фокальних нападів, проведення скроневої лобектомії і пацієнти, які мають в анамнезі фебрильні судоми. Що може впливати на те, що операція не дасть хороший успіх? В першу чергу це якщо ми бачимо так, як тут. Я буквально коротко розкажу. Це якщо недостатньо забраний гіпокамп, якщо ми вже маємо двобічний гіпокампальний склероз, якщо не повністю видалений латеральний неокортекс, якщо ми бачимо інсулярну епілепсію, яка часто поводиться як скронева епілепсія, і якщо ми бачимо якусь екстратемпоральну епілепсію. Класичний випадок – дівчина 12 років. 5 препаратів неефективні. На одному МРТ норма, на другому
гіпокампальний склероз. Коли вона потрапила до нас, ми побачили, що крім гіпокампального склерозу, якщо добре подивитися, ми бачимо, що там є фокально-кортикальна дисплазія, зміна білої речовини справа. Пацієнтці проведена скронева лобектомія, зараз вона повністю вільна від нападів. По дорогою до конференції я телефонувала, ми вже відмінили протиприступну терапію, і в пацієнтки все добре. І зараз на закінчення показую ці перші 2 випадки, з яких я починала. В ході детального збору анамнезу нами виявлено, що в пацієнтки, крім складних парціальних нападів, є аури, є дежавю і є напади короткочасного страху. І на фоні лікування це зберігалося. Пацієнтці проведено оперативне втручання, пацієнтка вже зараз майже 3 роки повністю вільна від нападів без протиприступної терапії. І наступний випадок. Нами з'ясовано, що у пацієнта, крім генералізованих нападів і застигань, були ранкові після пробудження міоклонії, посмикування рук. Пацієнта все одно прооперували, хоча на електроенцефалограмі ми бачимо безсумнівну генералізовану активність. Але пацієнт був прооперований. В заключенні написано, що пацієнту проведена амігдало-гіпокампекотомія, хоча ми чітко можемо побачити, що гіпокамп не забраний. І насправді в цього пацієнта... це не в нас. Насправді в цього пацієнта була ідіопатична генералізована форма епілепсії. Тому я хочу зробити 2 такі основні висновки. Якщо ми бачимо чітко структурне враження, ми бачимо конкордантність даних клініки, семіології нападів, МРТ, ЕЕГ, пацієнта потрібно оперувати, навіть якщо він відповідає на протиприступні препарати. Але друге, пацієнт завжди має бути направлений до лікаря-епілептолога в спеціальні хірургічні центри для того, щоб підтвердити це на 100%. І ми провели дослідження, тому що в 2022 році, після того, як ми проаналізували нашу вибірку пацієнтів, ми почали оперувати відразу. І зараз, на даний момент, час від постановки діагнозу до хірургії, це мається на увазі про тих пацієнтів, які первинно звернулися до нас. В нашому центрі становить 1,2 роки. В порівнянні з 18,6 – це колосальна різниця. І всі пацієнти в цій групі, вони Angel-1 і без протиприступної терапії. І тут це не просто слайд, це не просто знімки різних патологій. Це 35 різних людей і з скроневою епілепсією, які на даний момент є повністю вільними від нападів. І якість їхнього життя значно більше, ніж була до оперативного втручання. І за кожною якістю життя кожної людини стоїть кожен з нас. І хочу закінчити свою презентацію такими Хочу закінчити такими короткими словами нашого Тараса Григоровича Шевченка. Якщо можете включити. На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую всім за увагу. Дякуємо за увагу. Є одне запитання. Я вибачаюсь, ми дуже не вкладаємося в регламент. Кількість слайдів повинна бути регламентована тим часом, який вам дає регламент наш. Насамперед дякую за чудову презентацію. Взагалі хочу сказати, що Ужгородський центр завжди дає цікаві презентації. І особливо приємно слухати з вашим чудовим, моїм рідним закарпатським акцентом. Дякую. Володимир Іванович попередній своїй доповіді говорив про препарат, блокатор бета-адренорецепторів пропранолол.
А мій хороший товариш, однокурсник, мій Ольга Богомолець, з якою ми давно дружимо, дає дуже цікаву інформацію про те, що гемангіома обличчя у дітей дуже добре лікуються на цьому препараті. Не треба робити ці тяжкі операції, які робилися цим дітям. Вадим Іванович повідомив, що є така інформація, що гемангіоми можуть навіть зникати при лікуванні пропранололом. Скажіть, будь ласка, чи є у вас така інформація, коли на пропранололі зникала необхідність проведення операції при кавернозних ангіомах і, можливо, навіть і відміни антиконвульсантної терапії? Чи є такі якісь спостереження, чи в вашій практиці, чи в літературних даних? Дякую. Дякую за запитання. В літературній практиці, звісно, є, але особисто в моїй практиці немає. Тому... Ясно, дякую. Бо досить цікавий препарат. Я вам скажу, він зробив такий ривок у дерматології. Пропранолол. Блокатор бета-адренорецепторів. Так. У дітей дуже добре пропранололом лікують гемангіоми обличчя. То, що раніше робили... І тіло, так, не тільки обличчя, тіло взагалі. І вони зникають ніби безслідно. І от ви дали таку інформацію, Володимир Іванович, що є така інформація, що на пропранололі є такі спостереження, що зникає кавернозна ангіома, чи вона стає меншою, я навіть не знаю подрібно. Я відповів. Це було в моїй доповіді. В моїй доповіді було, я пропонував згадував. Є інформація про те, навіть вони в італійських, до речі, гайдлайнзах є, в Італії, тільки в Італії, що пропранолол, коли виникають дуново, ексново, тобто дуново, каверноми. Тобто виникають це, як правило, ці сімейні випадки. Тобто ті випадки, коли ми бачимо велику кількість каверном. Коли вони виникають нові каверноми, то що може робити пропранолол? Пропранолол може зупинити рост каверноми. Зупинити. Про зменшення каверном я не читав, але про те, що він може зупинити рост каверноми, є такі дані. І, до речі, група Ульриха Суре із Ессена, вони це підтвердили. Таким чином, чи використовувати його? Ну, мабуть, є сенс у тих випадках, у тих сімейних випадках, у тих генетично детермінованих випадках, є сенс це робити для того, щоб ці каверноми, кавернома може знаходитися в білій речовині, але вона може рости, досягаючи кортекса, а далі будуть виникати епінапади. Тому в таких випадках, мабуть, є сенс. Але ми його ніколи не використовували, у нас ніде в протоколах його немає, але цікава інформація. Дякую. Інформація досить цікава. І ще з огляду на те, що кавернома, гемосидерин по центру, а власне то, що є причиною крововиливів, це маленькі капіляри, які є по периферії. От, можливо, якраз на ці капілярні систему і цей пропранолол, можливо, і вплинув би цим. Цікава річ, можна дуже цікава далі. думка. Думаю, можна буде поспілкуватися з вашою і наукова колегою. робота може бути. Дякую. Діагностований пацієнт, коли вже є судома. Дякуємо. Будь ласка, Константин Романович, одне запитання. Ваша тактика у хворих фармакорезистентною скроневою при двобічному гіпокампальному склерозі і при двобічних білатеральній епілептичній активності. Це коротка перша. А друге, ви в кінці сказали, що ви я так зрозумів, вперше виявлені медіальний скроневий склероз, і через 1,5 року в середньому ви їх оперуєте. Тобто, скільки часу ви даєте термін на встановлення фармакорезистентності? 1,5 року, чи там місяць, чи 6 місяців? Бо дуже такі вражаючі швидкі, Навіть якщо пацієнт на перший препарат відповів, ми маємо позитивну відповідь, нападів відсутньо. До двобічного гіпокампального склерозу ми проведемо таких пацієнтів, ми обов'язково фіксуємо, проводимо довготривалі обстеження, фіксація як мінімум 3-5 нападів. І якщо напад ми бачимо, що вони завжди йдуть з одного гіпокампа, тільки в тому випадку оперуємо. Тоді спостерігаємо на медикаментозному лікуванні. Будь ласка. Я хотіла сказати, колега Костюк задав запитання Володимиру Івановичу, якщо ми бачимо при каверномах на електроенцефалограмі зміни, але не бачимо, пацієнта немає нападів.
Коли пацієнти приходять до нас, в 98% ми виявляємо, що у пацієнтів є субклінічні напади, які не діагностувалися, що це є нападами. Так. Я хотів би... Обов'язково. І нічний моніторинг. Я все-таки... У мене інша точка зору. Якщо у хворого, якщо кавернома знаходиться в білій речовині, ми чітко... Це те, що ми називаємо інцидентома, да, для аденом гіпофіза, да, як правило, ми використовуємо. Тобто ти зробив МРТ. Людина має головні болі. Або там, я не знаю, якісь інші симптоми. Unrelated, да. Це ти зробив МРТ, побачили там каверному в білій речовині глибоко. Я рахую, що нема сенсу робити в таких випадках. Якщо є близько до кори, або зовсім прилягає до кори, або в корі, або в мезіотемперальній ділянці, тоді є сенс робити ЕЕГ і тоді дообстежувати, тому що, я також про це говорив, неврологи дуже багато пропускають зависань, аур, пропускають, коли починають наші епілептологи питати цих пацієнтів, виявляється, що у них є симптоматика, яка відповідає локалізації, ну, зокрема, в даному випадку каверноми. Що стосується гіпокампального склерозу, і коли оперувати, то, що Костянтин Романович питав, я хотів би сказати, яка тактика у нас. Ми змінили свою тактику, змінили парадигму, і тому так називалася доповідь, тому що ми зараз оперуємо швидше. Тому що ми бачимо, що так або інакше, все рівно цього пацієнта треба буде оперувати. А за цей час буде падати у нього когнітивні функції, які ми ніколи не вернемо через 18 років, там чи через 17 років ми вже не вернемо, тому що і недавно ми оперували пацієнтку з Вінниці, яка прийшла до нас, і вже вона була на грані, вже ми думали, чи оперувати її, чи ні, тому що в неї такий когнітивний деклайн вже був, що вже на грані. Тому тут, але я хочу сказати колегам, щоб не було такого враження, що виявили гіпокампальний склероз, скочили в операційну і прооперували. Тому що у нас зараз всі хочуть займатися епілепсією. Не робіть цього. Бо то, що ми показали, це позор. Та ще й пацієнту сказали, що амігдало-гіпокампектомію зробили. Там не добралися ні до амігдали, ні до гіпокампа. Тобто це недопустимо, це обман. І це один із центрів, який займається епілепсією. Розумієте? Тому тут я хочу звернути увагу, що має бути сильна група епілептологів. Ми в цьому плані щасливі, що у нас є хороші епілептологи. Вона має бути МРА, конкордантність даних з МРА. І, ну, звичайно, то, що епілептологи роблять відео-ЕГ, нічний ЕГ, треба робити відео-ЕГ. Тоді треба йти в операційну. І не хапайтеся оперувати епілепсію. Хочу сказати, не хапайтеся, тому що стільки ми бачимо, не хочу говорити, бо багатьох бачу тут в залі ті, хто роблять помилки, але не можна це робити. Не можна це робити, тому що це дискредитує сам метод. Треба там робити, там, де є епілептологи сильні, там, де є досвід і де правильний підхід, а не хватати все, що для того, щоб потім розказувати, скільки пацієнтів прооперував на конгресі. Дякую всім. Отже, наш наступний доповідач уже в студії. Це буде Мірослава Марущенко, місто Київ, з одразу двома доповідями. Перша – це «The effectiveness of ultrasonography in the complex diagnostics of the carpal tunnel syndrome». Буде у нас онлайн сьогодні. І друга доповідь «The peculiarities of ultrasonography in preoperative diagnostics of mind blast-related injuries of ulnar nerve». Ми раді вас вітати. Ви нас чуєте?
Дякую. Так, добрий день, шановні учасники конференції, шановні головуючі. Хочемо трошки переключити від проблем мозкових до проблем периферичних нервів, бо це надзвичайно актуальна тема зараз, особливо з такою кількістю поранених. І нашу тему озвучили ви. Почули, і хотілося б сьогодні торкнутися двох питань. Проблем саме більш мирного часу і також, бо карпальний тунельний синдром більше стосується таке етіологічно проблем мирного часу, далі трошки на цьому зупинимось, і саме бойову травму, саме мінно-вибухову травму, яка все-таки частіше торкається до 30% ліктьовий нерв. Коротко на слайді хотілося показати, що команда, яка працює над розробкою нових і ультразвукових, і електрофізіологічних критеріїв передопераційної діагностики, саме, зокрема, зараз ми говоримо про карпальний тунельний синдром. Це, перш за все, команда Інституту нейрохірургії, завідувач відділення Олександр Сергійович Солонович, який має і своєї команди надзвичайно великий досвід саме електрофізіологічного дослідження. Це Людмила Іванівна Климчук, Інститут ортопедії і травматології, саме вона одна із фундаторів ультразвукового дослідження карпального синдрому, Юлія Віталіївна Цимбалюк, клініцист, фахівець в цій галузі. Ну, і я місточок між ультразвук саме нейрохірургічним і ультразвуковим саме дослідженням переважно даної цієї надзвичайно актуальної патології. Патологія ця вже давно відома, і перше ось саме посттравматичний карпальний синдром, синдром карпального каналу з защемленням серединного нерва, з компресією серединного нерва, був описаний ще в 1854 році. Потім уже нетравматичний генез був описаний вже майже через 80 років, вже в першій половині ХХ століття, і, звичайно, увага до цієї патології зростала. Частота в популяції від 5 до 10 і навіть більше відсотків, що робить цю проблему надзвичайно актуальною. Переважно хворіють жінки з певним, ось ви бачите, зміщенням. Далі трошки ми детальніше про це скажемо, до 50, а то і 60-65% частіше хворіють жінки, ніж чоловіки. І можна виділити, скажімо, ідіопатичну природу даного процесу, посттравматичну в результаті ортопедичної патології, цілого комплексу соматичної патології. І, звичайно, ми в подальшому своєму дослідженні саме так ділили, бо дійсно і навіть ультразвукові, електрофізіологічні певною мірою показники відрізнялись, і прогноз теж певною мірою. Тунельний карпальний синдром, як ми вже казали, до 10% у популяції зустрічається і приблизно займає 6-те місце серед усіх професійних хвороб, які переважно пов'язані з такою монотонною роботою, використанням вібрації, електроінструмента і так далі. Що цікаво, що переважно біла раса, представники білої раси мають це захворювання, тоді як представники африканської раси, вони майже не зустрічається. Це теж дуже цікава ситуація. І така генетична особливість. Серед етіології хотілося б відзначити, перш за все, хронічну травматизацію. Це те, що найчастіше, з чим ми стикаємося. Може бути також посттравматична, не перевищує 10%. Це різноманітні переломи, там внаслідок дорожньо-транспортних пригод, там падіння з висоти різного генезу. Також може уражати серединний нерв в карпальному
каналі пухлиноподібні утворення, остеофіти. Також може бути набряк в результаті цілого спектру якби і посттравматичних, але частіше захворювань аутоімунного характеру, ревматоїдного плану, що ближче от для нас нейрохірургів, то саме ось при пухлинах гіпофізах, зокрема акромегалії, також, як правило, стикаємося з формуванням різноманітних і змін в кістках, і також саме защемлення компресії серединного нерва в карпальному каналі. Соматична патологія, ви теж бачите, відіграє дуже велику роль в етіології даного захворювання. Звичайно, переважають, якщо взяти ось клінічні симптоми і клінічні критерії, вони, в принципі, співпадають, ну, і особливим найчастіше все-таки йде сенсорний дефіцит, переважно ось першого, третього і частково четвертого пальцю моторний дефіцит, переважно, скажімо, таких дрібну моторику і приведення великого пальця. І, звичайно, провокують, переважно ми знаємо, що це в нічний період з вегетативною такою бурхливою реакцією. Співвідносно теж ось клінічні критерії, які чітко дають підставу підтвердити цей синдром і уже ставити питання про більш детальну діагностику і оперативне втручання. Клінічні тести. Клініцисти, хто займається цією проблемою, використовує, окрім, скажімо, доінструментальної діагностики, звичайно, цілу низку клінічних тестів. І Тінеля, і Фалена, Дункана, і, звичайно, вони надзвичайно чутливі. Перш за все, це перевірка чутливих розладів парестезії, і їх чутливість достатньо висока і може досягати, ось ви бачите, за деякими показниками авторами 80-90%. Більш об'єктивною є, скажімо, загальна така класифікація, шкала ризику розвитку ось карпального тунельного синдрому, і вважається, що більше десь приблизно 12 балів, коли набирає пацієнт, це вже може стати передумовою постановки цього діагнозу. Електрофізіологічна, звичайно, на сьогоднішній день з найбільш ефективним і першою лінією це, звичайно, електрофізіологічне дослідження, і ми бачимо розташування електродів, які тести проводяться, і основні 4, хоча є додатковий 5-й тест, який використовується, ну і найбільш поширені класифікації для оцінки тяжкості стану карпального синдрому. Ви бачите різні попередні десятиліття, вони з часом розширюються, нові критерії, перш за всього, в зв'язку з розвитком електрофізіологічної допомоги і методик, ну, але в цілому вони якби співвідносні. Більший акцент ми сьогодні хотіли б зупинитися на ультразвукових особливостях, і саме це продовжує розвиватися, тому що все-таки різні дані стосовно ефективності. Більшу ефективність більшість авторів все-таки відводить до електрофізіологічного обстеження, магнітна резонансна томографія теж достатньо значну роль грає, але ультразвукове дослідження в зв'язку з його безпечністю, можливістю часто повторення і зараз сучасні можливості ультразвукового дослідження дозволяють все-таки достатньо точно диференціювати неінвазивно, без променевого навантаження і запідозрити дану патологію. Які основні параметри
визначаються. Перш за всього, це товщина, площа поперечного перерізу має не перевищувати 10 мм. Далі коефіцієнт сплощення нерва, це товщина, співвідношення між товщиною і шириною нерва, і товщина карпальної зв'язки, яка теж має не перевищувати кількох міліметрів, щоб до 10, до 1 сантиметра вона має бути, бажано і, скажімо, менше до 0,8 сантиметра, з того, щоб це вважалося як варіантом норми. Ми обов'язково маємо, ви бачите, що, звичайно, поперечний зріз, він є основа для первинної діагностики і визначення топографічного положення нерва індивідуально у пацієнта, і повздовжній стан. Ми бачимо такий типовий вигляд серединного нерва в карпальному каналі, який, як ви пам'ятаєте, складається з сухожилків глибокого згинача пальців, довгого згинача великого пальця руки і, по суті, формує 4 сухожилки. Саме ось поверхневого згинача, він найбільше, і карпальна зв'язка, яка знаходиться вище. Ми оцінюємо форму, ми оцінюємо контуру, звичайно, ехогенність і структуру самих волокон. Це надзвичайно важливо. В нашому дослідженні, яке об'єднало пацієнтів, і які були прооперовані в Інституті нейрохірургії, і в Інституті травматології, тому що дійсно така колаборація, співпраця, вона дає ефект і продовжується удосконалення методики ультразвукової діагностики, були оцінені 68 пацієнтів з карпальним тунельним синдромом. Середній вік, в принципі, хоч і 40-60 років, це загальний, скажімо, популяційний в літературі, в нашому дослідженні це склав 38 років середній вік. Жінки переважали, як і співвідносно з даними літератури, і ідіопатична була відзначена в 37%, посттравматична в 28%, і на фоні ортопедичної патології, це саме ті пацієнти, які ми залучали з Інституту ортопедії і травматології, склали 35%. Значить, і була також контрольна група стосовно досліджень, вони були стандартні, і хотілося б такі цікаві моменти відзначити, що для які ультразвукові цікаві моменти виявили і клінічні, що, зокрема, з клінічних моментів, що для посттравматичної тунельно-карпального синдрому переважали моторні такі зміни, і зміни, перш за все, ось рухової активності, випадіння груп м'язів, атрофії. Для, скажімо, внаслідок ортопедичної патології, радіації, болю в плече, більш виражений був больовий синдром, бо, можливо, залучались і суміжні структури. Тоді, як для ідіопатичної переважала сенсорна патологія і такі сенсорні прояви, які підтверджувались і за допомогою клінічних досліджень, і вже в подальшому електрофізіологічного дослідження. Значить, що ми бачимо? Цікаву ситуацію, що по всім параметрам, стосовно всіх параметрів розміру, форми, структури, ехогенності як самого нерва, так і карпальної зв'язки, статистично значуще. При карпальному тунельному синдромі в основній групі було чітко переважання, була аномалія. Тоді як в контрольній групі не виявлялось. Тому ми можемо вважати, що це статистично значущі такі зміни ми можемо виявити, і відповідно ультразвукове дослідження надзвичайно ефективне. Що стосується, це ми говорили про якісні показники, кількісні показники. Ми
бачимо ось кількісні показники стосовно ось площі поперечного перерізу, коефіцієнту сплощення. І дуже цікаво, це те, що в Інституті ортопедії і ми переймаємо досвід стосовно такого індексу деформації нерва. Це співвідношення між мінімальної товщини до максимальної товщини нерва. І товщина карпальної зв'язки теж показала статистичну значущість цих змін. Передовсім площі поперечного перерізу і оці деформації, індекса деформації нерва. Вони були найбільш статистично значущі зміни, які відбувалися. Ну і хотілося б коротенько ось показати два випадки ефективності саме ультрасонографії і визначення тяжкості в симбіозі, в такому паралельному обстеженні електрофізіологічному ультразвуковому можна визначити тяжкість стану до операції і відповідно прогнозувати. Ну, ми бачимо саме з акцентом є можливість представлені електрофізіологічні порушення, які відбулись, і звертаємо увагу, що більше сенсорні відповіді, вони страждали і по сенсорним волокнам мінялася амплітуда. Тоді як ультрасонографії були незначні відхилення, але вони були. І тому оцінено було це як легка форма за класифікацією Бланда. Другий випадок, і ми бачимо ось клінічно вже виражена атрофія в ділянці тенора, чутливі розлади, і зміни вже не викликали, взагалі сенсорні відповідь не відбувалася. На ультрасонографії зміни вже набагато вираженіші, і в даного пацієнтки була за типом піщаного годинника, хоча може бути ще дуже цікаво, в цій перемичці може бути ще і артерія, якби теж розділяти як такий, можливо, варіант норми. Ну, тут класичний варіант ось тяжкого варіанту. Ці показові достатньо приклади, які можна використовувати неінвазивно, скажімо, без необхідності проведення МРТ, достатньо чітко наявність тунельного карпального синдрому. Ну і як підсумок, проблема актуальна, проблема, на жаль, не буде меншити, буде збільшуватися в зв'язку з певним старінням населення, з збільшенням популяції коморбідної патології. Тому, звичайно, відпрацювання цих критеріїв досконалення існуючих, розробка своїх методик, вона є достатньо актуальна. І от такі моменти, як визначення показників площі поперечного перерізу, коефіцієнта сплощення, індекса деформації та товщина карпальної зв'язки, вони є статистично значущими такими критеріями, які можуть активно використовуватись. Є ось кількісні показники і можуть бути рекомендовані ультразвуковим діагностом, нейрохірургам, неврологам, які займаються патологією периферичної нерви. Дякую за увагу. І тоді, може, давайте коротенько я представлю наступну презентацію, і тоді, якщо в аудиторії будуть запитання, тоді, шановні головуючі, так? Да, ми вас попросимо швиденько до наступної. Дуже... І тільки одне запитання, якщо буде. Так. Ми, не вкладаємося. Я розумію зараз. Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Угу. Так, зараз технічні моменти налаштування. Так. Ну і друга буквально, бо це зараз готується узагальнення, такий матеріал, який вже представимо до публікації, але окремі акценти акцентуємо саме на травмі
ліктьового кубітального нерва, який в зв'язку з специфікою саме мінно-вибухових поранень надзвичайно актуальна. Команда, яка працює в цьому напрямку, не в повній мірі, але яка брала участь в підготовці нашої доповіді, це співробітники відділення відновної нейрохірургії, вам відомі, надзвичайно високого класу фахівці, ультразвукові діагности, які теж беруть участь в діагностиці даної патології. І хотілося б саме буквально кілька хвилин, сподіваємося, що буде можливість в рамках подальших конференцій, на інших майданчиках розкрити і далі продовжити результати висвітлення результатів нашого дослідження, але просто акцентуємо, хотілося б дуже коротко сказати, що ліктьовий нерв страждає до 30% всіх такої мінно-вибухової бойової травми, і, звичайно, це пояснюється, перш за всього, його достатньо поверхневою локалізацією, розташування ось передовсім в кубітальному каналі. Він страждає не на кісті, в каналі гіона меншою мірою. І, звичайно, рання діагностика, оптимізація, і саме тут ультразвукова діагностика, вона надзвичайно буде актуальною. В нашому дослідженні ми, якби, перший етап, проаналізовано було 12 військовослужбовців, які отримали ізольовану травму ліктьового нерва, мінно-вибухову, яка передовсім, були певні без структурного пошкодження, периферичні нерви були інші, бо на кубітальному рівні, ви знаєте, всі основні нерви, і середини, і променевий розташований, і анамне захворювання, в чому іще специфіка і надзвичайна складність, що анамне захворювання, ті виборці, ті пацієнти, які звертались в Інститут нейрохірургії, були не менш ніяк 2 місяці. Зазвичай це до в середньому 6-9 місяців була тривалість від самої травми до вже звернення до діагностики, детальної діагностики пацієнта. Значить, що виявилось на нашому матеріалі, що пошкодження основного стовбура було виявлено в 25% випадків. Приблизно часткове пошкодження нерва, ви бачите, що в 67% випадків, і це, як кажуть, гарна новина, тому що шанс на відновлення набагато більший, і в 30% було тотальне. І, звичайно, перевірялися ті ж самі, якби, схожі, скажімо, показники, адаптовані для ліктьового нерва, бо це є універсальні показники ультразвукові, площа поперечного перетину нерва, перш за всього ехогенність, дуже важливо положення, наявність невром, наявність розриву і оточуючі тканини, бо специфіка, той невеликий досвід, який я маю саме в діагностиці травм периферичних нервів ультразвуковій, це абсолютно відрізняється від звичайної побутової травми чи, скажімо, там на фоні переломів кінцівок. Це величезна кількість рубцево-спайкових мас, це змінених тканин, які надзвичайно утруднюють діагностику, особливо враховуючи, що це кількамісячна вже травма. Це не свіжа травма від 2 місяців і більше. Слабкість відзначалась, у більшості пацієнтів відзначалася слабкість нерва і атрофія м'язів, і абдуктор поліцис бревіс переважно, і також міжостистих
перепрошую, між кісткових таких міжфалангових м'язів. І один з прикладів буквально, бо зараз це готується публікація, окремі такі фрагменти, окремий клінічний випадок, але він достатньо класичний. Військовослужбовець, ізольоване поранення ліктьового нерва. Що ми бачимо? Що бачимо специфічну і якби положення руки, і атрофія флексор полісис бревіс, і неврома, от стрілочками показана неврома, і ось поряд з флексор карпі ульнаріс м'язом, і, звичайно, значна фастикулярний набряк оточуючих тканин. Інтраопераційне фото даного пацієнта, бачимо великих розмірів неврому на нижньому інтраопераційному фото, і вдалося видалити цю неврому. Вона була невеликих розмірів, вдалося обійтися без невротизації, без пластики, шов нерва провести із якби його переведенням, і, скажімо, віддалені результати, ще невеликий катамнес, тому не можемо сказати про остаточні результати, але на сьогоднішній день, ось пройшов 2 тижні після оперативного втручання, значний регрес і чутливих і рухових розладів. Тому можемо підсумувати, що ультразвукове дослідження поряд з електрофізіологічним, магнітно-резонансною томографією можуть активно використовуватись при проведенні передопераційній діагностиці мінно-вибухових поранень периферичних нервів. Чому ще це надзвичайно актуально? Тому що більшість пацієнтів, які поступають, зокрема ось госпіталізуються в інститут нейрохірургії, вони мають іще уламки, дуже дрібні уламки, які, як правило, не підлягають хірургічному втручанню, що унеможливлює проведення МРТ. І тому розробка нових методик проведення ультразвукового дослідження, саме от як ліктьового нерва, так і всіх нервів верхньої і нижньої кінцівки, є надзвичайно актуальні і, як кажуть, робота ще попереду. Дякую за увагу. Дуже вам дякуємо за ваші чудові презентації. Вони в даний час для нас досить інформативні і дійсно цікаві. І одне питання, якщо у нас є, ми можемо дозволити. Якщо немає, то тоді вам, я сподіваюся, напишуть в чат. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо. Дякую за можливість так виступити. Дякую. І наступний ви? А, ні, не ви. Добре, наша наступна презентація – це Антон. Ні, Олена Вірішнюк. Вибачте. Олена Вірішнюк, все-таки місто Харків. Development of Intraoperative Neurophysiological Monitoring worldwide and in Ukraine, current trends in intraoperative neurophysiological monitoring. І second one, intraoperative neurophysiological monitoring in peripheral nervous system surgery. Це наш президент Асоціації Української спілки інтраопераційного нейрофізіологічного моніторингу. Так що будемо раді вітати. Дякую. Дякую за можливість виступу, шановні колеги. Розкажу про розвиток інтраопераційного нейромоніторингу взагалі в світі дуже коротко, та в Україні дуже часто ми вже його пригадували сьогодні. І для тих, хто трошки може не в темі, хто хоче більше трошки можливостей цього узнати, цьому буде присвячена моя доповідь. Інтраопераційний моніторинг – це безперервне вимірювання біоелектричної активності в процесі хірургічного втручання з метою локалізації нервових структур, запобігання їх пошкодження. Це компонент хірургічних втручань та інтервенцій, який був інтегрований як ключовий компонент для прийняття рішень під час хірургічної операції і може впливати на її хід. Хочу процитувати слова нашого президента Всесвітньої організації інтраопераційного нейромоніторингу Кетлін Зідел.
Вона сказала ще у 2020 році, що адювантне радіохірургічне лікування тепер змістило хірургічну парадігму в бік пріоритету збереження неврологічної функції над повною резекцією пухлини, зробивши інтраопераційний нейромоніторинг найважливішим інструментом для виявлення можливості інтраопераційної травми нерву і дозволило давати рекомендації щодо своєчасного припинення хірургічної резекції. І так, цілі інтраопераційного моніторингу зазвичай відрізняються від діагностичних досліджень. Загальною метою є отримання якнайшвидшого відтворюваного запису з метою швидкої інтерпретації при прямому хірургічному втручанні без погіршення стану пацієнта. ІОМ використовує широкий спектр засобів, таких як моторні викликані потенціали, соматосенсорні викликані потенціали, електроенцефалографію, електроміографію, слухові та зорові викликані потенціалу мозку. Вибір теста базується на тому, яку структуру, на якої більш схильні ураження при хірургії, які структури функціонально можуть бути уражені. Інтраопераційні соматосенсорні викликані потенціали вперше застосовувалися для ортопедичного моніторингу спинного мозку ще в 1970-х годах. Багато різних застосувань інтраопераційного моніторингу були розроблені якраз для хірургії сколіозу в 70-х роках хірургами, нейрофізіологами, анестезіологами та іншими дослідниками в США та Японії, оскільки вони виявили, що розробка програм агресивного лікування містить високий ризик для вторинного ураження спинного мозку. Виникла потреба в розробці методології виникнення та оцінки функцій спинного мозку. Серед них були Клайд Неш, доктор медичних наук, та Річард Браун, доктор філософії, які вперше застосували соматосенсорний викликаний потенціал під час дистракції хребта за Харінгтоном у пацієнта зі сколіозом. Цей прогрес в порівнянні з інтраопераційним тестом пробудження за Вазелом став дедалі важливішим, оскільки процедура запобігала травмуючим етапам пробудження пацієнта під час хірургії. Після міжнародних симпозіумів, де були результати докладені, відбулося створення Американського товариства нейрофізіологічного моніторингу у 1979 році і почались проводитись міжнародні симпозіуми, які відбувалися найчастіше в Нью-Йорку. І організаторами їх були такі відомі нейрофізіологи, як доктор Ведран Делейтес і доктор Фрейд Епштейн. Протягом з 1998 по 2006 роки були ці симпозіуми, і на останньому, у 2006 році, було створено Міжнародне товариство інтраопераційної нейрофізіології. І я можу з гордістю сказати, що наші з вами співвітчизники, наші шановні колеги-нейрофізіологи, ми є членами цього всесвітнього організації. На початку 90-х ІОМ перетворився вже на мультимодальну методологію, де соматосенсорний та моторний викликаний потенціали використовувались у комбінації для отримання більш точних результатів. Згодом їх роль розповсюдилась на нейрохірургічний відділ хребта, несхідну аорту, задню черепну ямку, супратенторіальні операції, ендотеректоромію та внутрішньочерепні судинні операції. Знайомство з сучасним мультимодальним ІОМом та інтраопераційною нейрофізіологією почалось для мене з відвідування і навчанню на робочому місці міста Цюріх, це університетська клініка, в 2008 році. В клініці, де працював професор Газі Яшаргіл, засновник мікронейрохірургії і людина-нейрохірург ХХ століття, та професор Антон Валаваніс, засновник сучасної судинної мікронейрохірургії, і професор Ясухо Яникава, який вперше впровадив нейрофізіологічний супровід в європейській нейрохірургії. А перша доповідь про можливість ІОМ при спинальній хірургії та хірургії периферичної нервової системи і про наш особистий досвід нашого центру якраз відбулася в лютому 2011 році на першому вінтер-мітінг Української асоціації нейрохірургів якраз на цьому заході.
І тепер у нас ювілей, можна так сказати. З грудня 2011 році в міському центрі дитячої нейрохірургії міста Харкова з'явився потужна інтраопераційна машина виробництва Endeavor США. І це дало можливість нам робити майстер-класи у нас в наших операційних, презентувати можливості ІОМ на конференціях і з'їздах нейрохірургів та ортопедів України, і проводити воркшопи з виїздом в операційних Харкова, Львова, Ужгорода, Києва та Донецька. У 2019 році нами створено громадянське об'єднання «Українська спілка інтраопераційних нейромоніторингів», куди ми вас всіх запрошуємо. Сьогодні ІОМ використовується в багатьох державних та приватних клініках України, зокрема в нейрохірургії та ортопедії, Київ, Харків, Ужгород, Львів, Вінниця, Луцьк, Тернопіль, Дніпро і так далі. ІОМ впроваджується в хірургії лор-органів, гінекології, хірургії органів малого тазу. Основними завданнями нейромоніторингу є функціональна навігація, картування для визначення положення функціональних зон кори та підкіркових трактів, знаходження в операційному полі черепно-мозкових нервів, спинальних корінців і перевірка їх функціонального стану безперервно під час цієї хірургії. Також спостереження за діями хірурга, оцінка безпеки маніпуляцій хірурга, виявлення ознак травмування структур нервової системи. Ми, звичайно, стикаємося з проблемами впровадження, і вони наступні. Це фінансово. Дуже коштовне наше обладнання, дуже коштовні витратні матеріали, вони мають бути одноразовими для кожного пацієнта. Не забезпечуються витратні матеріали нашим НСЗУ. Потреба в спеціалістах з нейрофізіології та їх навчанні. Теж багато ми робимо в цьому плані. Робимо багато навчальних заходів зараз в Україні. Організаційна, технічна, тобто ми тим, що ми накладаємо електроди до хірургії, ми продовжуємо і термін перебування пацієнта під наркозом, і термін операції також. І особливі вимоги повинні бути під час таких операцій для наркозу. І філософська. Хірург має активно співпрацювати з нейрофізіологом та коригувати процес операції за показаннями нейромоніторингу. Основні модальності дослідження – це викликані потенціали, як я і сказала, соматичні, моторні та сенсорні, і сенсорні зору та слуху, і безпосередньо міографія – це виявлення м'язової активності при впливі на спинальні корінці, нерви та функціональні зони спинного та головного мозку. Електронейроміографія, вона ще називається вільною або спонтанною, фріран МГ. І можу коротко сказати, що нормальною реакцією під час хірургії це біля функціональних структур є взагалі відсутність активності. А наявність аномальної активності вільної МГ надає інформацію про гостру або хронічну подію. Основні модальності по фізіологічному принципу. Знаємо, що в нас є моторна система, яка включає моторну кору, моторні тракти, спинальні корінці, сплетення, нерви і м'яз. Та сенсорна система, яка до нас заходить з рецептором і також має висхідний вплив через нерви, сплетення, спинальні корінці, сенсорні тракти до соматосенсорної кори. І це ми все можемо моніторувати під час хірургії. Соматосенсорний викликаний потенціал – це відповідь організму у вигляді збудження ділянки сенсорної кори головного мозку при стимуляції периферичного рецептора на периферичному нерві, який ми реєструємо за допомогою голкових інвазивних електродів. І моторний викликаний потенціал – це відповідь м'язу у вигляді моторної М-відповіді при стимуляції моторної кори електричним струмом.
Дуже важлива кортикальна стимуляція. Вона дозволяє виявляти активності при впливі на функціональну зону кори головного мозку і зчитувати цю інформацію, тому що в нас кора може не мати чітких анатомічних орієнтирів, бо наші пацієнти – це пацієнти з пухлинами, пацієнти, які можуть мати набряк головного мозку, пацієнти, які можуть під час хірургії вже мати набухання головного мозку. І це все змінює структуру. А от завдяки кортикальній стимуляції ми можемо сказати, що стоп, тут є функціональна зона кори, і тут не потрібно робити, дуже потрібно мати обережні рухи під час хірургії. Кортикальна стимуляція в більш широкому сенсі – це все ж таки функціональна навігація і пошук функціональних зон. Вона допомагає хірургу. А якщо зонд хірурга для кортикальної стимуляції поєднати з показчиком нейронавігатора, то в нас буде дуже класна така функціональна і анатомічна навігація весь час під час хірургії, що дуже допомагає нейрохірургу. Цікаво, що при кортикальній стимуляції є ефект, коли наші функціональні структури можуть відповідати різними функціями. Ми знаємо, що кора у всіх індивідуальна, і такий відомий нейрофізіолог і нейрохірург минулого століття, як Уайлдел Пенфілд, він якраз завдяки своїм нейрофізіологічним досвідам під час хірургії епілепсії, він построїв ці функціональні зони предцентральна звивина, постцентральна звивина, які назвав гомункулюсом. Тобто це представництво тіла людини, і воно є індивідуальною, і є в кожної людини. І завдяки цьому досвіду ми можемо робити оцю функціональну навігацію. Стимуляція кори, є в неї такий цікавий ефект, що при стимуляції проявляється короткочасна зупинка чи порушення функції. І це дуже корисно, коли ми вивчаємо функцію мови під час хірургії в пробудженні. Така стимуляція робиться за Пенфілдом, біполярним стимулятором, і завдяки цій методиці стало можливим картувати функцію мови у пацієнта під час хірургії пробудження. Ми знаємо, що дуже важливо підготувати пацієнта для цього, того що наше коркове представництво мови, воно велике, воно має свої центри, є центр рахування, центр предметів, формування назви предметів, генерації дієслів. І коли пацієнта готовлять до такої хірургії з пробудженням для картування мови, за допомогою функціонального МРТ ці зони стараються означити, але все одно під час хірургії, під час пробудження починається оця дуже кропотлива робота, яка не тільки нейрохірург працює, не тільки нейрофізіолог, а й терапевт мови та мовлення. Пацієнту ставляться запитання, завдання на автоматизовану мову, рахунок від 1 до 10 і зворотньо, назви місяців, днів, тижнів, назви предметів, дій на картинках, генерація дієслів, іменників, займенників та розмова з терапевтом мови та мовлення. І під час цієї бесіди проводиться якраз стимуляція оцим зондом. І коли є затримка, то значить, що нейрохірург в тій функціонально активній зоні мови. І успіх картування визначається збереженістю пацієнта і його здатністю до співпраці під час операції. Але може бути так, що пацієнт не може співпрацювати, пацієнт психологічно не готовий, пацієнт – це дитина. Або ми не можемо весь спектр, тільки визначаючи кортикальні зони, ми знаємо, що є ще те, чого ми не бачимо, це субкортикальний рівень всіх цих мовних функцій. І от хочу вам представити, це те, що в майбутнє, те, що все ми будемо скоро вчитися і робити в наших операційних. Це кортико-кортикальний викликаний потенціал,
моніторування субкортикальних мовних трактів, над тим, щоб зробити оцей такий характерний пік P1, N1, N2. На це було науковцями, нейрофізіологами з інтраопераційної нейрофізіології витрачено 12 років. Це результат роботи мультицентрової. І було це нам представлено на останньому конгресі з інтраопераційної нейрофізіології, і в цьому є наше майбутнє. І далі хотіла перейти до нашого повсякдення. На жаль, знаємо, що військова агресія триває. Багато дуже поранених. Дуже багато поранених наших пацієнтів – це ураження нервів, периферичних нервів кінцівок. І тому хотіла зробити таку невелику, у вигляді, мабуть, теж навчального матеріалу, презентацію інтраопераційний нейромоніторинг в хірургії периферичної нервової системи. І так, знову ж таки, до наших основних модальностей, і будемо зупинятися на модальності міографії, це виявлення м'язової активності при впливі на якраз периферичний нерв. Називається вона Free-Run МГ. Коли ми стимулюємо, коли є подразник нерва, відбувається проведення збудження від подразнення і розповсюдження цього збудження по аксону до м'язу. Із м'язу ми з вами бачимо м'язову відповідь у вигляді м'язового скорочення, яку ми записуємо у вигляді Free-Run МГ. Варіанти вільної МГ. Як я вже казала, нормальною реакцією вільної МГ під час хірургії біля функціональних структур є взагалі відсутність активності. А наявність аномальної активності вільної МГ надає інформацію про гостру або хронічну подію. Потенціал фібриляції відповідають попередньому подразненню нервових корінців або нервів. Вибухові потенціали пов'язані з прямим контактом нерва або корінця. Реєстрація трейн активності пов'язана з тривалим натяжінням або стисненням нервових структур. І всі реєстрації трейн активності повинно розглядати як попередження по механічне подразнення і високий ризик незворотньої травми. А коли вже ми зареєстрували низькоамплітудну синхронну активність фібриляції, при цьому вже є існуюче ураження нерву. І так, пошук і контроль стану моторних волокон. Реакція активності м'язу виникає як відповідь на механічне подразнення нерва, стимулюючий і травмуючий вплив роботи хірурга в ході операції звичайним інструментом, реєструє спонтанну фрі-МГ. І бачите, тут всі вони ці активності від спайків, бёрстів і вся трейнова активність А, Б і С, що є патологією. І хочу сказати, що цей метод, він просто нам сигналізує, але він позбавлений специфічності від подразника. Оце відео – це наша операційна, і це взагалі-то не механічне подразнення, а ішемія структур спинного мозку пацієнтки з пухлиною від народження, гідроцефалією, повною оклюзією, яку просто ми, нейрохірурги, забрали частину цієї рідини, і така реваскуляризація, така буря просто пішла, зареєстрована з наших нервів периферичних. Але наша щось у мене застряло чомусь. Навіщо нам шукати ці нерви і навіщо вони нам потрібні? Хочу просто на маленькому клінічному випадку розказати, як це працює. Дівчинка 4 роки до нас попала з неврологічної лікарні з тотальним парезом правої верхньої кінцівки в анамнезі. Травма аж 3 місяці назад, з перелом правої плечової кістки. Хірургічно прооперована була металевою конструкцією, яку потім видалили, та
фіксування гіпсовою циркулярною пов'язкою. Ми тестували цю дитину, ЕМГ, передопераційне, під седацією було зроблено мідазоламом і з пробудженням, тому що неможливо було дівчинку так дослідити. Бачимо, що випадіння повне з нервус медіанус, ульнаріс і радіаліс на передпліччі кисті, але є відповіді від мускулюс брахіаліс та мускулюс триголовий м'яз плеча. Голкова ЕМГ нам не показала спонтанної активності, а при пробудженні хотіли ми записати потенціали рухових одиниць, які при великому посиленні можемо бачити, що вони мають дуже маленьку тривалість, всього 2,5 мілісекунди. Тобто нерви теоретично ще живі. Пацієнтку ми також обстежили, МРТ було проведено, яке виявилось не дуже ефективним. І також ультразвукове дослідження нервів. Бачимо, що нібито нерви цілі, і не бачимо тут на дослідженні в наявності якихось там підозр на неврому, але що буде в операційній кімнаті. До речі, інтраопераційний моніторинг тут просто на звичайному міографі зроблений. І бачите, під час маніпуляцій, виявилося, що це там спайкова хвороба така, і компресійно-ішемічна нейропатія була в ділянці судинно-нервового пучка на плечі. Невроліз був зроблений, і ми не реєстрували ніякої ЕМГ-активності, що є для нас нормою. На другий день після операції у дитинка відновила рухи кистю. Нам, звичайно, що треба відновлювати це все, але результат вже дуже позитивний. І так, що ми можемо зробити в операційній? Ми можемо перевірити функціональний стан нерву, коли ми підозрюємо неврому при розриві, коли це немає нейротмезиса повного. Ми можемо при пухлині нерва зробити тестування. І це завдяки тому, що ми можемо при стимуляції периферичного нерва отримати потенціал дії нерва. Потенціал дії нерва ми можемо зробити при стимуляції нерва біполярним зондом або монополярним і реєструючи безпосередньо в хірургічній рані, сприймаючи цю інформацію за допомогою також біполярного зонда. І ми можемо визначати потенціал дії нерва, прозвонювати його на всій ділянці і робити цей тест під час видалення невроми або пухлини нерва, там іншого походження. Ми також можемо при стимуляції в хірургічній рані з м'язів отримувати М-відповідь за допомогою голкового електрода. І ми вже тут слідимо за наступними параметрами. Це латенція, тобто затримка, і амплітуда. І можемо контролювати ці параметри під час, наприклад, того ж хірургічного видалення пухлини нерва. І також ця методика нам дозволяє шукати нерви при гострому ураженні. Це військовий, мінно-вибухове ураження, бачите, в нього вхід є, воно по собі є ВОСП, тобто там був іще осколок, який видалили до нас, і пацієнта повна плігія кінцівки нижньої, і зараз ми за допомогою монополярного зонду ми бачимо, що шукаємо ці обривки нервів, видаляємо їх з обривків м'язів і, до речі, отримаємо з них відповіді. Це значить, що нерв жив. Якщо його знайти, то є можливість відновити цю функцію. І так, до висновків. Вибачте, щось підвисає. Використання інтраопераційного нейромоніторинга в хірургії периферичної нервової системи полегшує пошук нерва в операційній рані, тестує функціональний стан нерва, запобігає травмуванню периферичних нервів, визначає межі пухлини, невроми, наприклад, нерва, і зберігає функцію кінцівки. До вашої уваги, ті фахівці, які планують опанувати інтраопераційний моніторинг, на базі навчально-наукового медичного інституту міста Харкова на кафедрі неврології викладається цей курс у вигляді тематичного вдосконалення. Курс з нуля, він запланований нашим
розкладом на вересень. І також планується літня школа клінічної нейрофізіології з майстер-класами офлайн. Літня, тому травень-червень, як і в минулому році. Всю інформацію можете в мене запитати. Слідкуйте за цими заходами на сторінках соціальних мереж і за телефоном. Дякую вам за увагу. Ми віримо, що все буде Україна і все вернеться в наш дім. Дякуємо, Олено, вам за чудову презентацію. В когось є питання, може бути одне? Ні, немає. Тоді наш наступний доповідач – це Антон Дубровка, Київ. Ми його вітаємо з презентацією Validation of BNA PS and BNA NS skills, the intraoperative boundary between pain relief in trigeminal neuralgia and the potential risk of facial numbness. Доброго дня, шановні присутні. Інколи буває так, що при явній класичній клініці невралгії трічастого нерва, маючи відповідні МРТ-дані, інтраопераційно явного нейроваскулярного конфлікту, нейроваскулярної компресії немає. У таких випадках ми вивели певні закономірності. Тема доповіді – валідизація шкал BNI, інтраопераційний баланс між хірургічним усуненням больового синдрому та потенційним ризиком затерпання обличчя. Згідно з міжнародними статистичними даними, невралгія трічастого нерва зустрічається від 4 до 13 пацієнтів на 100 тисяч населення. Звертаючи увагу на досить такий обширний мета-аналіз цифрою близько 14 тисяч пацієнтів, за їхніми даними, вони вказують, що затерпання обличчя після МВД має місце в 2,3% проти майже 29% після радіохірургічного лікування. В Інституті нейрохірургії минулого року ми прооперували 25 пацієнтів. У 2 із них тільки було затерпання, тобто мається на увазі після 6 місяців після операції. Це були вже повторно оперовані пацієнти у зв'язку з рецидивом. Нарешті вже нам вдалося валідизувати наш український переклад шкал Барроу, закріпили за авторами їхні авторські права, тому, будь ласка, користуйтеся. На даному слайді представлені графіки тестування пацієнтів до операції, перший день після операції та через 6 місяців відповідно, згідно з якими ми бачимо, що з 25 пацієнтів 20 хворим ми допомогли, повністю зняли больовий синдром, і у 5 пацієнтів біль залишився на рівні 3А, 3Б, і затерпання НС2 у пацієнтів, про яких я говорив раніше. Досить складними є випадки невралгії трічастого нерва та розсіяного склерозу. Характерними ознаками на МРТ є, власне, характерні вогнища розсіяного склерозу, та інколи буває вже видно деміелінізуючий сам трічастий нерв або місце його виходу з мосту. На даному слайді представлені оновлені у 2024 році критерії Макдональда, діагностичні для РС, і цікавим є те, що вони вказують, маючи ізольований радіологічний синдром, тобто наявність 6 характерних або більше вогнищ деміелінізації, можна пацієнту діагностовувати розсіяний склероз. У таких випадках, коли інтраопераційно явного нейроваскулярної компресії немає, але є виражений біль, як у даному випадку PS5, ми додатково проводимо поздовжну мікрорезотомію, так звану поздовжну дисекцію, ну і перестраховую себе інколи в ділянці болючого корінця проводимо таку суперселективну парціальну поперечну мікрорезотомію. На наступний день після операції пацієнта повністю регрес больового синдрому, затерпання НС3. Досить рідкісними є випадки цереброваскулярних мальформацій та невралгії трічастого нерва. Даний пацієнт, турбував його біль близько 10 років, більше 2 грамів карбамазепіна на день він приймав, абсолютно не допомагало. І на МРТ
ми бачимо якісь на доопераційному МРТ петлі біля трійчастого нерва, але ми не могли достовірно сказати до операції, що це є саме, і інтраопераційно бачимо таку картину, де виражена така з мікровенулами адгезія на трійчастому нерві. У зв'язку з тим, що дуже виражений больовий синдром, було прийнято рішення ці венулки відкоагульовувати на дуже низькій частоті, і при такій маніпуляції це артеріовенозне фузіформне таке розширення трохи збільшувалося, і ми провели максимальну дисекцію арахноїдальної оболонки, щоб спробувати його якось мобілізувати, і перестрахували себе такою дуже селективною парціальною поперечною мікрорезотомією, і було вирішено також наприкінці операції виконати протекцію цього розширення автографтом із м'яких тканин, таким П-подібним, та зафіксувати його інтраопераційним швом. На наступний день після операції зробили селективну церебральну ангіографію, не було нічого з патологічних судинних утворень, і пояснювали це ми тим, що, напевно, дуже малий калібр був цих патологічних судинних петель. І хворому допомогли 14 місяців фоллоуап, повністю безбольовий період у пацієнта наразі, і немає затерпання обличчя. Станом на 18-й рік китайські колеги вказують близько 10 таких випадків поєднання і невралгії, і дуральних артеріовенозних фістул. В деяких статтях їх взагалі описують як few cases. З нашого досвіду близько майже 1000 пацієнтів за весь час. Було 3 випадки, де була і кавернозна мальформація, невралгія, і 2 АВМ і невралгії. Не дуже рідкісними є комбіновані невралгії, коли і артерія, і вена в тісному контакті з трійчастим нервом. Так як у даного пацієнта ми бачимо, йдуть деякі гілочки з комплексу вен Денді. Одну з них ми вирішили перекоагулювати, вона нам заважала і мала тісну адгезію. І подивіться, артерія проходить наскрізь трійчастий нерв. Ми також вимушені були її, цю мікрофасцикулку, пересікти для того, щоб максимально могти і мобілізувати його у пацієнта ПС-5. І цікавим є те, що на наступний день після операції повністю регрес больового синдрому і взагалі немає ніякого затерпання обличчя. При відсутньому явній судинній компресії ми, так і в даному випадку, провели ще максимальну таку проксимальну вентромедіальну дисекцію, що дуже наполягаємо на цьому в принципі при невралгіях. Ми побачили при ревізії парамостову венулку, яка переходить на місце виходу з мосту трійчастого, корінця трійчастого нерва. Ми одну з гілочок коагулювали, пересікли після проби перетисканням, щоб ніяк пацієнт не відреагував. І жаліємо тільки те, що повністю не відкоагулювали, пересікли додаткову гілочку, тому що зменшили больовий синдром тільки на рівень 3А, затерпання обличчя НС-2. І найкраще ми вважаємо в таких випадках це є проведення так званої поздовжньої мікрорезотомії, поздовжньої дисекції цих діагональних зв'язків між фасцикулами при такому вже відсутньому явному нейроваскулярному конфлікті, явній нейроваскулярній компресії. На наступний день немає ні болю, ні затерпання. Отже, висновки. Шкали BNI, вони дозволяють нам вести стандартизований підхід до оцінки больового синдрому до операції та після операції. Поздовжня дисекція діагональних зв'язків є найменш травматичною процедурою, але ефективно нам допомагає зняти больовий синдром. Проти механічної резотомії, яка так само досить добре знімає больовий синдром, але викликає більше затерпання обличчя. Ну і термокоагуляція є ефективною при венозних адгезіях трійчастого нерва. Чим менша температура, слід пам'ятати, тим менше буде в пацієнта затерпання обличчя і навпаки. Дякую за увагу. Можливо, у когось будуть питання? Навіть не запитання, комент. Дуже хороший матеріал. Я хотів би сказати, що
просто свого досвіду. Я різотомію механічну ніколи не робив і не роблю. А те, що ви називаєте longitudinal dissection, да, це називається internal neurolysis. Да? Це дійсно найкраща процедура для того, щоб зменшити больовий синдром або зовсім його, щоб він зник в післяопераційному періоді у хворих, де нема конфлікту, або де конфлікт дуже сумнівний. Так що теж використовую. Я, правда, чесно кажучи, я вже давно не використовую цю техніку, оскільки ми повністю покладаємося на результати МРТ. Якщо МРТ не показує компресії, то ми не оперуємо. Дякую. Дякуємо. Наступний наш доповідач Ольга Герасименко, місто Ужгород. Також продовжуємо тему інтраопераційного моніторингу з лекцією, доповіддю, вибачте, Futures of Mapping Techniques IOM During Surgical Treatment. Будь ласка. Хочу представити Ольга, наша наступна президент Української спілки інтраопераційного нейромоніторингу. Президент-елект. Все, працює. Доброго дня, рада вас всіх тут вітати. Техніку картування. І дуже важливо, щоб ми з вами визначилися, да, саме як ми картуємо, що ми картуємо, і чому ми саме використовуємо ту чи іншу техніку. І сьогодні у нас буде тема мепінг, але мепінг не якби всіх варіантів, які тільки є. Я би хотіла більше свою увагу звернути саме на внутрішньомозкових пухлинах і трошки вам розказати також про інтрамедулярні пухлини. Я думаю, це найбільш часті новоутворення, які ви використовуєте, де ви використовуєте інтраопераційний моніторинг. Що важливо знати про мепінг? Мепінг – це така техніка, яка допомагає нам ідентифікувати. Ми пам'ятаємо про обов'язки хірурга. Да? У нас вони розділені у кожного. Є обов'язки нейрохірурга, є обов'язки нейрофізіолога. Отже, нейрохірург – це та людина, яка тримає в руках стимулятор. І тут він хто? Головний. Тут він вирішує, що йому картувати, де йому картувати і навіщо йому картувати. Нейрофізіолог йому тільки віддає ті дані, які він отримує. Наші стимулятори. Є дуже багато різних видів. Різновидів, верніше, але всього два типи. Це біполярні та монополярні стимулятори. Різниця між ними полягає тільки в саме тому діапазоні, який ми стимулюємо. А смисл такий самий. Катод, анод, анод, катод. І для картування ми використовуємо найчастіше одну з цих технік. Для кожного виду ми використовуємо свою. Є техніка пенфілд-стимуляція – це постійна подача електричного імпульсу. Він подається постійно, і якщо ми, наприклад, будемо дивитися, як м'яз реагує, м'яз буде тонічно скорочуватись. Якщо ж ми використовуємо техніку Train of Force Stimulation, ми будемо подавати пачку стимулів із 5-4 стимулів, які будуть викликати збудження наших моторних шляхів і викликати одиничне скорочення. Різниця в них значно очевидна. Чому? Тому що пенфілд-технік ми її використовуємо зазвичай для пацієнтів, які не сплять. Да? Тобто вони в стані пробудження активному. Техніку коротких тренів ми використовуємо для стимуляції пацієнтів, коли вони знаходяться у вісні. Різниця також є в тому, що класично для пенфілд ми використовуємо біполярний стимулятор, для техніки коротких тренів ми використовуємо монополярний стимулятор. Отже, коли ми картуємо мову ми завжди картуємо біполярним стимулятором. Я вам скажу, що ви можете сказати, а чому ми ж монополярний можемо теж? Так, ми можемо. Так ми з біполярного навіть монополярний стимулятор можемо зробити. Але давайте ми не будемо робити собі в голові кашу і просто гарно запам'ятаємо таку суть. Те, що доведено і те, що дійсно ефективно працює. Біполярний стимулятор – це мова, це когнітивні шляхи. Це ми картуємо кору, це ми картуємо підкірку. Обов'язково. Ніякі аспіратори вам не допоможуть, тільки біполярний стимулятор.
Додатково, Олена казала вже про цю методику, кортикальні викликані потенціали, ми їх можемо використовувати, але це методика не ідентифікації, це методика онлайн-спостереження. Ми отримуємо потенціал і за ним спостерігаємо. Це додатковий наш захист асоціативних провідних шляхів мови. Суть яка? Ми кладемо один грід, він у нас буде стимулюючий, а другий грід у нас буде реєструючий. І таким чином ми онлайн контролюємо наш шлях, але ми його не можемо ідентифікувати, на жаль. Особливості в картуванні мови є те, що коли ми її виконуємо, ми повинні пам'ятати, що, по-перше, ми визначитись маємо зі стимулом. Який робочий стимул? Робочий стимул – це той стимул, де ми отримуємо післярозряд. Це дуже важливо. Дуже важливо пам'ятати те, що затримка мови, вона не обов'язково буде показником того, що у нас в цій зоні є випадіння. Ми повинні обов'язково перевірити декілька разів. Плюс ви не повинні, не дай Бог, стимулювати декілька разів одну точку. Ви повинні пройти хоча б через 2 питання, а потім простимулювати знову. Тобто у вас повинен бути час, щоб пацієнт відновився і знову. Це такі особливості, які дійсно дуже важливі. Коли ми працюємо з технікою картування за допомогою техніки Пенфілд, моторних зон, ми можемо використовувати цю техніку також. Її використовували з 60-х років по 90-ті і змогли адаптуватися і допомогти багатьом пацієнтам. Але згодом у нас прийшла наша нова техніка, яку ми частіше використовуємо. Чому ми використовуємо більше монополярну стимуляцію, ніж цю техніку? Тому що, на жаль, ця техніка, вона нам не дає такої селективної ідентифікації. І з багатьох, з літературних джерел, з тих, яких я піднімала, що я зрозуміла? Я зрозуміла те, що саме Пенфілд технік, вона підходить для премоторної зони, і вона для неї дійсно є більш селективна. І зараз проводиться дуже таке гарне наукове дослідження, яке полягає в тому, що ми ідентифікуємо провідні шляхи, які інгібують, і можемо ідентифікувати шляхи, які стимулюють той чи інший певний рух. Але ж пацієнт завжди має бути в свідомості. І ця методика, вона нам також не дає чіткої ідентифікації, наскільки ми близько знаходимося до тих чи інших шляхів. Це перше. І роботи ще проводяться. Тому ми повинні про це знати, але поки я би не рекомендувала її використовувати по одній, напевно, простій причині, тому що у нас не готові нейрофізіологи для того, щоб підготувати пацієнта інтраопераційно до виконання тих чи інших дій. І, напевно, ми теж не готові витратити 3-4 години на картування одного руху руки. Але для тих пацієнтів, які заробляють і живуть, використовуючи саме ці рухи, я думаю, це вибір. Вибір цієї методики має бути тільки цей. Але треба довгий час підготовки. Найпростіший, і це мій найулюбленіший метод картування, який я завжди використовую, це монополярний тип картування короткими трейнами. Тут ми можемо картувати і аспіратором, тут ми можемо картувати і грідом навіть, але найкраще це буде таким кульковим зондом. Сила току у нас тут буде становити від 5 до 20 мА. Зазвичай я стартую з 10, а якщо це пацієнт без додаткового преданамнезу, якщо у нас там набряк є, то тоді це може бути більша сила току. Якщо пацієнтами працюємо безпосередньо, у нас задача саме в руховій зоні ідентифікувати чітко, наприклад, кисть, ідентифікувати плече, ідентифікувати ногу, такі більш чіткі завдання, то тоді можна використовувати навіть з 1-2 мА. І ми це дійсно можемо зробити за допомогою цієї методики. Вона найбільш селективна для первинної моторної кори. І насправді з нею достатньо просто працювати, тому що якщо ваша задача визначити, взагалі навіщо ви картуєте моторну кору, ви ж її картуєте не для того, щоб знайти, де рука, де нога. Вам важливо знайти те місце, куди ви можете зайти. Ця методика протягом 1 хвилини вам дозволяє його локалізувати. Дуже легко, дуже просто і зручно.
Як вона таким чином відбувається? Тут, що важливо вам запам'ятати, не тримайте, будь ласка, стимулятор більше 2 секунд, напевно, мілісекунд, над одною зоною, тому що так ви можете викликати судоми. Так само, якщо ви отримали відповідь, ви відійдіть, простимулюйте ще в 2 точках, верніться назад. І таким чином це буде набагато менший ризик отримання якихось інтраопераційних судом чи хибно-негативних чи хибно-позитивних результатів. І якщо ми говоримо про субкортикальний моторний мепінг, то це теж дуже просто. Це єдиний варіант, коли ми пам'ятаємо 1 мм дорівнює 1 мА. Це єдина техніка, яка дозволяє нам 100% ідентифікувати нашу відстань. Ні для інших будь-яких патологічних станів ця система не працює. Ні для нервів, ні для краніальних, ні для стовбура, ні для чого. Тільки для субкортикального мепінгу. І причому субкортикального монополярного мепінгу. Тобто ми повинні це чітко пам'ятати. Можемо ми це виконувати дуже легко і просто, аспіраторами, можемо виконувати навіть тим самим стимулятором, якщо ми економимо, бо ми економимо, тим самим же стимулятором, яким ми стимулювали кору. Але це єдине трошки буде довше вашого часу зайнято. Що тут для нас важливо в цій техніці? Наприклад, ви починаєте тут важливо йти з великих цифр до низьких. Тобто ви починаєте там з 20 і спускаєтесь поступово вниз. Коли ви спускаєтеся, ви почули від вашого нейрофізіолога, в нас є відповідь на 10 мА, наприклад. Ви такі ок. Вертаєтесь назад, стимулюєте знов в цій зоні, і вона каже, да, в нас є відповідь на 10 мА. Ви кажете, я спускаю на 8, спускаю на 9. Ви спускаєте до тих пір, доки у вас відповіді не буде. Коли у вас немає відповіді в цій зоні, наприклад, на 5 мА, то значить ви 5 мм до цих ваших провідних шляхів, які вас цікавлять. Також є стара дуже така технологія, це зміна фаз. Я її, чесно кажучи, ніколи не пропоную, тому що гріди – це дороговартісний розхідний матеріал. І ця методика вона використовується для того, щоб визначити, де постцентральна, де прецентральна звивина. І нам достатньо нашого стимулятора, і набагато швидше, ніж поки ми знайдемо всі конекти і зробимо 200, наберемо наших відповідей для того, щоб реалізувати дану методику. І передостанні 2 слайди. Це спінальний тип картування. Існує насправді дуже-дуже багато, але це мій улюблений, я його показала вам один. Я зазвичай використовую дабл-трейн стимуляцію. Вона нам допомагає чітко ідентифікувати передні та задні стовби. І щоб вас би не було, коли ви відкриваєте тверду, ви чітко знаєте, що вам не треба не змінювати не стимулятор, не змінювати не якісь параметри. У вас є один тип стимуляції, яким ви визначаєте все. Єдина особливість в ньому є те, що він дуже чутливий до параметрів, і в залежності від того, які ви виставите параметри, тут уже сила тока теж підбирається. Ну і у пацієнтів зі спастикою є особливості. От, наприклад, в даному випадку ми відкрили тверду. Як ви бачите, хірург хоче зайти латерально, біля корінців. І це велика проблема, якби ми тільки були готові до картування задніх стовбів. З передніми нам би прийшлось моделювати програму, щось би змінювати, а тут досить швидко і завжди є позитивний результат. Я би вам хотіла сказати, що інтраопераційний моніторинг – це, напевно, саме той момент, коли ми маємо фокусуватися безпосередньо на самому процесі. Якщо ви не витрачаєте цей час, якщо ви не хочете подумати, що ви робите, ви, на жаль, ніколи не зможете не отримати той результат. Бо коли ви тільки думаєте про результат, а не процес, це зовсім не те. Тому я бажаю вам позитивних очікуваних результатів. Дуже вам дякую за увагу. І не забувайте про інтраопераційний моніторинг в кожній операційній з нейромет. Я вам дуже вдячна. Дякуємо, Ольга Сергіївна. Скажіть, будь ласка, в когось є у нас питання? Одне питання. Дякуємо. Якщо будуть в когось запитання, ви можете підійти в перерві і запитати. Наступна доповідач наша, також Ольга Сілаєва, місто Київ. Recurrence glioblastoma, Adventures and Treatment and Management. Будь ласка.
Регламент у вас 15 хвилин. Добрий день. Щодо гліобластом, ми розуміємо, що це найбільш агресивна і найчастіше поширена пухлина серед усіх новоутворень головного мозку, яка асоціюється з поганим прогнозом для наших пацієнтів, і медіана виживності складає всього 15,6 місяців. При цьому ми спостерігаємо, що типово рецидиви відбуваються через 6-9 місяців від початку захворювання. Що ж робити з тим, як виник рецидив? Ну, перше, що ми маємо розуміти, що будь-то астроцитоми грейд 3-4 чи гліобластоми, принцип дії у нас залишається незмінний. Перше, що ми маємо оцінити, у випадках, якщо рецидив з'являється достатньо рано, тобто протягом 3 місяців від лікування, ми маємо оцінити, чи дійсно це є рецидив, чи це є псевдопрогресія, тобто радіонекроз. Для цієї оцінки ми, звісно, що будемо використовувати додаткові методи обстеження. У випадку підтвердження того, що це є рецидив, в такому випадку ми розглядаємо можливість хірургічного лікування, можливість системної терапії та проведення повторного опромінення. Що ж до визначення прогресія чи псевдопрогресія, для нас на допомогу в таких випадках приходить МРТ-перфузія, МРТ-спектроскопія, може також використовуватися біопсія, дуже класний метод ПЕТ-КТ, але на даний час поки що в Україні не є доступним. І як ми можемо бачити, якщо, наприклад, на прикладі ПЕТ-КТ прогресія буде підсвічуватися, псевдопрогресія, яка так само накопичує контраст на МРТ, не буде давати цього підсвічення. По перфузії, так, перфузія не є 100% методом для оцінки, чи це є рецидив, чи це є псевдопрогресія, але все ж дає нам додаткові показники. Ми можемо бачити, що ось так на МРТ-перфузії додатково ознаки, що це все-таки є прогресія. Що ж до біопсії, це також можливий метод для визначення прогресії чи псевдопрогресії. По спектроскопії ми будемо оцінювати по співвідношенню метаболітів, і якщо відзначається пік ліпіду лактату, це більше даних за те, що це є псевдопрогресія, тобто післяпроменеві зміни. У випадку співвідношення підвищення холіну, N-ацетиласпартату, більше щодо рецидивування захворювання. Отже, щодо хірургії, звісно, що при первинному лікуванні гліобластом це найбільш необхідний для пацієнта етап лікування, який і покращує його якість життя, і покращує виживаність, особливо коли ми можемо досягти повного видалення пухлини, але повного в межах макроскопічного об'єму. Ми не можемо видалити повністю весь мікроскопічний об'єм пухлини, який може залишатися достатньо віддалено від того макроскопічного об'єму, який ми спостерігаємо. У випадку рецидиву гліобластоми це достатньо контроверсійно, тобто тут має бути якісний підбір пацієнтів, хто дійсно від цього отримує додатковий зиск. Якщо говорити про re-radiation, re-operation, то більшість випадків, коли пацієнти отримують кращі результати, це пацієнти, у яких рецидив стався після 6 місяців від початку опромінення, від початку лікування. Що ж до повторної променевої терапії, так само пацієнти, які можуть претендувати на re-radiation, це пацієнти, у яких рецидив стався після 6 місяців, це пацієнти, які знаходяться в хорошому загальному стані з мінімальним неврологічним дефіцитом. І в такому випадку променева терапія, враховуючи, що це вже буде повторна променева терапія, в незалежності від того, яким методом вона буде проводитися, чи стандартним фракціонуванням 36 грей за 18 фракцій, чи гіпофракціонованою променевою терапією 35 грей за 10 фракцій.
чи проведенням стереотоксичної радіотерапії, радіохірургії, тобто більшими дозами в 27-30 грей за 3-5 фракцій, ми маємо розуміти, що ділянка повторного опромінення – це ділянка ризику щодо радіонекрозу. Тому чим краще ми обмежуємо потенційно дози навантаження на оточуючі здорові структури, тим менше негативних реакцій можемо мати. Що ж до загальної виживаності відносно доз, які визначаються різним фракціонуванням, конвенційним, гіпофракціонуванням чи стереотаксисом, звісно, що загальна виживаність від цього мало відрізняється у пацієнтів, і ми отримуємо більш-менш однакові результати. Було проведено рандомізоване дослідження щодо того використання бевацизумабу разом з Ray-Radiation і бевацизумабу самостійно. В такому випадку це було дослідження на 170 пацієнтів, і що отримали? Що Ray-Radiation, так, це є безпечно, ризик токсичності грейд 3 і більше, менше 5%. Переноситься променева терапія достатньо добре, та в загальній виживаності ми не отримали додаткового профіту від додавання променевої терапії, але де отримали – це в безрецидивній виживаності. Як в медіаній безрецидивної виживаності, тобто променева терапія нам додала 7,1 місяці, проти тільки бевацизумаб 3,8. І особливо ми бачимо хороші результати в 6 місяцях безрецидивної, тобто у нас додатковий профіт від Ray-Radiation складає 6 місяців безрецидивної 54% проти тільки бевацизумаб 29%. Також друге клінічне дослідження, яке проводилося з інгібітором CD95, визначили, що це також при Ray-Radiation додає невеличкого, але все-таки бенефіту по медіані безрецидивної виживаності. Яким чином? Таким, що покращує ефективність повторного опромінення і зменшує побічні реакції від повторного опромінення. Щодо хіміотерапії, загальні схеми – це будуть використання в першу чергу бевацизумабу, повторне використання темозоломіду, якщо не на ньому стався рецидив, це може бути використання ломустину, PCV, регорафенібу. При наявності мутацій, які вкрай рідко спостерігаються, це можуть бути використання таргетної терапії при наявності БРАФ або НТРК. Мутації. І що додатково з'явилося вже в протоколі, використовувалося раніше нашими колегами оф-лейбл і в клінічних дослідженнях, це комбінація ломустину та темозоломіду разом. Воно зараз в протоколі у нас прописано як інші рекомендації при первинному лікуванні гліобластом, але також може використовуватися при рецидивуванні. Звісно, що токсичність значно підвищується, особливо гематологічна токсичність при комбінації темозоломіду з ломустином. Ну і щодо клінічних випадків, жінка з типовою гліобластомою, ми розуміємо, що типова гліобластома – це саме IDH wild type. Вона почала своє лікування в січні 2024 року, де отримала хірургію, хіміопроменеву терапію і 6 циклів темозоломіду. Та вже через 8 місяців отримала рецидив. Рецидив виглядав у вигляді 2 вогнищ по краю. Пацієнтці було виконано МРТ-перфузія зі спектроскопією. Ми визначили, що ці ділянки відповідають саме прогресії. І було проведено планування стереотоксичної радіохірургії. Пацієнтка отримала на ці 2 вогнища прицільно за 3 фракції 27 грей. І, продовжуючи темозоломід, додали бевацизумаб до її лікування. Наші ж результати, ось ми можемо бачити, це вогнище до лікування, через 2 місяці після проведення Ray-Radiation і через 5 місяців після Ray-Radiation. Тобто бачимо позитивну тенденцію. На даний час без даних за радіонекроз, але розуміємо, що у разі виникнення бевацизумаб нам
все-таки буде допомагати в лікуванні радіонекрозу в тому числі. Інша пацієнтка, вона почала своє лікування в 2018 році, тому що до неї ми отримали дані, що це астроцитома, і на той момент у неї не визначалося, чи є наявна IDH-мутація, чи немає. Пацієнтка отримала хірургічне лікування, хіміопроменеву терапію та темозоламід, і вже в 2020 році отримала перший рецидив, в якому продовжила лікування виключно з темозоламідом. Позитивна реакція. В 2024 році другий рецидив. Зважаючи, звісно, що на дані між рецидивами з більшою вірогідністю ми маємо справу з астроцитомою, яка, мабуть, є IDH-мутованою, враховуючи терміни. В такому випадку ми додали знову ж таки темозоламід пацієнтці, але на темозоламіді отримали продовжений ріст. І, як ми бачимо, що ділянка первинної пухлини була локалізована зліва, рецидив справа, але ділянка все ж таки близька до минулого опромінення. Тому, зважаючи на це і на терміни лікування, ми запропонували провести стереотоксичну радіохірургію. Теж 27 за 3 фракції отримали по ГРМ. Бачимо швидкий спад дози і бачимо результат вже за місяць від проведення лікування. Отже, щодо рерадіейшн, це можливе проведення при рецидивуючих гліобластомах, але важливий якісний підбір пацієнтів, які можуть підлягати повторному опроміненню. Мінімальний термін від первинного лікування до повторної променевої терапії не менше 6 місяців. Також, якщо ми плануємо рерадіейшн, вкрай важливо розуміти, як первинна променева терапія, яка проводилася на сучасному обладнанні з можливістю моделювання інтенсивності дози і зменшення навантаження на здорові тканини, так і повторне має бути максимально прицільним. Ми маємо мінімізувати опромінення мозку навколо ділянки. Звісно, що це має проводитися під контролем зображень, так як кожен сеанс ми маємо перевіряти, що ми ціленаправленно потрапляємо саме в ту ділянку, де є ложе видаленої пухлини або рецидивуюча пухлина. І використання бевацизумабу, так, воно нам покращує безрецидивну виживаність, особливо 6-місячну безрецидивну виживаність, та на даний час немає препаратів, які б впливали на загальну виживаність. Дякую за увагу. Дякуємо вам велике. Да, будь ласка, одне запитання. Воно дає нечіткі дані. Тому все ж таки ваша думка. Якщо ми зробили, наприклад, ці методи, вони кажуть, що все ж таки це є пролонгація процесу, зразу робити подальшу ще раз радіохірургію, чи все ж таки робити МРТ-спостереження, щоб засвідчення це кінцеве. Тому що інколи ми попадаємо, а інколи ми не попадаємо. Ми робимо через кілька там місяців, нехай там крок зробимо 2 місяці, і ми бачимо, що це є псевдопрогресія. А ми б прийняли рішення зразу робити рерадіацію. Наша це ми дуже часто з таким стикаємося, і тут є дуже багато питань. Коли починати? Ні запізно, ні заскоро. Дякую, це дуже добре запитання. В випадках, коли це сумнівно, або в випадках дрібних вогнищ, за 1,5-2 місяці ми особливо можемо не втратити, якщо у нас є сумніви щодо псевдопрогресії або ж прогресії. В такому випадку краще пацієнта залишити на системній терапії, якщо він продовжує цей час системну терапію, або додати темозоламід, який він отримував в першій лінії, і проспостерігати, чи будуть зміни, які будуть характерні прогресії.
У випадку, якщо підтверджується прогресія, ну тоді вирішуємо хірургія, рерадієйшн, треба, не треба, що з цих методів більш доцільне. Ну, і знову ж таки, від розташування залежить. Коротке запитання у мене є. Що ви в оберізі використовуєте, коли робите re-radiation, да, повторне опромінення? Який найчастіший препарат використовуєте хімію? Pre-radiation. Ну, все лікування у нас проводиться щодо лінійно-прискорювача, це прицільно-натрубім, так як має максимальну прицільність в лікуванні. Хіміотерапія. Щодо хіміотерапії, якщо пацієнт має ефективність ще від темозоламіду, залишаємо на темозоламід. Якщо ж вже темозоламід показав бурну прогресію, то нема сенсу його далі продовжувати. Вже тоді змінюємо це або самостійно бевацизумаб, або бевацизумаб з комбінацією, наприклад, з ломустином може бути. Дякую. Одне питання лише. При рерадієйшн так значно частіше. Якщо ми при первинній... Я пробачаюся. Частіше. Юрій Юрійович, коротко питання, коротко відповідь. Не використовували. Це ясно. Спасибі, дякуємо. Да. Вибилися ми з графіку. Вирішили передати в мужські руки, щоб знаєте, жінки у нас більш м'які, а мужчини більш жорсткі. Тому я прошу Григорія Пилипенка з Дніпра, 10 хвилин. Чи є, is there a place for dresotomy in the patients of pain syndromes in modern neurosurgery? A review of the literature and the clinical scale presentation. Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, методика дрестомії є доволі старою. Вона була розроблена у 70-ті роки ХХ століття. І на сьогодні, мабуть, єдиним живим апологетом цієї методики у лікуванні різноманітних патологій є Марк Сінду. І якщо ви будете вивчати цю методику, найбільша кількість літературних джерел належить саме йому. Відносно безпосередньо моєї доповіді. Дрестомія шийними та поперековому відділу спинного мозку на сьогодні використовується переважно для лікування спастичності. І близько 95% публікацій присвячено саме цьому. Єдиний випадок на сьогодні у сучасному світі застосування даного типу втручання при больових синдромах пов'язаний з формуванням стійкого фармакорезистентного больового синдрому при так званих авульсивних тракційних травмах плечового сплетіння, коли корінці у прямому смислі вириваються від спинного мозку. Це призводить до формування такої диференційної вираженого больового синдрому. Я вважаю, що це не вважаю, це такі є. Ці методики деструктивні увійшли до минулого завдяки широкому впровадженню стимуляційних нейромодуляційних методик. Вчора була дуже чудова доповідь, що стосується пейн-менеджменту, і дрестомія у лікуванні больового синдрому була вказана як саме остання серед інших, що використовується. Метою моєї доповіді є не скільки переконати, а на одному клінічному випадку показати, що ця методика ще жива і вона може бути ефективною для лікування вираженого больового синдрому. Тепер безпосередньо до клінічного випадку. Жінка 65 років із раком молочної залози з 2021 року. Проведена біопсія, агресивна форма раку, поліхіміотерапія, дистанційна гаматерапія. Після променевої терапії в 2021 році пахової ділянки виникла постпроменева брахіоплексопатія, лімфостаз. Впродовж 3 років пацієнтка приймає різноманітні нестероїдні протизапальні препарати, прегабаліни, антидепресанти, весь арсенал засобів, які використовуються при такій формі больового синдрому, без суттєвого ефекту. На момент консультації і огляду в неї плегія, анестезія,
виражений нейропатичний біль, переважно у дистальних відділах кінцівки, в меншій ступені у проксимальних. За даними електронейроміографії, блок проводження нервових імпульсів. Щоб для розуміння важкості онкологічного захворювання у пацієнтки множинні метастази у оболонки головного мозку, у хребет. Вона отримала курс променевого лікування відносно цих новоутворень із позитивним ефектом. І всі ці 3 роки – це постійна боротьба, це різні варіанти хіміотерапії, таргетної терапії. Це КТ із контрастуванням органів грудної порожнини та шиї. Дуже цікава картинка, де видно, добре контрастуються стовбури плечового сплетіння, вони значно потовщені, можна прослідкувати, як вони виходять із міжхребцевих отворів, що також є одним із критеріїв важких рубцових змін після променевого лікування. Стосовно постпроменевої брахіоплексипатії, це доволі рідке ускладнення променевої терапії, за даними літератури, до 1,6%. У більшості випадків консервативно дається купувати больовий синдром, а рухові розлади не настільки виражені. Стосовно хірургічного лікування, знайшов одну публікацію. Лікували пацієнтку у спеціалізованому центрі, який займається нейрохірургією периферичної нервової системи. Така оригінальна методика, коли виконаний невроліз безпосередньо всіх стовбурів плечового сплетіння із оментопластикою, взятий лоскут, клапоть на живлячій ніжці із мікроанастомозом судинним. Не до кінця зрозуміла суть цієї методики, але автори надають дуже високу клінічну ефективність. Стосовно даної пацієнтки, перш ніж казати про дрестомію, пацієнтка була консультована в різних закладах. Вона активно шукала методу зменшення страждань своїх. Важко зрозуміти причину, але у стимуляційних методиках їй було відмовлено. Тому методом вибору була саме дрестомія. Дуже коротко, вчора також про це казали, еволюційно кілька варіантів дрестомії, і вони з роками змінювалися лише із глибиною, із об'ємом деструкції пластин за рексидом. Дуже цікава остання. Автори із Японії. Це така модифікована методика, де найбільша глибина 5 мм від поверхні спинного мозку. Можна подивитись доступне відео і втручання, і фізіологічне обґрунтування доцільності такого втручання. Тому нам було обрано саме такий варіант. Стосовно втручання була виконана геміламінектомія, це 37, і виконана дрестомія. Із складності, в общем-то, розтин поверхні спинного мозку достатньо непроста процедура, і рекомендують використовувати спеціалізований офтальмологічний інструментарій, спеціальні ножі для цього. У всьому цьому проміжку геміламінектомії була виконана дрестомія. Не буду зупинятись. Відносно ефективності. Повний регрес больового синдрому спостерігався у дистальних відділах верхньої кінцівки, частково на рівні плеча-передпліччя і без суттєвих змін у ділянці надпліччя. Саме неприємне у цьому втручанні, що зумовлено анатомію і проходженням поряд кортикоспінальним трактом, це рухові розлади. Перші дні після операції вони були виражені, поступово регресували. На сьогодні пацієнтка абсолютно вільно пересувається. Тобто на даному клінічному випадку можна зробити висновки, що дрестомія у шийному відділі хребта для лікування стійкого больового синдрому показала себе як ефективна методика.
яка має право на життя, але має значні обмеження саме через ризик неврологічних ускладнень. Дякую. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка. Пан. Нейропатичний і зумовлений флексопатією, тому тут можна було б дискутувати в конкретному випадку. Друге, я не згоден з тим, що резотомія повинна бути останнім методом, бо все ж таки кортотомія середньобокова, але в арсеналі засобів нейрохірургічних для пацієнтів з рефрактерними больовими нейропатичними синдромами обов'язково потрібно його розглядати. Дякую. Дякую. Дякую вам. Шановні колеги, рухаємося далі. Дякую, до речі, за дотримання регламенту. Наступна доповідь професора Андрія Дубенко. Андрій Іванович Дубенко. The acute symptomatic seizure. 15 хвилин. Для вас 15 хвилин. Буду старатися. Так, як це працює? Працює. Добре. Ми почали секцію з питань епілепсії, ну і зараз будемо продовжувати. Да? Питання епілепсії. Але ми маємо розуміти, да? Всі пацієнти з епілепсією мають епілептичні напади, але до 40% у всіх епілептичних нападів вони розвиваються у пацієнтів, які не мають епілепсію. Це гострий симптоматичний напад. Напад, який виникає в тісному часовому зв'язку з гострим ураженням центральної нервової системи, токсичним, структурним, метаболічним, інфекційним, запалення тощо. Ну, зараз прийнятий термін гострий симптоматичний напад. Це раніше то було і ситуаційний напад, спровокований напад, реактивний напад, епілептична реакція тощо. Ну, зараз вибрали таке. Що стосується дорослих пацієнтів, то найбільш часто то є цереброваскулярні захворювання, ЧМТ, відміна інфекції центральної нервової системи, але ж ми для себе розуміємо, да, що реальну картину розповсюдженості гострих симптоматичних нападів ми не маємо, бо зазвичай в медичних документаціях вона, якщо і відображується, то тільки в історії хвороби. На діагноз остаточний, вона, така ситуація виходить тільки коли ми маємо чи якісь ускладнення, чи статус тощо, але було проведено ось таке дослідження, це і ми інших не знайшли, і навіть Всесвітня ліга, коли публікувала цей матеріал, вона також спиралась на цю статистику. Але я так все добре розказав, да, що все так воно зрозуміло, воно не так все зрозуміло. Перше, чим вони відрізняються від неспровокованих епілептичних нападів. Тобто ми маємо мати чіткий причинний стан, який виникає ближче до моменту нападів. По-друге, гострі симптоматичні напади зазвичай не повторюються після того, як ми цей провокуючий фактор можемо прибрати. Відсутність, тобто не розвивається стійка схильність до модуляції до епілептичних нападів, що характерно для епілепсії. Але це так, не так все просто, тому що після, наприклад, інсульт стався, в момент інсульту стався гострий симптоматичний напад. Да? Потім розвилася післяінсультна епілепсія. І оцей напад перший, як ми маємо розцінювати? Як гострий симптоматичний напад, чи як перший напад у пацієнта з післяінсультною епілепсією?
тісний тимчасовий зв'язок, коли кажеш, воно зрозуміло. Да? Воно зрозуміло, коли то є якась гостра ситуація, да? Інсульт, ЧМТ тощо. В інших випадках це може бути і тиждень, і більше. Да? Наприклад, аутоімунний енцефаліт. Зовсім не зрозуміло, аутоімунний енцефаліт, багато авторів дають до 100% розвитку епілептичних нападів. Аутоімунний енцефаліт – то текущий процес, який продовжується. І що ми маємо? Ми маємо вже симптоматичну епілепсію, але ж процес продовжується. Чіткий зв'язок з процесом активним, який є, чи то все в нього гострі симптоматичні напади. Далі, зазвичай прийнятий термін 7 діб. 7 діб – це такий умовний термін, тобто 166 годин – це буде гострий симптоматичний напад, а 170 годин – ні. Ну так же ж воно теж не може бути. Тому теж досить такі складні питання. Ще більш складні щодо нейродегенеративних захворювань, але зупинятися не буду, бо я думаю, що нейрохірургічній аудиторії це не дуже цікаво. В випадках діагнозу епілепсія можна остаточно поставити після другого нападу, але якщо ми маємо докази того, що вірогідність 60%, то можемо і після першого поставити. Як це можна порахувати після гострого симптоматичного нападу, незрозуміло. Якщо пухлина видалена, теж не дуже так зрозуміло напади залишаються. Ну, при розсіяному склерозі ще складніше. Але для чого ми маємо це розуміти? Да, ну, напад, лікуємо і лікуємо. Да і ні, не лікуємо. Ми бачимо, да, вірогідність розвитку епілепсії, коли ми маємо гострі симптоматичні напади, навіть при таких важких ураженнях, як інсульт, ЧМТ, інфекція, бачимо, що вірогідність повтору нападів, вона значно менша, ніж якщо ми маємо навіть перший неспровокований напад. І також ми маємо розуміти, що вірогідність розвитку симптоматичної епілепсії, вона вища, якщо ми маємо чітке структурне ураження головного мозку, ніж там метаболічне, токсичне чи таке інше. Ну, ми бачимо, що дуже великий відсоток при різних патологіях. Я вже казав, що при аутоімунних енцефалітах деякі автори взагалі дають взагалі до 100%. Черепно-мозкова травма. Зазвичай прийнято, що протягом 1 тижня. Своє відношення я вже до цього виказав. 2-15% середня важка травма в гострому періоді мають таку патологію. Протинападові препарати, які можуть застосовуватися при гострі симптоматичні напади, ми маємо це розуміти, вони не впливають на розвиток посттравматичної епілепсії. Тобто ми їх призначаємо просто для лікування оцих гострих симптоматичних нападів, якщо ми вважаємо за потрібне їх лікувати. Фактори розвитку – то більш важка травма, молодий вік, до слова, набагато вищий у малих дітей, набагато чаще розвиваються гострі симптоматичні напади, ніж у дорослих при ЧМТ, проникаючи поранення внутрічерепних крововиливи. І це також великий ризик, але не те ж саме розвитку після травматичної епілепсії. І ми маємо розуміти, це останні американські дані, що бойова травма і ЧМТ в условіях мирного часу – це зовсім різні речі. І я думаю, що стосується гострих симптоматичних нападів і посттравматичних епілепсій внаслідок поранень бойових
травм, ушкоджень. Ми ще будемо багато років про це говорити. Цереброваскулярні причини. 2-4% хворих з ішемічним інсультом мають гострі симптоматичні напади, але за рахунок того, що дуже, це найбільш поширена патологія, да? Цереброваскулярна гостра – це основний, так сказати, поток цих пацієнтів. Найбільш патологією, яка викликає гострі симптоматичні напади до 40%, це церебральний венозний тромбоз. І також це є поганим прогностичним фактором для розвитку посттравматичної, постінсультної епілепсії, вибачте. Церебральна анаксія. Не буду довго зупинятися. Єдине, що зауважу, зовсім інший характер оцих самих гострих симптоматичних нападів. Якщо при ЧМТ, при структурному ураженні ми маємо зазвичай тоніко-клонічні напади, то тут ми маємо такі напади, скажімо так, міоклонічні напади, міоклонічний епілептичний неконвульсивний статус, який чітко корелює з важкістю церебральної анаксії. Далі, звичайно, що ж з цим робити, з гострим симптоматичним нападом? Перше, зрозуміти, чи є це саме гострий симптоматичний напад, чи він є не спровокований. Я вже казав, що так воно не дуже легко зробити. Анамнез, фізикальне, неврологічне дослідження, всі дослідження, які ми маємо робити при тій чи іншій нозології. Коли ми маємо лікувати протинападовими препаратами під час ці напади, ми і їх лікуємо, якщо ми бачимо, що напади повторюються, що вони загрожують стану пацієнта, ми лікуємо. Як довго лікувати пацієнтів з гострими симптоматичними нападами? Також доказових даних ми не маємо. Так, і до слова, як ми не маємо чітких рекомендацій, чим лікувати гострий симптоматичний напад, ми потім зупинимося на цьому. Як довго лікувати? Перше, ми маємо вирішити питання і закрити питання тієї нозології, яка призвела до гострого симптоматичного нападу. Закрили. А є ситуації, допустимо, гіпонатріємія, коли ми можемо її повністю закрити. І потім ми вирішуємо часто сумісно з пацієнтом, чи продовжуємо ми протинападові препарати чи ні, але при цьому ми чітко розуміємо таку штуку, що якщо ми при гострій ЧМТ чи при інсульті пацієнт має гострі симптоматичні напади, довготривале лікування протиепілептичними препаратами не є профілактикою, доказаною профілактикою, чи посттравматичної, чи постінсультної епілепсії тощо. Далі ми зупинимось. Єдина нозологія, по якій ми знайшли літературу, то була ЧМТ. І я думаю, що можна взяти так, за таке кліше те, що було розроблено для ЧМТ, для лікування гострих симптоматичних нападів взагалі. Але я підкреслюю ще раз, що, мабуть, мають бути якісь відмінності при постінсультних нападах, постінфекційних і так далі. Причому якщо ми починаємо вже лікування, особливо більш-менш довготривало, особливо таблетованими протинападовими препаратами, то ми маємо для себе розуміти, чи у нас, чи у наших колег, кому ми передамо цього пацієнта, буде питання, а що з ним робити далі? Відміняти їх, не відміняти. Тому, що стосується ЧМТ. Початкове лікування. Внутрішньовенний левотирацетам. Навіть в деяких рекомендаціях пропонують просто зразу капати.
Далі, до того, як його привезли в шпиталь. Препарат другої лінії вибору – лакозамід. Лакозамід також внутрішньовенно. Профілактичне лікування продовжуємо 7 днів після помірної або тяжкої ЧМТ. При наявності чіткої активності на електроенцефалограмі після 7 днів можемо ще продовжувати. І маємо на увазі, що маємо обов'язково мати можливість оказати швидку невідкладну допомогу бензодіазепінами. І ми також маємо розуміти, що ми лікуємо гострі симптоматичні напади у пацієнта з ЧМТ. І особливо, якщо це ЧМТ отримане в бойових умовах, це американські дані, які я показував трошки раніше, це лікування являється обов'язковим, але це не профілактика посттравматичної епілепсії. Це профілактика розвитку гострих симптоматичних нападів. Далі, вроде так, логічно, але доказової бази немає. Проводимо динамічне ЕЕГ-дослідження, дивимося, виходячи з цього, вирішуємо питання продовжувати лікування, не продовжувати. Але є дуже багато даних, що багато пацієнтів залишаються на лікуванні протинападовими препаратами довготривало, часто на невизначений термін, і це є недоцільним. Коротенько, що підсумуємо, да? Напади, які виникають у тітісному часовому відношенні до ураження, ми розцінюємо як гострі симптоматичні напади, відрізняються від неспровокованих нападів, оскільки ризик рецидиву нападу значно нижчий, чим у неспровокованих нападів. Не завжди можна чітко диференціювати гострий симптоматичний напад з дебютом симптоматичного епілепсію. Ну, про пухлину вже казав, да? Пухлина, напад, що далі? Розвинувся напад, далі прооперували пухлину. Ну, далі розвився напад у віддаленому, не у віддаленому, швиденько після операції. От як отой напад після операції розцінювати? Як гострий симптоматичний? Чи то вже є епілепсія внаслідок того? Ну, і таких питань зазвичай досить багато. Найважливішими причинами гострих симптоматичних нападів це безумовно ішемічні інсульти, геморагічні інсульти, ЧМТ, енцефаліти. Все те, що впливає на структурну цілісність кори головного мозку. Метаболічні порушення, інтоксикації також вносять свою лепту, але я ще раз підкреслюю, що і після метаболічних порушень, які нам вдалося скомпенсувати, і після інтоксикації ризик розвитку симптоматичної епілепсії значно нижчий, ніж при структурних ураженнях. Ну, є чіткі визначення, які саме лабораторні значення можуть призводити до гострого симптоматичного нападу. Чому ми маємо це розуміти? Ризик смертності. Ризик смертності у будь-якої патології, включаючи алкогольний психоз, при розвитку гострого симптоматичного нападу він значно вищий, чим якщо цього гострого симптоматичного нападу не було. Лікування, якщо ми маємо поодинокий напад, ми навіть його можемо не призначати протинападові препарати, якщо ми не маємо якоїсь загрози. Якщо це, безумовно, симптоматичний епілептичний статус, безумовно, лікуємо так, як ми лікуємо статус. Далі встає питання довготривалого лікування, і воно в більшості випадків воно не є доцільним. Ну, це посилання, це наш сайт Української протиепілептичної ліги, ну, ювілейний, тільки у вашої конференції лізі буде 30 років, якщо бажаєте відзначати, приїздіть до нас в Кам'янець-Подільський. Ну і
5-та також ювілейна конференція «Контроверсія в неврології» буде у Львові, якщо бажаєте, чи самі подискутувати, чи послухати дискусії, а не такі доклади однозначні, як цей, теж приїжджайте. Дякую за увагу. Я вклався. Дякуємо. Дякуємо, як завжди, дуже практичні рекомендації, дуже практично. Спасибі, Андрій Євгенович. Якщо є запитання у когось, будь ласка, дуже цікава доповідь. Я, до речі, згадав, якщо поки, можливо, хтось подумає, я згадав, що ми робили одне таке дослідження, одна із наших PhD-студентів, вона робила дослідження по, якщо є гострий симптоматичний напад під час субарахноїдального крововиливу, це найгірший прогностичний показник був для виходу цих пацієнтів з субарахноїдальним крововиливом. Найгірший, номер 1. Взагалі розвиток гострого симптоматичного Нападу це великий, негативний прогностичний. Негативний і до смертності також, на жаль. Так. Шановні колеги, будь ласка, чи є запитання? Немає. Дуже вдячний президенту Української протиепілептичної ліги, професору Дубенку. І наступна доповідь, також, думаю, що не менш цікава буде, від професора Тетяни Літовченко. Therapeutic strategies for patients after surgical treatment of epilepsy. Шановні колеги, таке, знаєте, трошки як алаверди попередньої доповіді, що робити, коли ми, точніше ви, прооперували епілепсію або ще щось прооперували, мали ми чи не мали напади зараз. Я дуже коротко буду намагатися про це сказати. Що далі робити? Лікувати, не лікувати, кого лікувати, чим лікувати, бо приблизно 30-35% осіб мають резистентну епілепсію. Резистентна епілепсія є показом для оцінки можливості, скажімо так, нейрохірургічного лікування. Було вже питання в одному з попередніх докладів, в одній з попередніх доповідей, кого направляти, куди направляти, в який, що таке резистентна епілепсія і чому так пізно скеровують пацієнтів на хірургію. Я, чесно кажучи, була здивована. Я десь років 15 тому дивилася от приблизно таку тематику і подивилася от десь пару місяців тому, і воно лишилось так, як було. 20 років від постановки діагноза до того моменту, як відправили або покликали нейрохірурга, або і хоча б оцінили можливість лікування. А має бути 2 роки, не більше, а для дітей при деяких формах навіть півроку. Що таке резистентність? Це неефективність лікування 2 переносимими і належним чином використаними протиепілептичними засобами, а не аби що. Оте, ви знаєте, я думаю, всі півтаблеточки на ніч через день. Це не те. Перша та друга схема лікування ефективні десь перша 49, до 50%, і додається ще десь 32% схема. А все інше вже набагато нижчий рівень ефективності. Згідно з вимогами Міжнародної протиепілептичної ліги, протинападові препарати вважаються ефективними, якщо існує період без нападів, який становить класично рік, або 3 найбільших міжнападових періоди. Тобто, наприклад, якщо у пацієнта були напади раз на півроку, то треба чекати 1,5 роки. Оце буде ефективне лікування. Скільки тримати пацієнта на одній з схем лікування, щоб довести її ефективність або неефективність, це 6 місяців в адекватному дозуванні.
І далі скасування протинападової терапії у пацієнта, я не кажу протиепілептичної, зараз за сучасними уявленнями ми не лікуємо епілепсію, ми лікуємо напади. Тобто скасування протинападової терапії у пацієнтів, які мали резекційні операції з приводу епілепсії. За статистикою, десь 50, а то й 60% не мають нападів після вдалого оперативного втручання. 10 і більше років про це вже казали неодноразово. Але немає доказів, як же відміняти? Немає доказів першого класу для вибору рішення. Не доведена наявність якихось ризиків в довгострокових прогнозах. Чи рано відмінили, чи пізно відмінили. Швидко відміняли протинападову терапію або повільно знижували препарати. І в багатьох дослідженнях показано, що рання відміна протинападових препаратів мається на увазі успішне оперативне лікування. Не впливає на довгостроковий результат. Повне зниження повна відміна, пробачте, то я неправильно написала, після першого року після операції у дітей за американськими рекомендаціями, чи можна, чи не можна. Якщо рік нема нападів після операції у дітей. Американські рекомендації передбачають 2-річний безнападовий період. Європейські деякі, не всі, пишуть, що вже починати відміну або зниження препаратів у дітей, це не у дорослих. Можливо, вже там десь через 3, 5-6 місяців. Але, на жаль, десь 30% хворих, що не мали нападів після операції, після зниження і повної відміни протинападових препаратів, напади поновлюються. Що буває після невдалої операції, я думаю, вам видніше, але за статистичними даними, є 3 варіанти терапії: збільшення дози, альтернативна терапія, комбінована терапія. І виявлено, що всі ці методи не були вірогідно ефективними. Тут треба або повторна операція, або додаткове лікування, кетогенна дієта, можливо, нейростимуляція, щось таке, але не просто збільшення дози препаратів або просто заміна однієї терапії на іншу. Це вже йдеться, я дуже-дуже коротко скажу, післяопераційне, те, що почав казати Андрій Євгенович, післяопераційне призначення протинападових препаратів хворим без нападів перед хірургічним лікуванням. Черепно-мозкова травма. Призначати чи ні? Ні. Не призначати. За виключенням тяжкої травми, особливо відкритої, це військова травма, множинні оперативні втручання, і якщо на електроенцефалограмі є специфічні зміни, явні специфічні зміни або наявно генетичні зміни, які можуть передувати розвитку нападів. Якщо ми маємо супратенторіальні пухлини, немає потреби, якщо не було до оперативного втручання нападів, немає потреби в звичайному профілактичному, ми кажемо, воно не допомагає, застосуванні протинападових препаратів. Однак, якщо мається неповне видалення пухлини, пухлина вражає скроневу частку або моторну зону, має значний розмір, мається напади в сімейному анамнезі, фібрильні судоми були, молодий вік, особливо і для гліоми, якщо пацієнт молодший 45 років, і гліома, значна тривалість операції і місцеве використання хіміопрепаратів повільної дії при злоякісних пухлинах також може вимагати профілактичного призначення протинападових препаратів. Цереброваскулярні хвороби, сказав Андрій Євгенович, рутинне профілактичне використання протинападових препаратів не є обов'язковим. За винятком геморагічного інсульту оперованого, якщо ми маємо гематому, яка охоплює коркові ділянки, великий об'єм і таке інше. Якщо ми маємо внутрішньочерепну аневризму, молодий вік пацієнтів, чоловіча стать, бачите, в деяких випадках чоловіча стать – це не дуже добре. Внутрішньочерепні артеріовенозні мальформації, про це ви знаєте набагато більше, ніж я. І церебральна кавернозна мальформація. Рекомендується регулярне профілактичне використання протинападових препаратів.
Якщо йдеться про стереотоксичну хірургію, ви теж бачите глибока імплантація мозкового електроду, протинападові препарати не рекомендуються в загальних випадках. Якщо є тільки ускладнення, якщо є крововилив, інфаркт, набряк і таке інше. Якщо ми робили пацієнту біопсію, теж не треба призначати профілактичні препарати. І також є інші випадки застосування протинападових препаратів, це хірургія абсцесу мозку, особливо резективна, краніопластика, особливо при відзначенні епілептичних патернів на електроенцефалограмі. Тобто, я думаю, всі стикалися, особливо неврологи, особливо дитячі неврологи, і дитячі стикаються, коли приходить мама і каже: лікарю, а треба оті таблеточки, що нам раніше призначали. Я кажу, які таблеточки? 10 років тому дитина впала з качельки, невідомо для чого, без єдиного нападу призначили карбамазепін, і людина, воно його так і приймає, цього не треба робити. Принципи вибору препаратів, як ми будемо їх обирати, менший вплив на свідомість, бо ми маємо хірургічне втручання, ми маємо інше ускладнення. Препарат мусить мати найменше побічних реакцій, має швидко діяти, це хірургія. Ми не можемо чекати, коли прекрасний препарат ламотригін, коли ми відтитруємо протягом 2-3 місяців. Меншу кількість лікарських взаємодій і не вимагає, як я вже сказала, повільного титрування дози. Не бажано препарати індуктори печінкових ферментів і подальші протинападові препарати мають бути такі самі або мати такі ж самі механізми дії, як і ті препарати, які ми призначили в гострому періоді. Контроль після операційних нападів. Якщо пацієнти приймали протинападові препарати і після операційного втручання, оперативного втручання, пробачте, стався напад, лікуємо, збільшуємо дозу. Якщо це в гострому періоді, якщо нападів не виникає протягом 3 місяців, можна зменшувати дозування і навіть ставити питання про відміну. Якщо виникає напад протягом 3 місяців, після виключення всіх факторів, які можуть сприяти розвитку нападів, 12 місяців мінімум. Пацієнти, що не приймали протинападові препарати після операції, і для тих, хто має напади відразу після, тобто гострі оці напади, після виключення факторів схильності, 3 місяці спостерігаємо, ставимо питання про відміну. Якщо на тлі прийому ліків виникли напади, негайні, наприклад, в перший день або з раннім початком перші 7 діб, то тоді мінімум ми чекаємо 12 місяців, обстежуємо пацієнта і ставимо питання, чи відміняти, чи ні. Якщо ми мали пізні, тобто 7 діб, то, що Андрій Євгенович казав, і більше, після одного нападу, якщо пацієнт приймає протинападові препарати, треба переглянути терапію, відкоригувати. Якщо нападів після одного пізнього нападу немає рік, крім гліобластоми, тоді ставимо питання про відміну. Якщо напади з пізнім початком виникають неодноразово, то відповідно стану хворого. Якщо діагностована резистентна епілепсія, знову таки питання, чи оперувати, чи не оперувати пацієнта. Перед оперативним втручанням рекомендовано знов-таки, якщо перед оперативним втручанням, наприклад, у пацієнта після травми, з пухлиною, з мальформацією, виник 1-2 напади, протинападові препарати швидкої дії, які не потребують повільного титрування. І що робити перед оперативним втручанням? От що свідчать гайдлайни? Це, відомо, що це не мої власні спостереження. Треба прийняти, тобто протягом оперативного втручання і перед ним перерив в прийомі тих протинападових препаратів, які пацієнт отримував раніше, не має тривати довше, ніж 2 періоди,
тобто залежить від препарату, напіввиведення цього препарата, який він приймав до оперативного втручання. Тому все ж таки ми сподіваємося, що будуть у нас повні, як кажуть, лікарські форми, тобто будуть форми ізін'єкційні, наприклад, той самий левотирацетам, буде, сироп є, і будуть форми таблетовані, які можливо призначати в таких випадках. Ну і отут time to stop, тут дуже-дуже багато, коли що припиняти, в залежності, тобто time to stop. Прооперували пацієнта, добре прооперували, ми вже казали, десь від року до 2 років, і можна ставити питання про відміну. І якщо це діти, це може бути коротший випадок. Якщо під час хірургічного видалення доброякісних новоутворень або злоякісних новоутворень низького ступеню не було у пацієнтів нападів, і цей час становить більше 6 місяців, можна ставити питання про зниження дози і раніше. Якщо після операції це була злоякісна пухлина, тобто не рекомендується взагалі ставити питання про відміну. І якщо під час злоякісна пухлина була, після оперативного втручання були якісь напади, а потім їх немає, то це мінімум 2 роки. Чесно кажучи, і крім того, треба виявити все ж таки причину нападів. Не завжди це справді оті епілептичні напади. Вони можуть бути продовження передопераційних нападів, можуть бути спричинені хірургічною травмою, можуть бути спричинені електролітним дисбалансом, гіпоглікемією, якимись кардіогенними впливами. Тобто це треба обов'язково, якщо в пацієнта сталися напади після оперативного втручання, це обов'язково треба діагностувати. І от що я вам можу, на жаль, те, що та література, яку я передивилась, перечитала, може хтось знайшов більше, єдине, більш-менш таке логічне і розумний гайдлайн, це був китайський гайдлайн 22-го року. Оце їх схемки, як ми призначаємо препарати, якщо були напади до оперативного втручання, якщо їх не було до оперативного втручання, і вони сталися після операції. Ну і це те, що дуже коротко в цьому гайдлайні, дуже-дуже коротко вони так зібрали в кучку, скажімо так. Тобто профілактика і лікування післяопераційних нападів у пацієнтів, якщо вони сталися де-ново, їх не було до операції. Оце, те, що я казала, звичайне профілактичне лікування не рекомендовано, однак протинападові препарати слід використовувати після операції з факторами високого ризику. Тут при субтерентеріальних пухлинах теж саме, те, що я вже казала, тобто якщо є фактори високого ризику, так, якщо факторів високого ризику немає, то ні. При кавернозних васкулярних мальформаціях, абсцесах, без нападів до операції слід використовувати, цим пацієнтам слід використовувати протинападові препарати якийсь час профілактично. У пацієнтів з нападами перед операцією, тобто або це була історія епілепсії, або це були 1-2 напади перед операцією. Теж те, що я сказала, але дивіться, навіть немає доказових даних, це консенсус експертів. Тобто ми з вами отут поговорили, і ми з вами вирішили, що так буде краще. Тобто якихось таких великих досліджень, якихось доказових досліджень, сліпих досліджень з цього приводу, на жаль, немає. Невідкладне лікування нападів, казав Андрій Іванович, потрібно, так, потрібно. За загальними принципами лікування епілептичних нападів і епілептичного статусу, якщо це був статус, у пацієнтів з порушеннями свідомості, оце я хотіла наголосити увагу вашу, що у пацієнтів з порушенням свідомості, психіатричними симптомами після черепно-мозкової хірургії слід запідозрити все ж таки безсудомний епілептичний статус. Може це бути, на жаль, може бути, і досить все ж таки є хоч якийсь рівень доказовості тут. Таким чином,
Як же ми обираємо протинападові препарати, якщо ми їх призначаємо? Пацієнти, що перенесли оперативне лікування і потребують епілепсії, вони якийсь, ми кажемо про епілепсію, вони якийсь час потребують лікування протинападовими препаратами. Терміни лікування у пацієнтів без нападів після операції, тобто time to stop, залежать від клінічної ситуації. Від 3-6 місяців при вдалій хірургії у дітей до 2 років, але не 10-20 років, як у нас зараз роблять. Бажано до оперативного втручання перевести пацієнта на адекватний, якщо це можливо, протинападовий препарат, бажано, щоб це був 1 препарат, принаймні 2 препарати, який ви плануєте призначати пацієнту потім. Рекомендовано обрати протинападові препарати з широкого спектру дії. Чому? Можливо, після оперативного втручання трансформація епілептичних нападів, вони можуть видозмінитися, і бажано, щоб цей препарат охоплював найбільш широкий спектр дії. Препаратами вибору, це не моя думка, це все з тих самих гайдлайнів. Рекомендовано левотирацетам, лакозамід і в деяких випадках, особливо у пацієнтів з злоякісними пухлинами, вальпрати. Ні в якому разі не карбамазепін. Карбамазепін є індуктором печінкових ферментів, дуже змінює метаболізм всіх інших препаратів, а вальпрати, мені зустрічались навіть публікації, що вони навіть мають якесь там синергічну дію з протипухлинними препаратами, отак скажемо, не протипухлинну дію. І перевагу надають протинападовим препаратам, що не впливають на когнітивні функції, не мають седативного ефекту, це дуже важливо, і мають повні лікарські форми, тобто внутрішньовенну форму, сироп там, чи якусь розчинну форму і таблетовану форму. Я дуже старалася швидко говорити. Дякую вам. Дякую. Дуже цікава інформація. Юрій Юрійович, коротке питання. Пані Тетяно, коротка відповідь. Слухаю вас. Тільки тяжкі черепно-мозкові травми з крововиливом, з змінами на електроенцефалограмі, тільки в цих випадках. А то, що Андрій Євгенович говорив перед цим, це стосується військової травми. Я навіть у них питалася, чому так. Вони всім призначають левотирацетам, маємо тяжку травму на полі бою. Відразу під час транспортування, бо кажуть, як розвинеться статус, а що ми з тим пацієнтом будемо робити. Ні, в стаціонарі профілактично, тільки якщо маємо обтяжувальні фактори. У мене було питання, але Юрій Юрійович задав моє питання. Точно таке ж питання, тому що я хотів задати вам і Андрію Євгеновичу, бо був певний дисонанс. Або призначати всім левотирацетам зразу, або все-таки важким робити електроенцефалографію і тоді вирішувати. Також, Юрій Юрійович, мабуть, ні, це замітив, тому я хотів якраз... Пробачте, військова травма на полі бою, то без варіантів. Зрозумів. А вже тут, тяжка травма призначати. Тут проблема, чи левотирацетам вони мають. Ін'єкційного. Мають, так? Обіцяють. Немає в закупках, воно не є безкоштовним і не дається НСЗУ. Заждіть, його немає зовсім, його немає в Україні. Його немає, але він буде ось, він вже на затвердженні. Так. Прекрасно, спасибі вам велике за дуже цікаву доповідь. І, шановні колеги, ще одна також дуже цікава доповідь буде від професора Людмили Танцюри. Clinical Semiology of Epileptic Seizures with High Lateralization Significance. Шановні колеги, що я хочу попросити? В 13-й годині, я дуже пробачаюся, що так склалася просто ситуація, в 15-й годині засідання Асоціації нейрохірургів України, голови осередків, будь ласка, я не знаю, в якому це залі буде. Коктейль, так? Зал коктейль. Пробачаємося, частина змушена буде вийти в 13:00, 15:00. Пані Тетяна, будь ласка, ваша. Так, вельми шановні колеги, рада вас вітати.
І дозвольте представити дуже коротеньке сповіщення відносно клінічної семіології епілептичних нападів з високим значенням латералізації. Звичайно, за останні десятиріччя ми маємо дуже великі досягнення, дуже великі здобутки в плані діагностики епілепсії, в плані нейровізуалізації при епілепсії, а також в діагностиці, яка передує нейрохірургічному втручанню. Це тривалий ЕЕГ-відеозапис, використання імплантованих сфеноїдальних електродів, магнітно-резонансна томографія з високою здатністю розрішення за програмою епілептичного сканування, застосування ВАДА-тесту, консультації нейропсихологів та нейроофтальмологів. Семіологія також дуже великі здобутки маємо в плані медикаментозного лікування, маємо синтез нових, більш ефективних і більш безпечних протинападових препаратів і, звичайно, в хірургічному лікуванні. Але семіологія епілептичних нападів залишається надважливою у визначенні типу нападу, латералізації і локалізації епілептичного нападу. Зараз з можливістю встановлення семіології нападів завдяки відеозаписів, навіть в домашніх умовах, ми можемо дуже чітко відстежити цю семіологію. Однак є значні труднощі у визначенні вогнища і сторони виникнення епілептичного нападу. Які це можливі труднощі? Перш за все, це мультифокальні епілепсії. Клінічна картина відображає поширення епілептичного нападу. А дуже часто ми знаємо, що епілептичні напади вважаються, наприклад, типовими для лобової частки, а насправді можуть виникати із різних областей мозку і навпаки. Існують німі зони, коли семіологія нападу, можна її відстежити уже коли вона розповсюджується на красномовну область. Існування подвійної патології, наявність контратиларного епілептичного вогнища, коли залучені обидві півкулі. Оцінка пацієнтів для хірургічного лікування епілепсії потребує, звичайно, точного аналізу семіології епілептичних нападів і латералізація зони нападів, яка може бути корисною для пацієнтів з магнітно-резонансною негативною симптоматикою і пацієнтів, які, коли напади погано локалізуються на поверхневій електроенцефалографії. Також, коли неможливо проведення або відсутність результатів відеоелектромоніторингу. Звичайно, існують ознаки, які можуть характеризувати залучення тої чи іншої частки головного мозку, і вони можуть мати значення для визначення локалізації та латералізації. Наприклад, при епілепсії скроневої частки, де частіше зустрічаються аури, спостерігаються специфічне відчуття, наприклад, в епігастральній ділянці, страх або радість, дежавю, жемавю, вісцеральні або слухові ілюзії, складні слухові або зорові галюцинації, смакові і нюхові галюцинації. Однак, хоча ці аури зазвичай мають чітке значення для локалізації, вони не мають значення для латералізації. Які ж ознаки існують латералізації нападів? Із найбільш поширених це інверсивний поворот голови, очевидний мимовільний характер повороту голови, недостатньо сильний і недостатньо тривалий для того, щоб його розцінити як
адверсія. Це іпсилатеральний синдром. Одностороннє моргання очима тривалістю до 37 секунд після клінічного прояву епілептичного нападу зазвичай відбувається під час зміни свідомості. Це іпсилатеральний синдром. Вокалізація визначається як звуки без чіткого мовлення, супроводжують найчастіше генералізовані тоніко-клонічні напади. Це іктальний феномен, який вважається ознакою лівої домінуючої півкулі. Одностороння неприродна поза – це контралатеральний знак, яке супроводжується згинанням, розгинанням, відведенням, а також може бути нерухома, найчастіше це все ж таки рука. Адверсія – тонічне або клонічне вимушене мимовільний поворот голови, що призводить до тривалого, неприродного положення голови і очей в поєднанні з витягуванням шиї і триває більше 5 секунд. Це контралатеральний знак. Односторонні клонічні рухи, ми їх часто бачимо, переважають ритмічні посмикування верхньої, нижньої, обличчя або всіх цих зон. Це контралатеральний, звичайно, знак. Дистонічна поза визначається як повільне, тривале, мимовільне, неприродне положення тіла, як правило, дистальної частини верхньої кінцівки з обертальним компонентом, контралатеральний знак. Одностороння гримаса – тонічне або клонічне відхилення навколо ротових м'язів, часто поєднуються з версією, контралатеральний знак. Постиктальне потирання носа, витирання носа однією рукою протягом до 120 секунд після нападу, іпсилатеральний знак. Цифра 4. Асиметрія положення кінцівок під час вторинно генералізованого тоніко-клонічного нападу судом, коли один лікоть розігнутий, а інший згинається під час нападу, контралатеральний знак. І останній поштовх – це несиметричне закінчення генералізованого тоніко-клонічного нападу, дуже має велике значення, і це іпсилатеральний знак. І для того, щоб це основні знаки, які можуть вказувати на латералізацію. Але яка їх цінність? Для цього вчені із Америки вивчали значення семіології для їх локалізації і латералізації. Дизайн дослідження був такий. Були включені в дослідження досить багато пацієнтів, 73 пацієнти, жінок 36, чоловіків 37. Були в дослідженні 145 нападів. Пацієнти були віком від 12 до 60 років, вільні від нападів, щонайменше протягом 1 року після перенесених не більше однієї вдалої резекції, які резекції були обмежені скроневою часткою 30 пацієнтів, лобовою часткою 27 пацієнтів, тім'яною часткою 8 пацієнтів і потиличною часткою 8 пацієнтів. 3 незалежних дослідника аналізували відео нападів і намагалися латералізувати та локалізувати фокус нападів. Клінічна інформація для них була відсутня. Також дані інтеректальної, іктальної електроенцефалограми, дані дослідження за допомогою магнітно-резонансної томографії, позитронно-емісіонної томографії кожного пацієнта були ретельно розглянуті перед операцією багатодисциплінарною командою. Вона включала дорослих, дитячих епілептологів, нейрохірургів, рентгенологів, спеціаліста з нейровізуалізації, нейропсихологів, психіатрів. І цей консенсус спеціалістів задокументований був і був
наданий для цього дослідження. І результати, які вказують на цінність цих нападів. Ці незалежні експерти, їм вдалося встановити правильну латералізацію у 54 пацієнтів із 73, що становить 74%. Причому скронева частка була задіяна в 63%, лобова 78%, тім'яна потилична 87,5% пацієнтів. Локалізація також була визначена, і всього було правильно локалізовано 56 із 73 пацієнтів, це 77%, із них скронева 90%, лобова 78%, тім'яна і потилична 87,5%, там неправильна цифра. Вони порівняли свої дані, як вони визначили за допомогою семіології цю латералізацію, з даними, які вони отримали за допомогою інтеріктальної електроенцефалограми, іктальної електроенцефалограми і магнітно-резонансної томографії. І отримали наступні дані. Семіологія нападів підтверджена в 74% випадків, інтеріктальна електроенцефалограма 60%, іктальна 87,5% і МРТ 78%. І на цій діаграмі ви бачите правильна латералізація, правильна локалізація. За допомогою правильного визначення семіології нападів вона майже співпадала з даними магнітно-резонансної томографії, інтеректальної і ектальної електроенцефалограми. Найбільші труднощі в плані латералізації пацієнтів зі скроневою епілепсією були саме пацієнти зі скроневою епілепсією. Це вдало було визначено тільки у 63% пацієнтів. Всі 28 пацієнтів, які мали вторинну генералізацію, були правильно латералізовані на основі семіології нападів. Не латералізовані було 19 пацієнтів, 26%. У 12% була відсутня латералізація взагалі, і помилка латералізації склала 14%. І найчастіше помилка була пов'язана з неправильною трактовкою витирання носу після нападу. Це було 6 пацієнтів. Одностороння дистонічна позиція – 2 пацієнти, одностороннє блимання очей – 1 пацієнт і автоматизми зі збереженням усвідомлення – 1 пацієнт. І підсумок. Високі позитивні прогностичні значення, версія, останній клонічний поштовх, поза односторонньої дистонічної позиції, автоматизм із збереженням усвідомлення, правильне значення локалізації 70-100%. Одностороння тонічна позиція мала хорошу цінність у пацієнтів зі скроневою епілепсією 91-100%, але була гірше у пацієнтів з епілепсією лобової частки 33%. Поступове витирання носа спостерігалося переважно у пацієнтів, які мали епілепсію з фокуса у скроневій частці, і позитивне прогностичне значення було лише 62%. І автори роблять висновок, і я з ними повністю погоджуюсь, що семіологія нападів має високу латералізуючу та локалізуючу цінність на рівні, майже на рівні з інтеректальною ектальною скальповою електроенцефалографією та результатами магнітно-резонансної томографії. Я дякую за увагу. Дуже дякуємо, Людмила Миколаївна. Чи може є в кого якісь питання?
Ну, я думаю, Дякуємо. що нейрохірурги це все добре знають, але для нас, епілептологів, це має дуже велике значення, тому що, наприклад, пацієнта, коли ми визначаємо локалізацію, то, звичайно, ті пацієнти, які мають скроневу локалізацію, це одні препарати, ті пацієнти, які мають лобову локалізацію, це зовсім інші препарати, і тому, звичайно, це потрібно визначати і враховувати. Дякую. Дякуємо. Ми знаємо, що дуже важко підготувати пацієнта до хірургії і доказати, що це дійсно латералізований. Так, наступний наш доповідач Вікторія Кус-Карпенко, місто Львів, мікроваскулярна декомпресія, тригемінал невралгія, вибачте, вже заморилась, клінічні кейси, будь ласка, 10 хвилин у вас. Так, доброго дня усім. Сьогодні я розкажу про мікроваскулярну декомпресію при невралгії трічастого нерва, яка проводиться у нас у Львові. Ну і один клінічний випадок представлю. Невралгія трічастого нерва найчастіше викликана компресією корінця трічастого нерва в ділянці стовбура головного мозку. Компресія призводить до деміелінізації та гіперзбудливості нерва, що викликає напади болю. Найчастіше це є верхня мозочкова артерія, яка спричиняє компресію, або можуть бути також вени, можуть бути комбіновані версії. І тут зображення від нашого улюбленого роту, на який показує, що варіантів компресії може бути тисячі. Згідно з класифікацією, потрібно чітко визначити критерії болю і визначити, чи це є справді невралгія трічастого нерва. Це є рецидивуючі пароксизми однобічного болю в ділянці іннервації однієї або більше гілок трічастого нерва без ірадіації за її межі. Біль має всі наступні характеристики: тривалість від частки секунди до 2 хвилин, висока інтенсивність і схожий на електричний удар, стріляючий, колючий або різкий. Також він виникає у відповідь на нешкідливі подразники: це і тепло, холод і так далі. І не може бути краще пояснений іншим діагнозом згідно цієї ж класифікації. Діагностика. Для діагностики потрібно пацієнта не просто відправляти на МРТ, а чітко давати йому якісь характеристики МРТ, які він повинен зробити. Це є, як мінімум, режим фієста, тонкі зрізи задньої черепної ямки. Якщо на МРТ знайдено звивисті розширені судини, варто зробити додатково КТ-ангіо. І одна з критеріїв – це ідентифікація ділянки конфлікту. Ми можемо бачити перехрест з судинами або певні структури судини по латеральній чи медіальній стороні нерва. Як оперувати? Ендоскопічно чи мікроскопічно? Є дуже багато статей на цю тему. Одна з них, яка тут представлена, нам каже про те, що мікроскопія від ендоскопії нічим не відрізняється, лише незначний більший головний біль при мікроскопічній операції. І на противагу цій статті є метааналіз, який доводить вже, тобто цей трішки вже свіжіший метааналіз, який доводить, що ендоскопічне втручання має більше ефективності в короткотерміновому і довготермінових результатах. Тому варто вибирати все-таки ендоскопію, але, звичайно, це є більше технологічна складність. Хірургічне втручання. Важлива позиція пацієнта – це має бути латеральна позиція або позиція парк-бенч, ретросигмоїдний доступ, краніотомія з поширенням до поперечного та сигмоїдного синусів. Це подібне відкриття ТМО. І починати операцію слід з відкриття латеральної цистерни, мостомозочкового кута та дренування ліквору. Це для того, щоб зменшити в подальшому тракцію мозочка. Чи потрібно коагулювати вени? Також є метааналіз, який вже довів нам, що можна скоагулювати верхню петрозальну вену тільки у випадку, якщо вона заважає тракції або є високий ризик, що вона буде кровити. І що використовувати для графту? Ми знаємо всі про тефлон, знаємо про клей, але є ситуація, коли в Україні це інколи недоступно. Тому є також дуже хороший метааналіз, який показує, що ми можемо використовувати м'язовий автографт. І він, в принципі, зараз показує хороші результати в короткотермінових фоллоуапах. І, звичайно, що проводяться довготермінові фоллоуапи, але на це треба час. Клінічний випадок. Пацієнт 44 роки звернувся зі скаргами на різкий нападоподібний біль в правій стороні обличчя. Посилювався при дотику, сміху, жуванні в верхній щелепі.
Зі слів дружини, за 4 роки лікування болі пацієнт став закритим, депресивним, мовчазливим та агресивним. Він після операції зменшення болю на 60% і зміна поведінки – це плюс робота з психотерапевтом. Тут я хочу зупинитись на цьому, тому що дуже багато пацієнтів, які довго лікують свій больовий синдром, вони стають неконтактними практично. З них дуже важко отримати інформацію про те, наскільки біль регресував, не регресував. Вони стають дуже страхітливими тих всіх тригерів, які можуть цей біль спричинити знову. Тому нам дуже допоміг психотерапевт в цьому клінічному випадку, який, в принципі, розговорив пацієнта. Він все-таки визнав, що біль справді зменшився, він просто боявся всіх тригерів. І сама операція. Тут на МРТ ми бачимо цей варіант, це є дотик до нерва судин. Отже, тут відбувається дисекція. Я обрала саме цей клінічний випадок, тому що тут є характерні оці петрозальна вена верхня, яка є роздвоєння в цьому анатомічному випадку, і дуже сильні арахноїдальні спайки з нервом, саме вени і верхньої мозочкової артерії. В цьому випадку петрозальні вени були спалені для доступу, саме тому що був ризик кровотечі, вони трошки підтікали, і також неможливо було провести повноцінну декомпресію без часткової тракції мозочка. Бачимо, які сильні арахноїдальні спайки з нервом були. Деякі літературні джерела описують, що якщо ми бачимо такі спайки при відсутності конфлікту, це також може бути досить хорошим результатом просто роз'єднати їх. Так, тут ми бачимо вени в нас перепалені, і ми зараз будемо бачити трішки кращу візуалізацію нерва і верхньої мозочкової артерії. Знову ж таки, мозочкова артерія була лише дотикалася, але за рахунок тих спайок компресія була дуже виражена. За допомогою дисектора проводиться дисекція артерії від вени. Від нерва, перепрошую. Бачимо чітко ділянку конфлікту. І також в цьому випадку використовувався м'язовий автограф для декомпресії. І часткова транспозиція судини саме за рахунок роз'єднання спайок. Окрім того, здійснювалася ендоскопічна ревізія для того, щоб подивитись на протязі нерва, чи немає якихось додаткових судин, які змогли б спричинити компресію, чи додаткових причин для компресії нерва. Обов'язково потрібно в випадку мікроваскулярної декомпресії оцінити нерв при його виході зі стовбуру, тому що це є найчастіше місце, де може спричинятися компресія. Тут ми бачимо, що між нервом і артерією встановлений графт. Так, також хочу подякувати Олександру Михайловичу Вознюку за можливість невеличкого стажування в Японії, а саме з професором Комацу, який оперує більше 150-200 мікроваскулярних декомпресій в рік. Це все ендоскопічно, тому дуже дякую за можливість розвиватися. Дуже дякуємо, дуже гарна доповідь. Скажіть, будь ласка, ви самі особисто це оперували, да? Це відео, яке ви показали? Ні, у мене тільки 5 місяців після інтернатури, я оперую разом з Ярославом Ігоровичем Діжаком, тобто в цьому випадку я є асистент. Добре, все одно гарна дуже робота.
Будемо знати, де гарно це можуть робити в Україні. Мені сподобалось. Дуже дякую. Да. Будь ласка. Питання, скільки порад, повірте, тому що маю вже без там кількох випадків 1000 кровоскулярних декомпресій. Не використовуйте, будь ласка, м'язовий крафт. Навіть метааналіз, який ви навели, ну, я маю свою особисту думку і досвід. І реоперацій після таких графтів в Україні вже зробив чимало. Не буду казати, скільки і хто автори. Але ні в якому разі не раджу. І третє, при такому червоному полі невідмитому 99% рецидив. Вибачте. Дякую. Дякую. Ну, мабуть, спайкова хвороба, да, починається там знову від цього м'язу. Його то навіть і клали для того, щоб все це припинити і загерметизувати. Ну, а в мене можна ще коротеньке запитання? Чи використовуєте ви під час цих операцій інтраопераційний нейромоніторинг, ну, такий, як ну, один із його модальностей – це миготливий рефлекс, який нам може показати, чи є там ризик ураження, чи є в нас після вашої декомпресії, чи стало краще пацієнтові? Так, звичайно, ми використовуємо інтраопераційний нейромоніторинг. Наш нейрофізіолог Іванова Романа Мирославівна, вона з нами працює, тому я думаю, за модальності краще в неї запитувати. Але, Добре, звичайно, добре. ми досліджуємо все, що можна буде нове використовувати, при цьому ми використовуємо. Ну, Дякую. рад була б теж. Там було б зрозуміло, чи декомпресія вдала, чи ні. Якщо ви будете Звичайно. після декомпресії, ваші відповіді стануть гарними. Дуже дякую. Я вам бажаю від чистого серця ще успіхів нейрохірургічних. Дякую. До побачення. Наступна наша доповідач, лікар-нейрофізіолог Юлія Галій, місто Львів. Futures of electromyography and intraoperative neurophysiological monitoring in children with вибачте, не знаю ще, як ваш центр називається. Congenital spinal cord defects. І буде розказувати і про особисті досвіди. Так. Слухаємо. Так. 10 хвилин. Я буду старатись вкластись в таймінг. Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада всіх бачити знов на цьому прекрасному ще ювілейному з'їзді. І сьогодні я хочу поділитися нашим досвідом і розказати трошки про особливості електронейроміографії та інтраопераційного нейромоніторингу в дітей з вродженими вадами спинного мозку. Це наш власний досвід. Отже, трошки про взагалі, що таке вродження вади розвитку спинного мозку. Спіни біфіди виникають внаслідок порушення процесу закриття нервової трубки, належать до групи дефектів нервової трубки. Ці вади розвитку хребета, їх ще називають спінальні дизграфізми, рахішиз, часто поєднуються з грижею оболонок, і вони, що випячуються через дефект кістки. Є дві основні групи, закрита і відкрите розщеплення хребта, закрита, тобто або прихована, ще називають спіна біфіда окульта, коли немає порушення цілісності шкірних покривів над дефектом хребців, і відкрита – це коли, при якому порушення цілісності шкірних покривів над незрощеною ділянкою хребта з формуванням грижового випинання. Спіна біфіда зустрічається приблизно, по різним даним, від 1 до 10 випадків на 1000 новонароджених у всьому світі і є однією з найпоширеніших вроджених вад розвитку, але, на жаль, його причина здебільшого невідома. Найбільш клінічно значущим підтипом є мієломенінгоцелі, і генетичний компонент оцінюється в 60-70%, але на сьогоднішній день виявлено небагато причинних генів. В 70% випадків ліпоматозне ураження призводить до тетерінг-синдрому.
закритий спінальний дизрафізм, спіна біфіда окульта, вона ще також, її нозології діляться на синдром фіксованого спинного мозку, аномальне низьке розташування кінцевої частини спинного мозку, тобто конусу з вкороченням термінальної нитки, розщеплення спинного мозку, тобто діастематоміелія, мієлодисплазія, дорзальний і дермальний синус. І це все в нас супроводжується з різною вираженістю неврологічною симптоматикою у вигляді нижнього парапарезу, зниженням м'язевого тонусу, м'язевими атрофіями, нетриманням сечі і калу, зниженням чутливості в ногах і промежині, і деформаціями хребта тощо. Коли ми знаємо всі ці класифікації, ми розуміємо, що нам треба якось цих пацієнтів обстежувати та вести, і після оперативних втручань, коли після народження закриваються відкриті форми, треба якось слідкувати, щоб не було повторно, тобто рететерінгу. В цьому випадку нам допомагає, звичайно, клініка, найосновніше в усьому це клінічні прояви, МРТ, звичайно, уродинамічні тести, але, як виявляється, цього не зовсім достатньо з ряду різних причин. І один з методів, який приходить на допомогу нам, це електронейроміографія. Що ж це таке? Це метод діагностики, оснований на реєстрації, аналізі біоелектричних потенціалів м'язово-периферичних нервів і є об'єктивним і інформативним методом обстеження функціонального стану периферичного нервово-м'язевого апарату. Не забуваємо про те, що це периферично. Які завдання електронейроміографії? Це виявлення локалізації розповсюдження ураження, визначення характеру цього ураження, визначення ступеню вираженості порушених функцій, визначення стадії патологічного процесу і контроль динаміки порушення функцій. Є основні дві методики – це стимуляційна і голкова. Стимуляційна – це дослідження провідної функції нервів, моторних і сенсорних волокон. В нашому випадку це контроль динаміки сили м'язевої сили. І голкова – це коли ми можемо за допомогою голкової електроміографії ми можемо визначити характер патологічного процесу. І в даному випадку вона для нас є інформативною для вчасного виявлення загострення нейрогенного процесу. І не ми одні про це задумались. Наші колеги-іноземці так само вирішили провести ряд досліджень, наприклад, для пацієнтів з закритим спінальним дизрафізмом, в яких немає клінічних проявів, тобто немає клінічних симптомів. І що ж робити? І в таких взяли 125 пацієнтів, з яких 117, тобто 94% пацієнтів були без клінічних якихось симптомів, і провели їм обстеження. Це були уродинамічні тести і електронейроміографія, зокрема голкова саме, не стимуляційна. І побачили, що насправді в 43% електронейроміографія була інформативною як єдиною, тобто без поєднання з уродинамічним тестом. В 28% вона, вибачте, з 43% вона була взагалі просто інформативною, в 28% вона була сама без уродинамічного тесту інформативною, в 31% уродинамічний тест був інформативний, без змін по електронейроміографії, і всього 15% це коли були зміни і по уродинамічному тесту обстеження, і по електронейроміографії. Таким чином, вони прийшли до висновку, що електронейроміографія таки є предиктором змін і може вказувати на наростання неврологічного в подальшому дефіциту в таких діточок, яких ще немає клінічних якихось проявів. Але знову ж хочу наголосити на тому, що це не є проста стимуляційна електронейроміографія, яку в нас з досвіду, можу сказати, дуже широко використовують, а це є саме голкова електронейроміографія, тобто коли це інвазивна процедура, коли голковий електрод ставиться в м'яз, який іннервується, наприклад, певним сегментом спинного мозку. Тобто, якщо нас турбує рівень L4, L5, S1, S2, то ми маємо, відповідно, в ті м'язи поставити голки і перевірити, що там відбувається. І наступне дослідження було теж проведено, які ж предиктори, тобто пацієнти, які вже були попередньо прооперовані, які електроміографічні предиктори рететерінгу, тобто коли знову відбувається фіксація і наростання неврологічного дефіциту. І за допомогою саме голкової електроміографії вони визначили, що наявність спонтанної активності в таких пацієнтах свідчить про рететерінг і дає плюс, тобто позитивний ознаку до
до того, щоб провести оперативне втручання. Тобто не тільки МРТ і уродинамічні тести, і клініка. Чому знову ж? Тому що ці пацієнти зазвичай вже є з певним неврологічним дефіцитом, і їх тяжко оцінити. Так само і МРТ, на МРТ є зміни, які важко оцінити. Це воно є норм, ну, в них не норма, але тим не менш, чи воно наростає неврологічний дефіцит чи ні. І саме електронейроміографія голкова є чутливою і специфічною в цьому випадку і дає можливість правильно прийняти рішення в таких пацієнтів. Отже, з діагностикою трошки розібралися, і наш власний досвід по оперативним втручанням в поєднанні з електронейроміографією, тобто за період з 2019 року по сьогоднішній день нами було проведено 18 оперативних втручань з використанням інтраопераційного нейромоніторингу з приводу різних видів вроджених вад розвитку спинного мозку. Тут на картинках ви бачите, як накладаються електроди на наших пацієнтів, підключення, і вже як ми виводимо їх собі на екран, що ми бачимо. Що ж бачить той нейрофізіолог, який сидить біля комп'ютера. Модальності, які ми використовуємо, це моторні викликані потенціали, сомотосенсорні викликані потенціали, електроміографія, фріран, як вже казали колеги, пряма стимуляція нервів, а саме біполярна стимуляція, ні в якому разі не монополярна, бульбоковернозний рефлекс, тобто BCR. І на прикладі одного з клінічних випадків хочу показати поєднання електронейроміографії і інтраопераційного нейромоніторингу. Дівчинка 6 років зі скаргами на порушення ходьби, слабкість в нижніх кінцівках, порушення сечопуску та дефекації, деформація в нижніх кінцівках. Вона вже була первинно прооперована, на МРТ було діагностовано тетеринг-синдром. Була скерована на електронейроміографію, яка була проведена, і вже по стимуляційній електронейроміографії ми бачили дефіцит по лівій нижній кінцівці. Тобто у нас в порівнянні з правою були зміни. Це голкова електроміографія, так виглядає спонтанна активність. Немає звуку, але я думаю, нейрофізіологи, які займаються голковою, розуміють, що це. Тобто це такі хвильки, які вниз, це гострі хвилі називаються, і це ознаки спонтанної активності і потенціали фібриляції. Тобто це все спонтанна активність, що це означає? Якась денервація відбувається. Секундочку. І в заключенні, що ми написали, це те, що в нас є зниження нейрофізіологічні ознаки зниження моторної функції корінців L4, S2, більше виражена зліва з активно протікаючим нейрогенним процесом в м'язах, які нервуються рівнем S1, S2. Чому S1, S2? Тому що саме в витковому м'язі зліва ми побачили цю спонтанну активність. В передньому великого мілкового ми її не почули. І ось наш інтраопераційний нейромоніторинг, що для нас було насправді дуже цікавим. Для себе ми визначили те, що ми знаємо всі, що коли ми бачимо нейрофізіологи, хто з цим займається, знають, що при певному при доторканні хірургом до нервових структур ми бачимо певні спалахи. Та й в залежності від того, наскільки ці спалахи інтенсивні, тобто на фрірані та спонтанна активність, ми маємо попередити нашого нейрохірурга про те, що ви вже там засильно тягнете, давайте трошки відпустимо, тому що може бути дефіцит. Тут ми первинно бачимо те, що ми бачимо, що на стартових моторних викликаних потенціалах ліва сторона суттєво знижена. Тут видно, що в нас зліва є дефіцит по відповідям, причому, як було по електроміографії, з L4, L5 і до S2. І, наприклад, в такій ситуації, коли ми бачимо зараз, ми бачимо подразнення, після чого ми попереджаємо нейрохірурга, що у нас є подразнення L4, L5, L5, S1, переробляємо мепи і бачимо, що у нас повне випадіння. І щоб ми мали сказати, Боже, у нас впали мепи, все, кінець, нічого не буде, та нога рухатись не буде. Але насправді, маючи первинну електронейроміографію, знаючи, що там є спонтанна активність і є неврологічний дефіцит, ми розуміємо, що якраз ці м'язи, ці наші корінці, вони вже в дефіциті. Їм тяжко витримати те навантаження, яке дає наразі нейрохірург. І тому ми не панікуємо і кажемо про те, що так, у нас є падіння, але це не є предиктором того, що буде якийсь жорсткий плегії чи сильний парез
в цього пацієнта. І так і відбулося післяопераційно, не було наростання неврологічного дефіциту. Для нас це було на початках трохи дивно, але потім, проаналізувавши електронейроміографію, зрозумівши те, що ми бачили вже інтраопераційно, яка між ними кореляція. І висновки, те, що наявність, що дозволяє зробити електронейроміографія, це визначити, виявити пошкодження структур нервової системи ще до появи клінічних ознак. Також було відзначено, що саме голкова електроміографія краще виявляє пошкодження нерва, ніж звичайна стимуляційна, тобто nerve conduction study. Про це я буду ще раз наголошувати, тому що велика проблема з цим є. Електронейроміографія допомагає у визначенні тактики лікування, чи потрібно лише подальше спостереження, чи потрібно все ж таки йти на хірургію. Поява спонтанної активності при проведенні голкової електроміографії є індикатором повторної фіксації спинного мозку і впливає на подальшу тактику лікування. Таким чином, електронейроміографію можна і треба рекомендувати як регулярний контроль після оперативного втручання. Комплексне електроміографічне дослідження дозволяє більш точно інтерпретувати та прогнозувати зміни під час проведення інтраопераційного нейромоніторингу. Бережемо свої нерви. І як наші колеги казали про навчання, ми так само стараємося ділитися своїм досвідом і хочемо, щоб в Україні нейрофізіологія, інтраопераційний моніторинг, електроміографія, електроенцефалографія, всі напрямки нейрофізіології, нейрохірургії ставали краще, тому ми ділимося своїм досвідом і в найближчим часом так само плануємо проведення курсів. Дякую за увагу. Дякуємо вам велике, Юлію. Ну, маленька ремарка, так все і є. Багато років займалася і займаюся такими моніторингами і предопераційними дослідженнями. Дійсно, буває настільки виражена ця активність з м'язу, який інервується корінцем в натяжінні, що навіть при накладанні поверхневого електроду ми записуємо цей от розряд. І це може бути, по-перше, я думаю, від того, що є денервація, а по-друге, що це вже є ж такі подразнення переднього рогу цим натяжінням і безпосередньо самого тіла, самого тіла нейрона. Да. Тому, і що саме цікаве, як під час того, як хірург висвобождає оці, робить рететери, і ми бачимо, що ця активність, вона стає меншою і вже тарабанить. Це дуже гарні, дуже гарні операції в плані нейрофізіології. До 40 електродів накладаємо. Як ми кажемо з колегою Марією Андріївною, це у нас операція, кодова назва «дьоргаючийся глаз». Бо ти сидиш, тобі всього таке, і треба зрозуміти, коли сказати нейрохірургу, зупинитись, чи можна продовжувати. Дякуємо вам. Якщо запитання, то в кулуарах. І у нас ще один доповідач, дуже цікавий, цікаві доповіді так залишили. Це Костянтин Костюк, місто Київ, Інститут нейрохірургії Рамаданова. Нам буде розказувати про лікування пацієнтів з паркінсонізмом за допомогою ДБС-терапії. Будь ласка, до вашої уваги. І час у вас 15 хвилин. Шановні колеги, перш за все, дякую вам за вашу стійкість, за вашу таку відданість галузі функціональної нейрохірургії, що, незважаючи на такі пізні тривалі засідання, всі залишились. Я хочу поділитися нашим досвідом хірургічного лікування рухових розладів, зокрема хвороби Паркінсона. І безпосередньо темою вибрали доповіді – це хірургічне лікування рухових розладів, викликаних ліводопотерапією. Як ви знаєте, для вас це не буде новиною, що хвороба Паркінсона є одним із таких найбільш поширених нейродегенеративних захворювань нервової системи, яке має прогресуючий перебіг захворювання. І незважаючи на сучасні досягнення в медикаментозної терапії, хірургії, діагностики, все ж таки ці хвороби відносяться поки що до невилікованої. А розуміючи, що з кожним роком тривалість життя збільшується, ми можемо прогнозувати, що поширеність даного захворювання також буде збільшуватися з кожним днем. Коротко, тут представлені фази розвитку даного захворювання. Це є продромальний період, коли ще немає рухових розладів, потім первинна стадія, яка відображає появу рухових розладів, і про клініку не буду зупинятися. Проміжна стадія – це вже коли медикаментозна терапія
не повністю ефективна, бо вже коли виникають і прогресують побічні ефекти від медикаментозної терапії. І в даному випадку вже включається, це є найбільш стандартний етап хірургічного втручання, коли можна провести корекцію цих розладів, рухових розладів, пов'язаних з самим захворюванням, і рухових розладів, пов'язаних з ліводоповою терапією. Ну і більш пізні стадії захворювання, вони теж вже потребують більш такої соціалізації і соціальної реабілітації пацієнтів. Є дослідження, які показують, що на ранніх стадіях можна використовувати ДБС-стимуляцію, але вони не пройшли доказової бази. І в більшій степені вони будуть мотивовані компаніями, які продукують дане обстеження, ДБС, методики. В принципі, є позитивний результат, але недостовірний. Значить, щодо хірургічного лікування хвороби Паркінсона, це два методи розділяються. Це нейростимуляція і стереотоксична абляція. Це як стандартна радіочастотна абляція, гамма-ніж операції і також фокусована MRI-guided ультразвукова абляція. В принципі, кожна методика найбільш поширеною є нейростимулюючі операції, але протягом останнього часу, в останніх 10-12 років, вже відмічається тенденція з реінновацією нейроаблятивних методик, як класичних, так і появою сучасних нових методів, зокрема фокусованої ультразвукової абляції. На даному слайді представлені, демонструємо наших 98 пацієнтів, які були включені в це дослідження. Значить, критерії включення – це були пацієнти в прогресуючий перебіг захворювання, незважаючи на best medical treatment, тобто оптимальне, найкраще доцільне лікування медикаментозне. Наявність у кожного з них моторних побічних ефектів від ліводопотерапії – це два основні: ліводопо-викликані дискінезії і моторні флюктуації. Мінімальні когнітивні порушення і мінімальна або відсутність психоемоційних порушень – це back depression score менше 15 повинно бути балів. Вік пацієнтів менше 80 років і стабільний і такий соціальний статус цих пацієнтів, родинна підтримка, оскільки такі пацієнтки інколи потребують, щоб їм допомагалися нейростимулюючою системою, керувати нею і обслуговувати її. І якщо пацієнт, ми бачимо, що він такий асоціальний, то, звісно, ми таку операцію не рекомендуємо. Два основні ядра мішені ви тут бачите на слайді. Це тут внутрішній сегмент блікової кулі, це GPI-деструкція, і субталямічне ядро талямуса для нейростимуляції. Тут представлені координати мішені нашої деструкції. Що тут хочеться відмітити, що інтраопераційна макростимуляція проводилась в усіх випадках перед тим, як проводити або деструкцію, або кінцево імплантувати електроди для глибинної мозкової стимуляції. Пацієнти всі обстежені через 6 і 2 роки, це 100% після хірургічного втручання. Операції виконуються на стереотоксичній радіонікс рамці і з використанням програмного забезпечення. Спочатку радіонікс використовували, потім Мітронік, і вже з 17-го року ми використовуємо BrainLab обладнання, а з 19-го року і станцію BrainLab Element, яка, в принципі, у нас з'явилася одною з перших в Центральній Європі, завдяки взаємогарним відношенням з компанією BrainLab. Тут представлено, показано, як розраховується внутрішній сегмент блідої кулі на корональних фронтальних. Сучасне програмне забезпечення дає можливість 3D-реконструкції зробити, візуалізувати палідум безпосередньо на основі індивідуальних характеристик МРТ-зображень кожного хворого. Це ви бачите результат палідотомії через 6 місяців після операції. Значить, розрахунки ДБС також проводились з використанням цієї станції, і після кожної операції, імплантації ми робили знов КТ-скан і можливість меджерінг, тобто поєднання попередніх МРТ уже з КТ-знімками, там, де стоять електроди, на 3D-зображенні, це зеленим, це субталямічні ядра, ми чітко можемо вже підтвердити правильне розміщення електродів для нейростимуляції.
Це в іншому зображенні, теж коронарний зріз, от зеленим це відмічено КТ, відмічені субталямічні ядра, і ми навіть можемо розуміти, який контакт, це електрод із 8 контактів, на які контакти треба стимулювати, щоб отримати максимально позитивний результат. Тут представлена, значить, клінічна характеристика наших пацієнтів. Ви бачите, що вік пацієнтів практично відрізнявся, як і тривалість захворювання, і тривалість... Стоп, назад. Як і тривалість терапії. От що хочеться тут відмітити, що справді моторні флюктуації більше переважали в групі пацієнтів, яким проводилась імплантація для нейростимуляції, в той час, як палідотомія проводилась в більшості пацієнтів, які були ліводопо викликані дискінезією. Результати. Значить, основний, я би звернув увагу, тут я не виділяв тотально, бо це, воно, в принципі, воно не суттєво. Важливо має значення, що це UPDRS, це шкала оцінки клінічного, неврологічного і когнітивного статусу пацієнтів, включаючи із різних підшкал, вона підсекцій складається. 4-та підсекція, максимальний школ, найгірший результат 23 рейтинг, вона включає тільки виразне погіршення стану, наявність побічних ефектів. Ми бачимо, що до операції було середній бал був 17 після GPI-операції, і після операції через 2 роки 7, на 59% покращення. Після СТН ще на 64% покращення. Тут представлені загальні UPDRS школ, це сумарно всіх субтипів, їх 5 всього, максимально 19, покращення відображення на 32% і 41%. В даному випадку це в ОН-періоді, в ОФ-періоді, тобто ОН – це на фоні максимальної ефективності стану пацієнта після прийому ліводопи препарати, ОФ – це максимальна відсутність ефекту від препарату дози. І бачимо високі показники припинення моторних флюктуацій, особливо після ДБС-операцій, і високий показник ліводопа, тут показник зменшення дискінезії після стереотоксичної палідотомії. Практично більше ніж на 50% вдалося зменшити дозу ліводопа-терапії, що також вже опосередковано зменшує ризик розвитку побічних ефектів від даних препаратів. Це функціональна шкала, і вона дає більше покращення після стану пацієнтів з Паркінсоном, більше після палідотомії, оскільки дискінезія, вони більш суттєво впливають на якість життя, ніж моторні флюктуації. Тому і такі показники покращення навіть краще після палідотомії в порівнянні з нейростимуляцією. Ну, оце те, так, що я і хотів відмітити справді ці дані. Ускладнення. Ускладнення у нас ми розділяються і взагалі, коли говорять про ускладнення, їх розділяють на 2 види. Це хірургічні і неврологічні. Звісно, неврологічні пов'язані з хірургічними, але буває таке, що хірургічне все благополучно на контрольних знімках, але неврологічні ускладнення самі по собі можуть бути. Тому хірургічні ускладнення були у нас в 2 випадках. Це локальна ішемія після палідотомії і субкортикальна геморагія після введення електроду. Видно, коли вводили електрод, ушкодили кіркову вену, і яка викликала невеликий крововилив, який резорбував протягом 3-4 тижнів. Неврологічні ускладнення виникали у 6 пацієнтів, причому сталими вони тільки в одному випадку виникли. Це після палідотомії, вони переважно більшість цих неврологічних полягали в контралатеральному геміпарезі, слабкості, порушення мови і певних статокоординаторних порушеннях. Тут представлено як приклад, що виникнення локальної ішемії після палідотомії, яка і призвела в даному випадку якраз до стійкого з часом помірного контралатерального геміплегії. На даному слайді представлений пацієнт, якому це молодий вік пацієнта, ювенільна форма хвороби Паркінсона, яка почалась з 14 років.
який більше 10 років, 8 років приймав ліводопотерапію, ці моторні флюктуації, флізінг, такі рухи, ви бачите, до операції і після. Акцентувати увагу, що через рік після операції доза ліводопотерапії зменшилась більш ніж в 4 рази. Це другий випадок показує теж пацієнтки з моторними флюктуаціями, поступово відстрочений он-період, тобто препарати їй не діють, вона виражена акінезія або парціальна, часткова дія, і як нейростимуляція покращує стан її. Цієї ж пацієнтки на фоні моторних є й дискінезії на піку дози препарату. Це коли вона його приймає, навіть цей відстрочений ефект, який ми бачили попередньо, кого не було, і відстрочений, він одразу проявляється такими дискінезіями. І от це в он-періоді, ви бачите, що як теж покращення. Це пацієнтка з генеральними дискінезіями, які виконана палідотомія. В принципі, як бачите, це в чому недолік даної операції, що позитивний ефект є, що дискінезії пропали в правих кінцівках, але в лівих вони зберігаються. Але все-таки, незважаючи на це, це не тільки, все-таки почекаю, як там вона і ходить, що все-таки це їй ще з часом, все-таки стан її функціональний покращується, і вона достатньо адаптована на фоні після палідотомії. Які переваги ДБС-операції? Звісно, це те, що вона дає двобічний лікувальний ефект одразу. Сучасне програмування дає можливість поліпшити ці системи. І от на прикладі цьому ми бачимо, як стоїть електрод конкретному пацієнта щодо розміщення субталямічного ядра. І ми вже на комп'ютері можемо моделювати, який контакт, як він буде діяти, це внутрішня капсула, як він буде поширювати цю стимуляцію, на яку частину. І це нам допомагає пришвидшити процес програмування, покращити ефективність програмування і зменшити ризик тих побічних ефектів, які також можуть бути після нейростимуляції. В заключенні хотів би сказати, що обидві методики достатньо є ефективними у лікуванні ліводопа-викликаних дискінезій моторних флюктуацій. Обидві методики дають можливість покращити якість життя, моторну денну активність пацієнтів. Звісно, найкращою опцією без опцій все-таки вважається ДБС, і це безперечно нашими даними цим підтверджуємо ці дані. В той же час стереотоксична палідотомія є достатньо гарною опцією у лікуванні селективної групи пацієнтів, враховуючи достатньо простоту операції, швидкість операції, відсутність необхідності постійного контролю і візитів до лікаря за корекцією програмування пацієнтів, низьким ризиком ускладнень. І дуже важливо, що цінова політика значно менша, і це доступна операція більш. І знов-таки відсутність цих необхідності частих візитів, особливо зараз в час війни, може от останні 2 роки, де я виступаю, кажу, що це теж така перевага стереотоксичних методик. Зробив операцію, в принципі, пацієнта можна, якщо все благополучно, то можна дистанційно там на відеозв'язку щось відкоригувати. Якщо все щось не дуже добре, на жаль, ти теж нічого не зробиш. Але ці пацієнти, яким нейростимуляція, вони мають приїжджати, і в наших сучасних умовах це не є дуже добре. 15 хвилин, все. Дякую за увагу. Дякуємо дуже Константину Романовичу. Дуже цікава доповідь. Прям захотілося до вас в операційну попасти. Будь ласка. Чи може в кого є запитання? Будь ласка, в кого є запитання? Дякую всім, що дочекалися завершення нашої секції. Наша друга секція завершилась. Бажаю всім далі плідної роботи. І будемо бачитись ще сьогодні, сподіваюсь, на Гало Дінер.
Організатори запропонували зробити перерву. Асіно – це міжнародна фармацевтична компанія зі штаб-квартирою в Цюріху. Ми працюємо на ринку України з 2015 року. Щодня майже 1000 співробітників працює, щоб забезпечити мільйони наших пацієнтів високоякісними доступними ліками та дієтичними добавками. У нашому портфелі близько 100 продуктів. Це препарати-лідери у галузі психіатрії, неврології та терапії болю. Асіно пропонує ліки високої якості також у сферах кардіології, гастроентерології, ендокринології. А дієтичні добавки Асіно та лікарські засоби, доступні без рецепту, вже давно завоювали прихильність тисяч українців. Ми експортуємо препарати власного виробництва до інших країн. Виробничі потужності нашого заводу в Києві складають 1 мільярд таблеток і 1 мільярд капсул на рік. Ми імпортуємо препарати кращих світових виробників – Мерк, Мерц, Ферер та інших компаній. За ці роки ми інвестували у наш виробничий майданчик $40 мільйонів. Асіно – це відповідальність. Ми заплатили майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень податків та зборів з початку роботи. Це більше 100 тисяч середніх зарплат сімейних лікарів, більше 1 мільйона 100 тисяч мінімальних пенсій або 86 тисяч 760 пролікованих пацієнтів з інсультом. Ми дотримуємося всіх вимог українського та міжнародного законодавства по охороні довкілля та охороні праці. Асіно – це якість. Наш завод працює згідно правил належної виробничої практики лікарських засобів Європейського Союзу EU GMP, а також за міжнародними стандартами якості ISO, що підтверджується відповідними сертифікатами. Це означає, що ми перевіряємо кожен аспект своєї роботи – від постачальника та логістики до зберігання на складі сировини та упаковки, від виробництва таблетки до доставки препаратів за кордон. Система якості на нашому заводі впроваджена згідно стандартів якості групи Асіно та повністю синхронізована із заводами Асіно, що працюють у Швейцарії, Естонії, Об'єднаних Арабських Еміратах.
Цікавий факт. Тут, в Україні, в наших лабораторіях ми здійснюємо контроль якості сировини, яка використовується на наших заводах в Швейцарії, а також проводимо вивчення стабільності якості ліків, вироблених у Швейцарії. Успішно проходимо близько 10 перевірок з GMP фармаконагляду, якості та охорони праці в рік. Маємо найкращих постачальників сировини, пакувальних матеріалів та обладнання. Асіно – це турбота. Ми навчаємо лікарів, виплачуємо стипендії студентам та проводимо їх стажування. Створюємо майданчики для обміну досвідом. Випускаємо наукову літературу. А головне, щодня допомагаємо дітям з розладами аутистичного спектру, нашим захисникам та важкопораненим ветеранам, а також пацієнтам із хворобою Паркінсона. За 9 років ми спрямували на благодійні цілі понад 100 мільйонів гривень. Асіно – це лідерство. Терапевтичний бізнес-юніт є найбільшим відділом Асіно з найбільшою кількістю працівників та найбільшою долею продажів в компанії. Терапевтичний бізнес-юніт впевнено утримує лідерство в промоції та прескрипції ввіреного продуктового портфелю у кардіологів, сімейних лікарів, ендокринологів, гастроентерологів, організовує та проводить безліч цікавих та креативних конференцій, публікує наукові статті. Відділ ЦНС – лідер на ринку психоневрології, який спеціалізується на таких важливих напрямках, як психіатрія, епілепсія, хвороба Паркінсона, деменція та управління болем. Нашим пріоритетом є забезпечення якісними та ефективними препаратами вразливих категорій пацієнтів, зокрема тих, хто страждає на хронічний біль, психічні чи складні неврологічні розлади. Ми прагнемо бути надійним партнером у вашому професійному розвитку та наданні сучасної, науково обґрунтованої інформації. Ми організовуємо масштабні конференції, практичні семінари, навчальні програми і надаємо сучасні освітні матеріали, щоб ви завжди залишалися попереду. Принципи, що зміцнюють та удосконалюють нас – це якість та професіоналізм у всьому, що ми робимо. Це партнерство та щоденна відповідальність перед пацієнтами, перед лікарями, перед собою. Разом ми будуємо майбутнє для вас і ваших пацієнтів. Наші OTC-продукти відзначаються доказовою ефективністю та високими стандартами безпеки, на які можна покластися. Ми дбаємо про ваше здоров'я та надаємо рішення, що реально працюють. Продукти OTC від Асіно розроблені для щоденного піклування про себе, підтримки імунної системи та профілактики поширених захворювань. What brought me to neurosurgery, I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500 bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust. So we can help a lot of poor patients, and we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth, we have it. So it is a unique situation where you have the best of the best in the world for the poorest of the poor. The microscope, when it began 50 years back, it had the potential to improve so much, and it did. And now it's come to a saturation point. You cannot keep on extending what has been there. What we need is a paradigm shift where digital imaging and robotics is fused together to give the surgeon the maximum advantage for visualization. In my point of view, the Esculap EOS is a paradigm shift from what is the present scenario. The Esculap EOS has a much higher magnification than the present day modern microscopes, and also with the added benefit that it has a very good stereo depth along with that magnification. I feel the exoscope is a better visualization device for me. What a surgeon needs is to work with both his hands. It's an essential skill for most complex surgeries.
And that can be achieved only when there is a visualization device that can focus, zoom, move, pivot, all with foot controls. And this is done very well with the Esculap EOS. When you combine an exoscope and an endoscope, the perspectives that you get, both together, is a valuable addition to the information that the surgeon gets from the field. Now you can see the exoscope showing the introduction of an endoscope into the other side. The endoscope screen shows the tumor, which is invisible to the exoscope from the outside. This is an excellent example of endoscope-assisted exoscope surgery. One of the most underrated features of Esculap EOS is its ergonomics. Now, skull-base and vascular surgeries, especially complex ones, are very tiring, not only just the surgeon, but also the assistant. With the EOS, everybody has the same view and everybody is looking at a screen. The tiring out phenomenon during a long surgery is avoided, especially in a position that I like personally very much, the sitting position. With the microscope, it's a challenge. You are operating with your hands up, and every 5-10 minutes you have to bring your hands down, rest a bit, and then go back. But with the exoscope, it's a very, very smooth surgery. If you ask me if the Esculap EOS is capable of helping the surgeon in the most complex cases, yes. We are doing the most complex skull base and vascular cases and anastomosis and anything. One of the things that the Esculap EOS helps me with is the training for my fellow neurosurgeons and my colleagues and my trainees. All of them see exactly the same way that I see. This adds a lot of value to the training point for most neurosurgeons who come to us. Well, I think the Esculap EOS is the beginning of something new, and it has a road ahead compared to the microscope, which is come to a saturation point. So it is the future, we must welcome it.
Асіно – це міжнародна фармацевтична компанія зі штаб-квартирою в Цюріху. Ми працюємо на ринку України з 2015 року. Щодня майже 1000 співробітників працює, щоб забезпечити мільйони наших пацієнтів високоякісними доступними ліками та дієтичними добавками. У нашому портфелі близько 100 продуктів. Це препарати-лідери у галузі психіатрії, неврології та терапії болю. Асіно пропонує ліки високої якості також у сферах кардіології, гастроентерології, ендокринології. А дієтичні добавки Асіно та лікарські засоби, доступні без рецепту, вже давно завоювали прихильність тисяч українців. Ми експортуємо препарати власного виробництва до інших країн. Виробничі потужності нашого заводу в Києві складають 1 мільярд таблеток і 1 мільярд капсул на рік. Ми імпортуємо препарати кращих світових виробників – Мерк, Мерц, Ферер та інших компаній. За ці роки ми інвестували у наш виробничий майданчик $40 мільйонів. Асіно – це відповідальність. Ми заплатили майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень податків та зборів з початку роботи. Це більше 100 тисяч середніх зарплат сімейних лікарів, більше 1 мільйона 100 тисяч мінімальних пенсій або 86 тисяч 760 пролікованих пацієнтів з інсультом. Ми дотримуємося всіх вимог українського та міжнародного законодавства по охороні довкілля та охороні праці. Асіно – це якість. Наш завод працює згідно правил належної виробничої практики лікарських засобів Європейського Союзу EU GMP, а також за міжнародними стандартами якості ISO, що підтверджується відповідними сертифікатами. Це означає, що ми перевіряємо кожен аспект своєї роботи – від постачальника та логістики до зберігання на складі сировини та упаковки, від виробництва таблетки до доставки препаратів за кордон. Система якості на нашому заводі впроваджена згідно стандартів якості групи Асіно та повністю синхронізована із заводами Асіно, що працюють у Швейцарії, Естонії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Цікавий факт. Тут, в Україні, в наших лабораторіях, ми здійснюємо контроль якості сировини, яка використовується на наших заводах в Швейцарії, а також проводимо вивчення стабільності якості ліків, вироблених у Швейцарії. Успішно проходимо близько 10 перевірок з GMP фармаконагляду, якості та охорони праці в рік. Маємо найкращих постачальників сировини, пакувальних матеріалів та обладнання. Асіно – це турбота. Ми навчаємо лікарів, виплачуємо стипендії студентам та проводимо їх стажування. Створюємо майданчики для обміну досвідом. Випускаємо наукову літературу. А головне, щодня допомагаємо дітям з розладами аутистичного спектру, нашим захисникам та важкопораненим ветеранам, а також пацієнтам із хворобою Паркінсона. За 9 років ми спрямували на благодійні цілі понад 100 мільйонів гривень. Асіно – це лідерство. Терапевтичний бізнес-юніт є найбільшим відділом Асіно з найбільшою кількістю працівників та найбільшою долею продажів в компанії. Терапевтичний бізнес-юніт впевнено утримує лідерство в промоції та прескрипції ввіреного продуктового портфелю у кардіологів, сімейних лікарів, ендокринологів, гастроентерологів, організовує та проводить безліч цікавих та креативних конференцій, публікує наукові статті. Відділ ЦНС – лідер на ринку психоневрології, який спеціалізується на таких важливих напрямках, як психіатрія, епілепсія, хвороба Паркінсона, деменція та управління болем. Нашим пріоритетом є забезпечення якісними та ефективними препаратами вразливих категорій пацієнтів, зокрема тих, хто страждає на хронічний біль, психічні чи складні неврологічні розлади. Ми прагнемо бути надійним партнером у вашому професійному розвитку та наданні сучасної, науково обґрунтованої інформації. Ми організовуємо масштабні конференції, практичні семінари, навчальні програми і надаємо сучасні освітні матеріали, щоб ви завжди залишалися попереду. Принципи, що зміцнюють та удосконалюють нас – це якість та професіоналізм у всьому, що ми робимо. Це партнерство та щоденна відповідальність перед пацієнтами, перед лікарями, перед собою. Разом ми будуємо майбутнє для вас і ваших пацієнтів. Наші OTC-продукти відзначаються доказовою ефективністю та високими стандартами безпеки, на які можна покластися. Ми дбаємо про ваше здоров'я та надаємо рішення, що реально працюють. Продукти OTC від Асіно розроблені для щоденного піклування про себе, підтримки імунної системи та профілактики поширених захворювань.
What brought me to neurosurgery, I was good with both my hands. I was ambidextrous. My dad's uncle, who was a neurosurgeon, when he saw this, he told me this is something that is very useful in neurosurgery. I work with Krishna Vishwavidyapeeth. This is a 1,500-bedded hospital spread over 60 acres in western Maharashtra. It is a charitable trust, so we can help a lot of poor patients. And we have all the infrastructures, whatever is available anywhere on earth. Добрий день. Ще раз продовжуємо, будь ласка, роботу. Вибачте за збої в графіку. Там закінчується план управління, але ми мусимо зробити нашу програму. Тому я запрошую до першої доповіді Андрія Леонідовича Літвіненка з доповіддю «Хірургічне втручання, хірургія 4-го шлуночку». Да, я будь буду ласка, лаконічний. 10 хвилин у вас. Да. Вельмишановні колеги, дозвольте поділитись нашим досвідом хірургічного лікування уражень порожнини 4-го шлуночка. Це досить різноманітна група пацієнтів, вона об'єднана спільними підходами. Вперше було серія з пацієнтів опубліковано Волтером Денді, який використовував трансвермальний підхід, який, на жаль, супроводжувався серйозним неврологічним дефіцитом, таким як мутизм та атаксія. Вперше телевілярні доступи були описані серії пацієнтів Ясаргілом та Мацушимою в 92-му та 94-му роках, які передбачають дисекцію церебеломедулярної щілини. І передбачають розсічення нижнього мозочкового парусу та теляхоріїди.
Однією з модифікацій цього підходу є унілатеральний підхід, який досить рідко використовується для новоутворів невеликого розміру з каудальним розташуванням. Положення пацієнта є одним з найбільш важливих пунктів цієї хірургії, який дозволяє виключити інтраопераційну венозну гіпертензію та, звичайно ж, нейромоніторинг, який є обов'язковим. Схематичне зображення цього доступу з економною резекцією дуги Атланта, який особливо важливий для доступів до рестральних відділів 4-го шлуночка. Важливість дисекції церебело-медулярної щілини підкреслив ще Мацушима і порівняв важливість цієї дисекції з важливістю дисекції сільвієвої щілини. Дотримання 4D-фазності хірургії, виключення найменшої тракції та компресії стовбура головного мозку, розумна радикальність в випадках інвазії в стовбур головного мозку та, зрозуміло, герметичне закриття з використанням аутожирової тканини. Наш досвід за майже 16 років в нашій клініці було прооперовано 83 пацієнти, з них 46% були жінки з середнім віком пацієнта 40,5 років. Наразі зараз в світі не існує загальноприйнятої класифікації уражень новоутворів 4-го шлуночка головного мозку. Більшість авторів, більше ніж 10 класифікацій опубліковано. Одна з найбільш вживаних – це класифікація Сергіла, але існують і модифікації. Але всі автори схиляються до основні практичні моменти цієї класифікації – це переважно рестральне та переважно каудальне розташування новоутворів. В нашій серії в 94% випадків було використовано теловолярний доступ. Морфологічний розподіл нашої серії виглядав наступним чином. Розбіжність взагалі в класифікаціях і в терміні ураження 4-го шлуночка головного мозку досить часто в літературі описується, і найбільш ранні публікації стосовно утворів 4-го шлуночка – це в першу чергу Харві Кушинг. Він до утворів 4-го шлуночка відносив суто інтравентрикулярні утворення, такі як епендимома, субепендимома, хоріоїд папілома. Але більшість сучасних авторів, і починаючи з Газія Сергіла та Мацушими, включають в цю когорту і утвори з вторинним поширенням в порожнину 4-го шлуночка, так звані субепендимарні протрузії. І достатньо різноманітна морфологічна варіація пацієнтів в нашій групі була. І найбільш показові випадки зараз представлю. Це тут хоріоїд папілома типова з радикальним видаленням, типова кавернома дерсальних відділів мосту з інтравентрикулярною субепендимарною протрузією. Це маленький варіант, звичайний, і кавернома великих розмірів теж з радикальним видаленням, як правило, каверноми. Це ті утвори, які з дуже гарним прогнозом дозволяють радикально видалити. Типова епендимома теж з радикальним видаленням. Вторинне поширення в порожнину 4-го шлуночка, астроцитоми теж з радикальним видаленням. Гемангіобластома з субтотальним видаленням, тому що під час проведення операції нейромоніторинг були питання з ядром 7-го нерва, але пацієнт вже в постопераційному періоді за 3 місяці з відновленням. Рідкісний достатньо варіант інтравентрикулярної менінгіоми, теж благоприємний варіант з радикальним видаленням, мінготеліоматозна менінгіома. І теж ще один типовий варіант хоріоїд папіломи 4-го шлуночка, теж з
радикальним видаленням. В нашій когорті пацієнтів тотальне видалення було можливе в 72% випадків, субтотальне в 80% і частково в 10% випадків. Новий неврологічний дефіцит був зареєстрований в 8 випадках, це дефіцит 7 та 6 нервів. Летальні випадки були відсутні, одна післяопераційна лікворея, яка успішно була лікована. Флавілярний підхід є це підхід вибору та його модифікації для новоутворів цієї локалізації. Він ефективний, простий та дозволяє безпечно виконати доступ фактично до всіх відділів від обокса до цільового водогону. Але радикальність резекції цих утворів обмежена інвазією та адгезією з магістральними судинами. В подібних випадках радикальне видалення, на жаль, не завжди можливе. Дякую вам за увагу. Разом переможемо. Дякуємо, Андрій Леонідович, за дуже цікаву доповідь, за дотримання регламенту. Ми навіть вклалися раніше. Може, запитання? Да, будь ласка, Михайло. В жодному випадку, ні. Да. Ще, якщо коротеньке, Роман, будь ласка. Що ви не зрозуміли з роботи? Так. Це якраз... В нашій серії пацієнтів, 14 пацієнтів, просто в доповідь це не включено, але включимо. 14 пацієнтів були виконана імплантація шунтуючих систем саме до оперативних втручань. Там, де ми передбачали, що або не буде радикального видалення, або нам не вдасться відновити ток ліквору після операційного періоду. В 14 пацієнтах ми до основного етапу проводили шунтуючі втручання. Дякую, Андрій Леонідович, дякую. Дякую. Наступна доповідь моя. Вона присвячена раціональному вибору хірургічного доступу до менінгіом-ольфакторної ямки, бугорка та діафрагми турецького сідла. І це аналіз роботи, виконаний з 2007 до 2024 року. На початок минулого року у нас було прооперовано більше 600 базальних менінгіом, із них 82. Із них третина майже це пухлини передньої черепної ями і 72 ольфакторної ями, 72 пагорбок турецького сідла, плюс діафрагма ще 25 і чистих діафрагм турецького сідла 6. Як на мене, дуже цікаві випадки, і ми якраз готуємо доповідь відносно цього. Там багато відеоматеріалу і, можливо, на з'їзд, який планується в вересні цього року, я думаю, що ми зробимо. Загалом 185, насправді їх там під 200 операцій. Це структура, тобто третина в середній, третина в передній, третина в задній, так, в принципі, як і у всіх. Я знайшов один випадок, який був би цікавий хірургам, які пропагандують різні варіанти доступів. Отут, наприклад, які б могли би бути виконані: суpraорбітальний, латеральний, медіальний, птеріональний, біфронтальний, трансбазальний, інтергемісферний, субкраніальний, про це ми чули, ФТОС так само, і ендоскопічні методи, плюс кійхол, можливо, тому що я бачив кейс-репорти там, де пухлини були ще більші і пропонували кійхол surgery. Наступний. Ольфакторна менінгіома традиційна, вона велика за розмірами, їх майже не буває маленькі. Якщо буває це знахідка, вони мають
широке кріплення на основу черепу, харчуються від етмоїдальних артерій і відхиляють в бік артерій переднього напівкільця. Фактично, я взяв цей слайд, тому що це було зроблено на презентацію на першу конференцію в Буковелі. Ми робили тоді такі двобічні, двохлоскутні, навіть трансбазальні доступи до цих менінгіом. Так воно виглядало. Відкривали широко лобну пазуху, відкривали періорбіти. Потім ми, це власна еволюція, можна так сказати. Потім ми перейшли до біфронтальних інтергемісферних доступів із двох фрезових отворів, фактично, що ми іноді робимо і зараз. Потім я поясню, чому і в яких випадках. І тут ми бачимо, що лобна пазуха, вона не задіяна. До речі, ми уникаємо лобної пазухи не тому, що ми не знаємо, що з нею робити, а тому, що ми не хочемо наражати пацієнтів на ускладнення, які зрозумілі в цьому плані. Тобто, якщо це мова йде про біфронтальний доступ, то він робиться із двох Маккарті кійхол і при можливості, ще раз кажу, тому що іноді лобна пазуха може бути таких розмірів, що у нас це skull-base surgery, це чи ти ставиш за мету обійти тільки лобну пазуху? Звичайно, перше. Якщо бути відвертим, тут якраз я і хочу, щоб це виглядало як еволюція власна і, можливо, еволюція, яка існує в сучасній світовій літературі. Так от, якщо ми говоримо про цей інтергемісферний доступ, то, на превеликий жаль, ми стикаємося з проблемами, коли ми змушені робити речі, які нам робити не хочеться. Нам не хочеться виключати мостові вени, нам не хочеться перев'язувати верхній сагітальний синус. Нам не хочеться цього робити, але ми розуміємо, що, можливо, іншого виходу нема, тому що величезна менінгіома, але є в ньому і позитивні моменти. Наприклад, я не знаю, чи вам видно, ми в кінці операції завжди бачимо хіазму, діафрагму, стебло гіпофізу, і ми маємо можливість дуже широкої візуалізації даних структур. Потім ми перейшли на однобічний фронтолатеральний доступ. Так само ключова точка Маккарті, робиться суpraорбітальний доступ, але він виявляється медіальним суpraорбітальним. Він нам теж не дуже подобається. Чому? Тому що кут невигідний для хірургії даної локалізації і даної патології. І потім з'являється описаний, я для себе це розумію так, в 2005 році професор Хернісніємі описав цей доступ як альтернативний варіант птеріональному доступу, і він використовувався якраз для хірургії аневризм. Він вважав його універсальним, але він його робко запропонував як альтернативний. І тоді, набувши досвіду, коли це вийшла вже монографія в 2018 році, він написав, що це є доступ простіший, швидший і менш інвазивний, тобто так само радикальний. В чому його принципова відмінність, як на мою думку? Він дійсно має невеличкий суpraорбітальний доступ, він дуже схожий на попередній, але у нас є можливість розібрати сільвієву щілину, і той, хто оперує аневризму, зі мною повністю погодиться. Тобто ми маємо кут від передньої сполучної і повністю і середньомозкову артерію також можна кліпувати оцим самим доступом. Ми його взяли для хірургії менінгіом основи черепу, і дійсно він дуже-дуже зручний. Відносно того, який він має бути за розмірами. Тут я не знаю, чи вам видно, я монополяром зробив варіанти кістково-пластичної трепанації, яка вона має бути. Вона може бути, я знаю, чи тут є указка, але там є проекція сільвієвої щілини, тобто вона може не доходити, а іноді, коли це потрібно, заходити за сільвієву щілину на скроню. Для чого це може бути потрібно? Я далі. Коли ми починали робити латеральний суpraорбітальний доступ, оце ідеальна менінгіома, яка може бути видалена за допомогою цього. Та нічого, дякую. Дякую дуже. Тут видно, що дуже далеко ще до зорових нервів, тому це в плані на початках це дуже може бути цікаво. Далі.
почали видаляти менінгіому ольфакторної ями із цього доступу більше. На що звертали увагу? На розмір, висоту і, звичайно, на стан гілок передньої мозкової артерії, які знаходяться на задній поверхні пухлини. Ну, це цікавий випадок в 19-24 році. От за 5 років такі невеличкі пухлини, були невеличкі пухлини, Мекелєва щелина і ольфактор грув менінгіома, і вони виросли. Це СКТ, тому що у пацієнта штучний водій ритму. Так само видалена була радикально. І стоїть питання про видалення наступної. От на що я хотів звернути увагу. Величезних розмірів, якщо висока ольфакторна менінгіома, ми, звичайно, вивчаємо, тут теж може бути видно, як вона обходить і відштовхує назад і наверх оці перикальозні артерії. І нам, звичайно, більш вигідний доступ так, щоб ми бачили їх дистальні відділи, а потім по них вже йшли і робили дисекцію і виділяли судини. Тому що тут більше може бути проблем якраз пов'язаних з травмою або коагуляцією оцих дрібних судин. Я вже не кажу про гілки, дрібні гілки від передньої мозкової артерії. Тобто схематично це виглядає так. Оце ця менінгіома, яку, звичайно, раніше ми, я думаю, що робили би інтергемісферним доступом для того, щоб не наражатися на якісь додаткові проблеми. І тут, до речі, на цьому знімку видно, як вона заходить в ділянку третього шлуночка, а тут дві А1 і А2, як вони врощені в пухлину. Цю пацієнтку видали якраз от латеральним суpraорбітальним доступом. Єдина проблема з цього боку справа в неї були дуже серйозні зорові порушення. І, до речі, я рахую обов'язковим робити ОСТ для аналізу функції зорового нерву, коли ми плануємо ці операції. Я не впевнений, що їх треба порівнювати, от латеральний суpraорбітальний і біфронтальний інтергемісферний доступ, але тут є деякі, ну я знайшов два плюси у цього інтергемісферного доступу, що він краще візуалізує от зорові нерви, можливо, діафрагму та стебло гіпофізу, якщо це необхідно, і є можливість ревізії та видалення гіперостозу, тому що якщо ми підійшли з боку і доступ невеличкий, все ж таки ми обмежені там візуально. Стосовно того, чи треба нам про нього забути, ні, звичайно, ні. От випадок велетенських розмірів ольфактор грув менінгіома, де, звичайно, там цей доступ буде в пріоритеті, і тут нема необхідності, і навіть я був би проти, якби... До речі, я пам'ятаю, ну, добре, давайте далі, а то не встигнемо. Це якраз цей випадок. Був цікавий випадок, коли був продовжений ріст ольфакторної менінгіоми. На жаль, і ми навіть думали, що може там помилка якась є, тому що вона вся була екстракраніальна, і вона йшла в верхній і середній носовий хід. От. І після операції ми її також прооперували повторно, і після операції, і там була необхідність якраз герметизації дефекту на основі черепу, і брали ми шматок титанової пластини і закривали це за відносно герметизації лобної пазухи. Єдине, що я хочу сказати, ми не формуємо перикраніальний лоскут заздалегідь тільки тому, що ми вважаємо, що якщо ти це зробиш, то гірше буде підлипати оцей великий біфронтальний лоскут до черепу. Фактично, все ж таки збереження надкістя, і воно в цьому плані є важливим. Також герметизація. Я хочу, до речі, мені цікава ваша думка відносно цього. Коли ми говоримо про радикальність видалення менінгіоми, ми завжди кажемо про те, що гіперостоз є теж частиною пухлини. Як бути з гіперостозом тут? От, на мій погляд, цікаві дуже знімки, тому що, да, всередині ми бачимо цей гіперостоз, але якщо роздивитися в інших місцях, то якраз ця кістка може бути витонченою. І якщо ми підемо на радикальне, агресивне видалення гіперостозу, ми зрозуміли, що ми отримаємо. Тому я за те, щоб гіперостоз видаляти, але все ж таки без фанатизму. Відносно переходимо до
менінгіом турецького сідла. Ну, фактично, в цьому слайді є все, що нам треба знати про менінгіому турецького. Я маю на увазі пагорбка турецького сідла. Це її розміри, 17 чи більше 17. Це її розповсюдження на канал зорового нерву або на 1, або на 2. І це обростання до магістральних судин. Контакт 180 градусів і більше, ніж 180 до повного оточення. Ну, так виглядає до і після операції. Це декілька прикладів менінгіом пагорбка турецького сідла, які дуже успішно видаляються оцим невеличким латеральним суpraорбітальним доступом. Це випадок простіший, цей дещо складніший, тому що тут включена судинка. Але все одно вони дуже гарно видаляються радикально. Відносно пухлин, які мають вже більший розмір. Отут і не так зрозуміло, це, скорше всього, це не чистий пагорбок турецького сідла, тут і клиновидна майданчик, і діафрагма турецького сідла. Тобто, а на цих от знімках вона повністю наполовину зайшла за оці гілки передньої мозкової артерії. Так само видаляється із латерального суpraорбітального невеличкого доступу, видаляється радикально. У нас було таке навіть, що пацієнти оперувались день в день. От дві пацієнтки з менінгіомами пагорбка лежали в одній палаті і видужували. Ну от на цьому знімку ми можемо прослідкувати от філософію росту пухлини, тому що вона спочатку, починаючи з пагорбка турецького сідла, вона доходить до магістральних судин, наприклад, до внутрішньої сонної артерії, яка фіксована на одному місці, вона не може посунутись. І вона починає з усіх боків її, як dumbbell shape, як форма гантелі, вона починає її обростати до пори до часу, а потім спочатку робить талію, а потім обростає з усіх боків. Це стосується магістральних судин внутрішньої сонної артерії. Що стосується перикальозних артерій, то вона їх відсуває в бік. І тут якраз, враховуючи великі розміри, враховуючи розповсюдження аж до спинки турецького сідла, ми якраз спробували робити птеріанальний доступ. Не тому, що ми маємо відкрити скроню, зовсім ні. Тому що ми обов'язково повинні розібрати сільвієві щілини і розібрати її не трошки знизу, а розібрати її абсолютно всю. Ми маємо чітко контролювати задній і верхній край цієї пухлини для того, щоб не наразити пацієнта на певні ризики. А тут дві абсолютно, на мій погляд, дуже схожі менінгіоми. До чого це? Іноді дуже важко визначити до операції, навіть за даними МРТ, чи це менінгіома пагорбка турецького сідла, а в даному випадку це менінгіома, чиста менінгіома діафрагми. І тут я не знаю, чи можна назвати це гіперостозом, тому що вона знаходиться фактично чітко на діафрагмі. Це, можливо, да. З приводу менінгіом діафрагми турецького сідла, тут історично в 20-х роках був діагностований хіазмальний синдром, потім Кушенка вийшла монографія менінгіоми, і там вони написали це супраселярна менінгіома. В 54-му році її виділили в окрему як менінгіому діафрагми турецького сідла, і от в 95-му, мені здається, році була запропонована класифікація, якою зараз і на сьогоднішній день користуються, тобто менінгіоми, які знаходяться супрадіафрагмально препітуїтарно, тобто відводять стебло гіпофіза дозаду, знову ж таки, супрадіафрагмально ретропітуїтарно і субдіафрагмально. В наших спостереженнях це 6, 5 із них було Type A, один був Type B. Type C не було, я думаю, що це скорше хірурги, які оперують ендоскопічно ендоназально, будуть мати більший досвід, тому що вона чітко виглядає як аденома гіпофіза, і я думаю, що іноді можна навіть і помилитися в діагностиці, звичайно, до операції. Відносно менінгіом діафрагми, у нас їх, ще раз скажу, 6, і це той випадок, коли нам треба було робити широкий доступ, треба було робити широко вскривати, відкривати сільвієву щілину. Тут єдина проблема
от чому, на чим би я хотів зупинитися, там є зовсім незрозумілі, іноді нелогічні порушення зору, тому що вона знаходиться знизу і вона тисне на хіазму знизу. І іноді буває так, що це не хіазмальний синдром в чистому вигляді, це не випадок з менінгіомою пагорбка турецького сідла. Вона може, незалежно від того, як вона виглядає на МРТ, вона може давати зовсім різні варіанти порушення зору. І тут в цьому плані є певні думки, але я поки утримуюсь. Мені здається, що треба набрати трошки більше досвіду, тому що сама по собі хірургія дуже складна. Оце якраз той випадок. Нам вдалося видалити її, можливо, субтотально. І ми дуже добре роздивилися стебло гіпофізу. Випадки, коли, крім цього, вона ще й дійсно обростає з усіх боків все переднє напівкільце. Тут також були проблеми зорових порушень. Тут майже ліве око було сліпе. Оцей латеральний суpraорбітальний доступ. Відео не будемо дивитися, там якраз дуже гарно видно всі виділення оцих дрібних судинок. А цю менінгіому я б навіть і не знав, отак, якщо б глянути, як би її назвати. Тому що це і не ольфакторна яма, і не пагорбок турецького сідла. Скорше пагорбок та діафрагма турецького сідла, тому що задньою поверхнею вона доходить до середини скату. Тут також операція була виконана, птеріанальний доступ, частково видалена, але частина, яка залишилась, вона не перевищувала 20%. Пацієнтка в нормальному стані була виписана. Відносно метааналізу, який зробили за мене спеціалісти, які вивчали цю проблему, зараз йдуть активно, і сьогодні про це зранку говорили, йдуть, можливо, не спори, не сперечання, але порівнюють два методи лікування. Це відкритий транскраніальний метод лікування, порівнюють з ендоскопічним ендоназальним. Це один метааналіз, який і один, і другий. Першим там 1500 статей проаналізовано, а тут більше як 2000. Якщо коротко, то висновки такі, що зорові порушення регресують краще при ендоскопічній ендоназальній. Що стосується gross total resection, об'єму операції, я маю на увазі радикальності видалення, то там співставні абсолютно відсотки. Єдине, що всі пишуть про те, що треба робити обов'язково case selection, тобто ендоваскулярний хірург, ендоскопічний хірург, він буде вибирати для себе той випадок пагорбка менінгіоми, який йому підходить для тої операції, там, де він знає, що він... І там є багато обмежень, скажімо так. Хай не багато, але ці обмеження існують. Стосовно цього, я не знаю, мені здається, що я зробив фото, невеличка менінгіома, яка могла бути об'єктом ендоскопічної ендоназальної хірургії легко, але мені здається, що це настільки цікава, настільки красива нейрохірургічна операція, що, подивившись на неї, я не знаю, можна закохатися в нейрохірургії. Я не знаю, яка операція може бути. Для мене це найкраще, що може бути, це якраз менінгіома пагорбка турецького сідла. Тому чи варто шукати альтернативи? Але що ми порівнюємо, на що я звернув увагу? Ми порівнюємо випадки ендоскопічні, ендоназальні, які вже були відібрані від загальної групи, з тими, кого залишили для відкритої хірургії. Чи можемо ми їх порівнювати? Цікаво. Відносно keyhole surgery, я відверто скажу, я проти. І поясню чому. По-перше, це починається keyhole surgery з розтину м'яких тканин на брові. І, як на мене, цим і закінчується. Я суто для менінгіом, я ж не кажу ні про що інше. По-перше, це медіальний суpraорбітальний доступ. Він незручний для цього. По-друге, отут вже вскрита лобна пазуха. Як робити її пластику? Для чого? По-третє, розміри
Кіхол, ті, які заявляють, вони пишуть, що це 2,5-3 сантиметри. Ну добре, а тут 4 сантиметри можна зробити. Тому ну, оцю менінгіому, якщо ви її побачите, я би ще на keyhole surgery, може би, і радив робити, але ця пацієнтка вже 14 років спостерігається, вона не росте, це родичка іншої нашої пацієнтки. То ми з нею спілкуємося. Відносно косметичного, чи вигідніше цей розріз по брові, для мене ні. От пацієнт через 2,5 місяці, це не жінка з пишним волоссям, я не знаю, з якого боку. Тут оперували з правого. Ну, от воно виглядає нормально. Я на висновках зупинятися не буду. Про все вже, я думаю, я сказав, що хотів. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую організаторам за можливість бути тут. Ну, і, звичайно, за чудову. дякую Збройним силам України за можливість зустрічатися, працювати. Дякую. Дуже чудова доповідь. У нас, на жаль, зовсім немає часу, бо запізнювалось до нас. Ну, будь ласка, Микола Олександрович. Я в захваті. Ні, я там без всякої критики, просто Андрію, як завжди, я дякую, тому що ну все так перемішав взагалі. Я просто буря емоцій. От ви 20 хвилин доповідали, і мені хочеться 25 хвилин, але верди відповідати, тому що дуже цікаво. Давайте ми такі гострі питання ми з Андрієм перенесемо в кулуари. А найкраще, от, що піднято з цієї доповіді, це чи порівняння оці всі метааналізи. Оці всі, те, що ви будете читати, моя особиста думка, всі ці метааналізи, всі статті, де порівнюється ендоскопічний доступ до менінгіом з транскраніальним, можете зразу викидати, навіть не витрачайте на це час. Да, і ми зараз закінчуємо роботу, бо ми ендоназально зараз прооперовано. Невелика серія, але в принципі нормально по менінгіомам вибачте, пагорбка. Вона перевищує 35 випадків, тобто ми можемо подумати, як ці серії зроблені. Абсолютно підтверджую, не підлягають порівнянню, тому що є первинна кейс-селекція. Первинна селекція, до речі, Джонатан Форбс, один з співавторів, який був в Україні, його робота, там вона так і називається діагностичний алгоритм вибору доступу при менінгіомах. Причому вибір між 3 варіантами. Великих транскраніальних, те, що підняв наш шановний лектор, це питання. Обмежені транскраніальні, в тому числі кейхоли, з чітко алгоритмом, де їх можна застосовувати, де ні. Тобто великі, маленькі транскраніальні і ендоназальні. Для всіх така селекція параметрів, що групи, які ви на виході, в нас будуть абсолютно непорівняні. Ще короткий коментар. Ви підняли питання, як ми виходимо з варіанту, коли є і гіперостоз, і велика рінальфакторна. В принципі, ми вже підтверджено і в світовій літературі, транскраніальна хірургія несе, якщо ми йдемо радикально, і ми не можемо контролювати, скільки ми спилюємо гіперостоз. І радикальне видалення дійсно з видаленням гіперостоза. І ця пухлина не підходить по критеріям співвідношення з клиновидною пазухою, вона не підходить під ендоназальний, тому що 50% буде попереду передньої стінки клиновидної пазухи. Тільки транскраніальний доступ, але ми зразу плануємо другий етап, робимо назасептальний клапоть, і ендоназальна бригада закриває таку лікворею, яка з великою вирогідністю при радикальній операції буде створена. А другий етап і декомпресію медіальної стінки канала зорового нерву. От тут дуже цікаво, тому що в цьому величезний плюс. Я згоден. Чи були такі багато етапів? Так, значить, ми зразу теж кажу, це як признаюся, мабуть, це не моя особиста думка всієї нашої бригади, хто працює ендоназально. Медіальні декомпресії при менінгіомах діафрагмальних, діафрагмально-кавернозних, пагорбкових, які мають поширення в канал, медіальна декомпресія, вентральна ендоназальна, вона не дає ефекту.
вона фактично не дає ефекту. Якщо так, то той доступ, про який ми ще б могли ще одну доповідь, фронтотемпорал орбітозигоматичний, з великою повною декомпресією канала транскраніального. Верхньої і латеральної. Транскраніального. Повна декомпресія канала, я маю на увазі, обов'язково, яка включає передню кліноїдектомію. Особливо для тих пухлин, які діафрагмальні, які втягують в матрикс медіальну поверхню кліноїда. Однозначно, тільки кліноїдектомія дає повну декомпресію. Через ніс ми навіть не будемо, були спроби невдалі, це я вважаю теж закрита тема поки що на цьому технічному рівні. Дякую. Да. Я так рахую, що у нас дякую, да. Що у нас же ж буде так. Зараз я буду об'явлю і продовжу. Володимир Федірко з наступною доповіддю, будь ласка, про якість життя пацієнтів там з вестибулярними швановими і використанням шкали Панкол. А поки готується Володимир, то скажу, що я так рахую, що на з'їзді, який буде в вересні цього року в місті Києві, там буде окрема секція, де буде можливість всім, хто працює і ендоскопічно, і відкрито, там скрестіть ножи. Ендоскопи і скальпеля. Скрещення. Каже, он же во время дуэли спрятался за женщиной, а я за деревом. Да? Ви робите і так, а я етично не маю права порівнювати, тому що я використовую ці методи, які для мене вичерпні. Можна, да? Чи? Ні, я ж, раді Бога, я модератора слухаю. Окей, так, але ж продовжилася дискусія. Окей. Шановні колеги, постараюся лаконічно, але досвід нашої клініки щодо вестибулярних шваном, зрозуміло, на сьогоднішній день в світі основним є якість життя наших пацієнтів, критерії. В Україні офіційно не було спеціалізованої шкали зареєстровані. НДР, яку виконували з 22 по 24 рік, якраз це передбачало. На жаль, обставини так втрутилися, що виконати в тому обсязі, який планувалося цю роботу, не вдалося. Тому що мільйони людей переселилися, і знайти, щоб отримати зворотній зв'язок від них, було вкрай важко. Але робота запланована, ми її виконували добросовісно, і результати трошки представимо. Взагалі хочу сказати, що тренд в нейрохірургії вестибулярних шваном в світі принципово змінився за останні декади, і хірургія знизилася майже втричі, радіохірургія збільшилася вчетверо, але тактика see and scan, спостерігай і контролюй, збільшилась також фактично вчетверо. Але чому так? Потрібно сказати, що діагностика, яка відбувається в світі на сьогоднішній день, первинна виявлена вестибулярна шванома сягає всього-навсього 7 мм в діаметрі, в той час, як в Україні, і це наші дані, зібрані з усієї України, але так як ми найбільше маємо таких пацієнтів і мали можливість звіт отримати з обласних центрів, то вона, на жаль, сягає 28 мм навіть сьогодні. Тому актуальність хірургічного лікування цієї патології вкрай висока в Україні і, відповідно, потребує належного підходу. Валідація Pennsylvania Acoustic Neuroma Quality of Life індексу, задача була валідизувати її, покращити якість життя, покращити мікрохірургічну техніку, відповідно оцінити якість життя згідно уже валідизованих шкал. За останні 24 роки було в клініці прооперовано 1183 пацієнта. На жаль, історії хвороб тільки 799,
змогли знайти адреси і телефони близько 650 пацієнтів. І, на жаль, отримали, для валідизації шкал стандартно потрібно порівняти їх із загальноіснуючими, що ми і зробили. Ось це перекладена шкала, при потребі вона доступна, стаття надрукована, результат НДР. Матеріали і методи включили всього-навсього 105 отриманих зворотніх, повноцінно підходящих для оцінки опитувальників. І ми розділили цих пацієнтів в категорію до 16 року, коли, скажімо так, на жаль, більша частина шваном видалялася не за, скажімо, стандартами мікрохірургії, які в тому числі і ми долучилися розробляти, і після 17-го року 44 пацієнта. Ось така структура шваном, яка була в нашому матеріалі. На жаль, це 92% великих і вкрай великих. Щодо розподілу по ступеню видалення, представлено, ви бачите, хоча говорити про радикальність видалення до 16 року також важко, тому що там не відкривався внутрішній слуховий прохід і петлеве, скажімо, кюреткою видалення, яке вважалось радикальним, далеко не завжди було таковим. Радикальність, яку ми даємо на рівні 85%, представили. До речі, це питання є невирішеним на сьогоднішній день в світовій практиці. Це питання підіймалося на ЯНС минулого року в Барселоні, тобто позаминулого року, професором Юсеф Самі, тому що існує маса, скажімо, таких назв, як total, gross total, nearly, subtotal, total і тому подібне. Наше визначення тотальності видалення, коли під мікроскопом після повної візуалізації внутрішнього слухового каналу під максимальним збільшенням ми не маємо залишків шваноми. От таку операцію ми називаємо тотальним видаленням. Що видиме під мікроскопом – це субтотал, і якщо залишки більше, ніж 2 на 4 мм, то ми говоримо і відносимо в своєму матеріалі до часткового видалення. Щодо збереження функції лицевого нерва згідно шкали Хаус-Брекман, бачите, всього-навсього 5% те, що в попередньому матеріалі, і при застосуванні сучасних методик 42% незалежно від розмірів пухлини. Як бачите, це Хаус-Брекман 1, а взагалом 86 на рівні Хаус-Брекман 1-3 в ранньому післяопераційному періоді з відновленням через 6 місяців в 92% із цих пацієнтів до Хаус-Брекман 1-2. Щодо збереження кохлеарної порції, в половині з випадків, які ще мали слух і де ми такі зусилля робили, нам удалося зберегти кохлеарну порцію, хоча говорити про збереження слуху на такому ж рівні не приходиться. І так само через півроку відновлення відбувається у частини цих пацієнтів слуху. І ми виділили таких 28 пунктів, на яких хотів би зупинитися, те, що напрацьовано досвідом клініки, саме по мікрохірургії. В чому відрізняється ця техніка? Це максимальне збільшення мікроскопу тільки вже при доступі до самої пухлини, що дає змогу визначити локалізацію кохлеарної порції, яка, як правило, знаходиться в дорсолатеральному відділі в сегменті зовнішньої частини вестибулярної шваноми. З самого початку це інтраопераційний моніторинг лицевого нерва, визначення його починаючи з 3 мА зі зниженням по мірі наближення до нерва. Виділення кохлеарної порції, як я вже сказав, дисекція, от головне, якщо ви хочете отримати функціональний результат, це 2, а то і 3 шари арахноїдальної мембрани мають бути зняті із зовнішньої стінки вестибулярної шваноми. Тільки тоді можна бути впевненим у функціональній збереженості. Я вже не говорю навіть про анатомічну, але функціональній збереженості як кохлеарної, так і лицевого нерва.
Видалення пофрагментарне від центру з поступовим зменшенням амплітуди інтраопераційного моніторингу по мірі наближення до витончення стінки. Ноу-байпола без коагуляції вкрай рідко ми застосовуємо, і то це ніколи не буває біля волокон коагуляція. Дисекція від кохлеарної і лицевої порцій, зберігаючи їх структуру мікроваскулярну за допомогою контрбалансу котоноїдом, ватним тампоном. З розсверлення латеральної стінки внутрішнього слухового проходу на підставі розрахованих нами ж параметрів на основі комп'ютерної томографії доопераційної. Дисекція і видалення від проксимальної до дистальної ділянки відносно волокон нервів. Залишки пухлини, видалення за принципом зняття пошарово, ніби шарів цибулини, але зсередини, не ззовні. Так звана onion slices дисекція. Вже говорив про контроль моніторингу. Від 3 мА максимум, ніколи більше не застосовували, до 0,05 при наближенні або при прямій візуалізації лицевого нерва. Видалення з верхівки внутрішнього слухового канала за допомогою ендоскопа, якщо потрібно. І саме головне, саме, скажімо, складне – це видалити залишки пухлини на переході з внутрішнього слухового каналу до мостомозочкового кута, де лицевий нерв і кохлеарна порція бувають найбільш розплющені і найбільш зрощені, скажімо так, із пухлиною. І якщо залишаються якісь залишки в наших випадках, то це саме на цій ділянці можуть бути. Тут представлено розрахунки по комп'ютерній томографії ступеню резекції латеральної стінки внутрішнього слухового канала зі збереженням структур середнього вуха, з виходом на так само краніотомічні розміри для того, щоб прямою візуалізацією дрелі можна було дістати верхівки каналу. Ми не вважаємо, що той же я згоден з попереднім доповідачем, кіхол, доступи чи зменшення доступу кісткового мають якесь значення в цій хірургії. Навпаки, перепрошую, що ми 25 на 35 мм кістковий клапоть покладемо на місце, фіксуємо. Що це буде 35 на 40 мм клапоть? Абсолютно ніякої різниці не буде. Зато це дасть змогу дійсно реалізувати і візуалізувати повністю канал внутрішньої слухової. Відео для того, щоб підтвердити свої слова попередні, цих 28 пунктів. Латеральна стінка шваноми, магніфікація максимальна з самого початку, для того, щоб візуалізувати, де знаходиться. І ось тут ми бачимо волокна кохлеарної порції. Ось вони. Далі пробник визначення локалізації лицевого нерва, який класично в 82-4% випадків знаходиться по медіально-вентральній поверхні вестибулярної шваноми. Це дисекція арахноїда 2 шарів до аваскулярної стінки. Справжня вестибулярна шванома стінка, вона не має капілярного. Якщо на стінці судини, це не знята арахноїда, так звана оболонка чи так звана капсула. Немає капсули у вестибулярної шваноми. То не є капсула, то подвоєна або навіть потроєна арахноїдальна оболонка. Розсвердлення латеральної стінки внутрішньослухового, ще до видалення пухлини, її герметизація воском, пісміл видалення фрагментів пухлини, дисекція, ось кохлеарна порція, яка зазвичай знаходиться з латеральної сторони канала. Причому дисекція така, що дисекція по пухлині
зі збереженням, знову ж таки, мікроваскулярної архітектоніки кохлеарної порції. Тільки тоді можна очікувати хоча б навіть там у 2-3-місячний період після операції відновлення слуху. Після дисекції від кохлеарної порції і часткового видалення з канала, наступний етап – дисекція від лицевого нерва, пофрагментарне видалення з внутрішнього слухового каналу, залишки з верхівки слухового каналу видалення прямою візуалізацією. На другому випадку в кінці відео буде інший випадок з контролем ендоскопічним. І так ви бачите повністю звільнений внутрішньослуховий, кохлеарна ціла порція і лицевий нерв повністю живі. Видалення фрагментів пухлини саме на переході вугла мостомозочкового до внутрішнього слухового. Найскладніша ділянка щодо функціональності збереження, ось лицевий нерв видно, фрагменти пухлини, і, як ви бачите, максимальне збільшення. По-другому досягти функціонального результату неможливо. Нерідко, хоч в літературі описані вкрай поодинокі випадки розщеплення лицевого нерва на окремі фасцикули. Для тих, хто займається вестибулярною шваномою, потрібно про це пам'ятати. Бо коли ти нащупав нібито хід нерва, може бути виявлено хибним, що інша фасцикула від фаціального нерва знаходиться абсолютно в іншій ділянці. Це під ендоскопом контроль видалення з верхівки піраміди, верхівки внутрішнього слухового. І після видалення пухлини бачимо кохлеарну порцію і бачимо лицевий нерв. От якраз це випадок із так званим розщепленим лицевим. В нашому досвіді таких випадків вже набиралося 7 із 450 за останніх 7,5 років, які були аналізовані. Як бачите, кохлеарна порція, одна порція лицевого, друга порція лицевого, і між ними була кохлеарна. І контроль, відповідно, інтраопераційним моніторингом. Я скорочу доповідь. Тут наведені дані по статистичному аналізу цього всього матеріалу. Скажу тільки, що 26 запитань по панкол, 6 доменів. Це такі функції, як слух, баланс, загальна енергія, больові відчуття, больовий синдром, залишки, ну і відповідно обличчя і загальний стан здоров'я. І результати цього статистичного аналізу показали, що статистично достовірним у групі, в якій були застосовані, наведені технічні, як то кажуть, засоби нові, досягло статистичної достовірності тільки по функції лицевого нерва. Не досягло статистичної достовірності, але явним трендом покращення це були показники саме... Час. Так. Тому валідизація шкали панкол підтверджена, і вона може бути застосована для оцінки нашої групи пацієнтів, що може бути рекомендовано в Україні. І буквально пару випадків. На превеликий жаль, збільшується все кількість пацієнтів, яких оперують в інших закладах. Ви бачите, після першої операції, потім через 2 роки друга операція, яке видалення. Ну, от з такою пухлиною пацієнтка до нас попала. Тотальне видалення, функціональний результат ви бачите. Наступна пацієнтка. Ви бачите розміри цієї пухлини, видалення тотальне і результат функціональний так само бачите. Не буду довго, далі. Наступна пацієнтка, аналогічно результат функціональний при такому розміру пухлини і при
тотальному видаленні. І в заключення два слова. Наша техніка дозволяє видалити максимально радикально і функціонально зберігаючи пацієнта. І найкраще, що вдалося покращити в якості життя пацієнтів, це за їхньою ж оцінкою, це функції обличчя, ну і загальний стан. Дякую своїй команді, дякую всім за увагу. І слова Дякую дуже, Шевченка. Володимир Валерійович, за дуже змістовну, цікаву доповідь. У вас величезний досвід в цьому. У кого є, може, коротеньке запитання? Одне коротеньке. Да, Микола Олександрович, будь ласка, одне коротеньке. Про сплітінг лицевого нерву. Наш моніторинг у нас теж він же не ідеальний. Нейрофізіологів, на жаль, Вони ж не всі гілки, не весь обсяг того, що лицевий нерв іннервує, і ми не знаємо, як ці сплітінг виходить. Є хибності в моніторингу? Чи вони є. Дякую за дуже гарне запитання, Микола Олександрович. На превеликий жаль, ми використовуємо рутинно всього-навсього НІМ-3, який дозволяє, скажімо так, фракціоновано за допомогою пробника визначати, де знаходиться лицевий нерв. Якби це було free-running моніторинг постійний за допомогою багатоканального монітору, якого ми, на жаль, постійно мусимо замовляти, тоді би дійсно ми би мали інформацію щодо подразнення не тільки одної гілочки, а взагалі співвідношення. А так ми мусимо як по мінному полю іти і перещупувати із середини видаленої пухлини всі стінки. І коли ми натикаємося, інколи це просто розплющення до 15 мм по ширині лицевого нерва на медіальній поверхні пухлини. А інколи це справжнє розщеплення його на окремі частини. І два випадки мали, коли це була інвагінація в пухлину за рахунок або її продовженого росту після часткового видалення, або після радіохірургічного лікування, або з мультикістозним компонентом. Такі випадки були. Дякую. Наступна доповідь з Харкова. Олександр Духовський. Доброго дня, друзі. Дякуємо Богові і Збройним силам України, що ми змогли з вами зустрітись в цей нелегкий час. Я постараюсь максимально швидко, за те, що мало часу, але можна було б рахувати, що дуже проста тема, але всі, хто оперують і всі, хто веде нейрохірургічних хворих, вони знають, що простих тем у нас не буває. Цей доклад спонукав мене зробити наш президент Олександр Михайлович Возняк деякий час тому. Ви знаєте все, що він читає. Він є запрошеним лектором в Європейській асоціації і проводить там лекції для нейрохірургів з Європи. І він звернувся до нас з проханням, є у нас якийсь опит, досвід, і ми максимально предоставили всі матеріали. І потім вирішили, якщо це цікаво в ЄАНСі, то це цікаво і в Україні також. Тому наш аналіз і наш досвід за останні 3 роки нашого центру, міського центру дитячої нейрохірургії міста Харкова. Мета. Ви знаєте, що переломи черепа у дітей є поширеною патологією в нейрохірургічній практиці, особливість дитячого організму, зокрема підвищена пластичність кісток, обумовлюють інший характер ушкоджень порівняно з дорослими. У більшості випадків лікування таких переломів є консервативним, однак у разі ускладнень може виникнути потреба у хірургічному втручанні. Метою роботи є аналіз пролікованих пацієнтів з переломами черепа різного генезу.
відділенні дитячої нейрохірургії нашого центру за 3 роки та оцінка частоти хірургічного лікування та виходи при різних типах переломів черепа у дітей. Ну, класифікацію я не буду довго зупинятись. Ви знаєте, що є переломи за локалізацією, це склепіння черепа, лінійні, там всі інші переломи основи черепа. За механізмом це травматичні, патологічні. За типом ушкодження шкіряного покриву відкриті, закриті, і за ступенем складності є прості переломи і ускладнені переломи. Ну, про ускладнені ми також будемо сьогодні, це і є мета нашого дослідження. Типи переломів – це лінійний, вдавлений, відкритий, базальний, діастатичний і розростаючий. Окремо хотілося б зупинитись на цих 2 останніх. Діастатичний – це коли розходяться шви, і зростаючий – це для пацієнтів, у дорослих майже його не буває. Ну, наслідки там є 50 вогнепальних уранень, а самого перелому тільки у дітей до 3 років. Частіше до года, і це до року. І це пов'язано з тим, що анатомічно, що ви знаєте, у маленьких дітей до року і у пацієнтів преклонного віку дуже рідко бувають епідуральні гематоми. Це пов'язано з тим, що тверда мозкова оболонка дуже щільно зрощена з кістками черепа. Тому там немає такого простору. І коли відбувається перелом великий з діастазом, то у маленьких дітей може бути розірвана тверда оболонка. І це дає повод для виникнення зростаючого перелому. Травми черепа у дітей є однією з найпоширених причин госпіталізації в дитячу нейрохірургію. Унікальна будова черепа дитини, яка характеризується більшою гнучкістю і меншою мінералізацією в порівнянні з дорослими, впливає як на механізм виникнення травми, так і на клінічну картину. Особливої уваги потребують зростаючі переломи, як я казав, хоча й зустрічаються вони дуже рідко, а мають серйозні наслідки для розвитку дитини. Ну, ми тут провели дослідження, використовуючи матеріали Національної бібліотеки медицини. Діти більше схильні до травм голови та переломів черепа порівняно з дорослими. У новонароджених 18% голова, розмір до тіла, у дорослих 9%. І тому частіше дітлахи мають травму голови. Зростаючий перелом є рідкісним видом травми, який переважно трапляється у дітей до 3 років, як я казав, і є частотою від 0,05% до 1,5%. Чому ми використовуємо не нашу статистику? Нашої статистики зараз немає, понятно, з якої причини. Ну, я вам чесно скажу, що і до війни її не було. А те, що було колись, коли збирали статистичні дані, особливо останні 10 років, то вони мало відповідали тому, що було на самом ділі. От. І ну, не буду я приводити таку інформацію. Якщо хтось захоче, я предоставлю дані по американським контактам. Так? Значить, дані нашого центру. Бачите, тут є і лінійні, і комбіновані, вдавлені, зростаючі, і міновибухові. Всього 157 пацієнтів за останні 3 роки. Бачите, тут є відсотки всі прораховані. Зараз ми пройдемось по головним. Лінійні, бачите, були прооперовані. У нас всього 4 пацієнта. Так? У яких була наявна внутрічерепна патологія, гематома, епідуральна гематома. А були у нас пацієнтів, у яких була гематома, так, а яких ми не оперували, так. А чому? У маленьких дітей до року, ну, до 2, є можливість дренування епідуральної гематоми під надкосницю через лінію перелому. Бо переломи, як правило, вони мають якийсь діастаз, і
тиск внутрічерепний, він дає можливість потихенечку дренуватись гематомі, а ми її пунктуємо через шкірну. Наступні – це комбіновані, вдавлені, ви тут також бачите, прооперовані. Не всі вдавлені переломи ми також оперуємо, то якщо перелом закритий, якщо немає імпресії великої, якщо ми знаємо точно, що немає ушкодження речовини мозку, що немає розриву твердої оболонки, а зараз методи нейровізуалізації дають нам можливість казати про це дуже об'єктивно. Ми не втручаємось в таку ситуацію. Якщо є дефекти великі, тоді да. І минновибухові, ви бачите, на жаль. На жаль, є такі діти, і вони до нас поступають. От 5 кейсів, всі були прооперовані, всі були прооперовані успішно. І тут буде один із кейсів, я вам зараз покажу. Ну, тут є реконструкція комп'ютерної томографії, ви бачите 3 реконструкції, різні переломи. Бачите, які ці переломи великі по своїй протяжності. І бачите, якщо ми дивимося з внутрі черепа, то є значний діастаз перелома. А тут клінічний випадок з зростаючим переломом. Бачите, на комп'ютерної реконструкції комп'ютерної томограми, ви бачите, якого розміру став дефект через деякий час після того, як дитина отримала травму, все було гаразд. В даному разі після травми пройшло 3 місяці і вже був отакий дефект черепа. Ви бачите, в операційній ми заміряємо розміри дефекта. Вже стала формуватись так звана мозгова грижа, і це дуже таке ускладнення, не дуже приємне. І ось ви бачите етап вже реконструкції. В даному разі ми використовували з урахуванням віку дитини, їй був маленька дитина, там, біля року, ми використовували біодеградуємі пластини КЛС Мартін і мали чудовий результат. Тут ви бачите хлопець 15 років з вогнепальним сліпим проникаючим пораненням голови. Хлопцю він сидів вдома, було нічого робити. Він в шухляді столу знайшов батьківський травматичний пістолет, грався і сам собі вистрілив в скроню. Поступив в дуже тяжкому стані, було проведено ПХО. Ураження, видалені отломки, ревізія, пошкодження твердої, пошкодження вісочної частки, контузії, все повидаляли. І мало того, сама пуля резинова, вона також розлетілась на дуже багато шматочків. Не все ми змогли знайти, а вона рентген не контрастна. І там була і шкіра, і волосся, ну все в полості черепа. Тому нам прийшлось вести цього пацієнта, рану прийшлось вести в відчинену. Бачите, на протязі 3 місяців дуже великий дефект м'яких тканин був, і вісочний м'яз був також з великим дефектом. Потім був отакий дефект черепа, бачите, візуалізацію. І після цього, коли все повністю було сановано і максимально дефект був зачинений, то ми змогли зробити йому пластику індивідуальним титановим трансплантантом. Ще одна дитина, хлопець 16 років, був доставлений після атаки кабами. КТ-перелом, бачите, невеличкий перелом вдавлений, але отут на КТ, зараз там зверху побачите обломки кісточок в черепі. Значить, було ушкоджена і тверда оболонка,
мозкова і кора була. Дитина поступила з неврологічним дефіцитом, у нього була афазія моторна. Після хірургічного втручання за 2 тижні повністю регресувала симптоматика вся неврологічна. Ну, тут ще бачите, хлопець 7 років, він впав з дерева десь з висоти 5 метрів, а перед тим він рукою взявся за електродріт, який йшов між домами, да, отримав тяжку електротравму, падіння, тяжка там черепно-мозгова, як бачите. Ми його прооперували, зараз ви побачите. Ну, тут є цитата хлопця, якщо видно. Да? Мені мати говорила, якщо взятись за електричний дріт, мене вб'є, а я живий. Значить, мати мене збрехала. Сказав нам дуже вумний зараз тепер хлопчик. От бачите, це цей перелом, а це виділений лоскут кожний. Як бачите, він ще і розслоївся на наружну та внутрішню пластинки. Висновки. Більшість переломів черепа, ну, можна багато говорити, інформації дуже забагато. Якщо кому буде інтересно, ми можемо представити всі відеоматеріали з різних переломів і лікування і все інше. Більшість переломів черепа не потребують хірургічного втручання. Початкова оцінка і подальше спостереження є важливими для визначення того, які переломи потребують хірургічного лікування. Загалом лінійні переломи черепа не вимагають жодного втручання, спостереження і важливим є виявлення рідкісних зростаючих переломів черепа, які частіше виникають у дітей до 3 років. І зазвичай пов'язані з більш серйозними травмами, включаючи розрив твердої мозгової оболонки. Ну, у нас була одна дитина, але це до 3 років, ще раніше. Батьки були до війни, батьки були в ресторані, там був великий атріум, і поки вони випивали, дитина гралась і упала з 2-го поверху на мраморний пол. Да, я закінчу. Дякую. Тому я ще раз хотів би сказати дякую Олександру Михайловичу, який спонукав нас. Ви бачите, це він надіслав мені фото з його доповіддю на курсах. І дякую всім за увагу. Все буде Україна. Дякуємо. Дуже дякуємо за цікаву змістовну доповідь. Я думаю, без запитань, тому що дійсно зовсім не встигаємо. Через годину і 15 хвилин, але вечеря. Я дякую, Олександр Вікторович. Я з задоволенням запрошую до слова професора Гука Миколи Олександровича. Тема доповіді «Resection of the medial wall of cavernous sinus, how to improve the remission rate in surgery of acromegalia and Cushing disease». Так, окей, да, бачимо. Ну, шановні колеги, я радий тут бути, і в нас атмосфера така кулуарна, те, що стосується сесії онкології, скалбейса, завжди це для мене задоволення. З одного боку, з іншого боку, це розслабляє, тому що ну, я дозволяю і як на сімейній такій нараді виносити найбільш провокативні, контроверсійні питання. Починали ми з доступу до кавернозного синуса. Я представляв всі варіанти ендоскопічного ендоназального доступу до кавернозного синуса. Це на минулій конференції в Тернополі. І ми так домовилися з Олександром Михайловичем, що ми сфокусуємося на головному питанні, а на що це робити, і поговоримо з цих примітивно 2 варіантів – медіального і латерального. Будемо зупинятись на медіальних варіантах, тому що це актуально саме для хірургії. Якої хірургії? Тобто, якщо ми заходимо в кавернозний синус, ми маємо на меті видалити пухлину, коли це важливо для гормонально активних варіантів, а саме гормонально активних варіантів, які мають або невелику, або
відсутню терапевтичну альтернативу. Значить, в нас, як не буду зупинятись сильно на анатомії, головним лендмарком в нас, ну, тобто опорою від рахунку цих доступів є внутрішня сонна артерія. І якщо подивитись на лівому, це латеральний доступ, який все менше і менше використовується. Він має найбільші ризики виходу на латеральну стінку кавернозного синуса, відповідно, і ураження окорухових нервів. І є медіальний, який саме має сенс для тих пухлин, яких поширюються від турецького сідла, інфільтрують кавернозний синус, і коли вони проникають в кавернозний синус, там вже немає мови про капсулу, про якісь відмежовання. Але якщо в нас є можливість, ми можемо йти в кавернозний синус. Знов-таки, через брак часу ми повинні тільки розуміти, що найбільш такі сучасні відкриття в анатомії, їх було небагато. Но останнє, наприклад, що повідомлялося взагалі в анатомії центральної нервової системи, це описані Касамом зв'язки гіпофіза і різні класифікації з урахуванням вже ендоскопічного доступу кавернозного синуса. Філософія така, що пухлини в нас створюють ці компартменти, тому що кавернозний синус – це венозний мішок, який стиснутий, який він рухливий, він навколо сонної артерії. Поширення пухлини саме по відношенню до сонної артерії, воно створює задній, верхній, нижній компартмент, тобто вмісти кавернозного синусу. Чому це важливо? Тому що доступ до певних компартментів можливий тільки ендоскопічно, тільки з відхиленням від середньої лінії і з урахуванням декількох таких анатомічних наших уявлень зв'язок, які нам дають допомогу, дають можливість дійти до оцього вмісту кавернозного синуса. І коли ми розглядаємо МРТ, тут наведені декілька прикладів МРТ, будь-яку з яких буде описана як КНОСП-4, тобто повне охоплення сонної артерії, але КНОСП-4 відрізняється від того, якими компартментами кавернозного синуса охоплюється сонна артерія. В даному випадку в нас є нижній і верхній, тобто вони досяжні з медіального доступу. А отут вже ми розуміємо по сонній артерії, що тут заповнюється латеральний компартмент, і до його проникнення необхідні латеральні доступи. Але давайте я буду говорити з нашої великої серії. Я хочу повернутися до більш таких контроверсійних питань. Отут ми згадували, що для доброякісних пухлин в нас, хоча аденоми гіпофіза зараз кваліфікуються як пітнет, тобто з невизначеною, вони не кодуються вже як доброякісні, вони, так би мовити, з невизначеною поведінкою або ж характерною для нейроендокринних пухлин. Спрощена схема, як росте аденома гіпофіза, вона росте зсередині залози, і фактично те, що ми називаємо капсулою, в класичному розумінні, це багато шарів, які спочатку розплющується гіпофіз, він ішемізується, є власна капсула гіпофіза, це тонка сполучно-тканинна така оболонка, і далі все, що пухлина продовжує розтягувати над собою. Істинно вона доходить до твердої оболонки зверху, це листок дійсно твердої оболонки діафрагми, внизу, власне, теж напівлисток твердої оболонки на дні турецького сідла. А от що коли вона йде в кавернозний синус, багато шкіл, особливо анатомічних, вони не кажуть, що взагалі кавернозний синус має як таку медіальну стінку, що контактує з гіпофізом. Тому що це тонка сполучно-тканинна плівочка, і якщо на анатомічних препаратах на трупах, ви практично ніколи її не можете диференціювати. Але вона є, і в патологічних станах, особливо при аденомах гіпофіза, при кушингу, при акромегалії, вона може бути потовщуватись і нагадувати по товщині тверду мозкову оболонку. Чому? Знов-таки, це формування капсули. А ось
інші варіанти поширення пухлини гіпофіза. Наприклад, на рівні мікроаденоми вона може рости класично, як описано Олдфілдом в книжках Кушинга кінця 19 століття, коли виділяється повністю, нібито в такому капсульному мішечку, а може бути ні. Може інфільтрувати, може мати оцю псевдокапсулу всередині гіпофіза, а може мати отаке проникнення всередині гіпофіза, робити інфільтрацію. І, відповідно, вона точно так же може робити інфільтрацію медіальної стінки кавернозного синуса, яка не є нічимось більш серйозним, ніж та капсула, яка є на поверхні нормального гіпофізу, тобто тонкий шар сполучної тканини, який можна порівняти хіба що з арахноїдальною оболонкою. І що є провокативним, тому що ми раніше використовували, я не випадково взяв ці картинки, це дуже давні наші знімки, які з мікроскопа, як ми бачимо спочатку доступ до аденоми гіпофіза, а потім її дуже непогане повне ендокапсулярне видалення. Отут у нас постає питання, ніхто, навіть градація Сімпсона для менінгіом, коли йде мова вже про гіперостози, про поширення менінгіом поза площину твердої мозкової оболонки, в нас втрачається взагалі сенс, глибинний сенс класифікації Сімпсона, а для класифікації видалення аденом гіпофіза з сучасними уявленнями про анатомію, в тому числі про латеральну анатомію, у нас ця класифікація в принципі відсутна. І ми можемо, як ми раніше, використовувати ще в мікрохірургічну еру перший етап – ендокапсулярне видалення. Воно повне, його можна називати грос-тотал. Ну, в принципі, можна. А якщо капсула не була виражена, якщо гіпофіз був зміщений в одну із сторін, то ми матимемо чудові МРТ-знімки після ендокапсулярного видалення, там не буде резидуальної тканини. І це повне видалення. Але далі для гормонально активних пухлин в нас фактично неважлива картинка. Реальним індикатором видалення – це настання клініко-лабораторної ремісії, тобто відсутності біологічно активної тканини пухлини, яка дає патологічну гіперпродукцію гормонів. І далі ми перейшли, коли нам недостатньо ендокапсулярного видалення, ми використовуємо, і в світі використовується термін екстракапсулярне видалення, коли ми йдемо по капсулі. І тут починаються дуже багато аргументів, тому що коли ми йдемо по капсулі, ми знищуємо залишки гіпофіза. Для фіброзних, от в нас японський професор починав з цього, там дуже непогані були ілюстрації на першій лекції. Фіброзна пухлина, людина вже в недостатності гормонів, інакше як видаляти її як менінгіому екстракапсулярно в нас немає, і ми приходимо до наступного. Чи це більший ступінь радикальності? Можливо, да. Чи слід до нього йти, далеко не в усіх випадках. Але ми можемо ще далі про ті уявлення, які ми вже маємо на даний момент, особливо про поширення пухлин, особливо про поширення гормонально активних пітнет в кавернозний синус, що в нас є ендоекстракапсулярне видалення, плюс параселярне з усіх інтракавернозних вмістів. І це наступний рівень радикальності. Але нам і цього замало, тому що не всі ці випадки закінчуються ремісією пацієнта. Це значить, що тканина залишається. Де вона залишається? Вона залишається в місці контакту первинного цього вибуху, де виникнуло пітнет, ця нейроендокринна пухлина, і туди, куди вона далі пішла. І з логіки такої формальної це стінка кавернозного синуса. Можуть бути і інші інфільтрати, вони більш рідкісні, по стеблу гіпофіза, зразу поширення в напрямок третього. Ми говоримо про більш типові, більш важливі. Це буде супер радикально, коли ми всі візуалізовані частини пухлини видаляємо і частину кавернозного синуса. І оце я тут додав оцю картинку, там, де 45-кою ми бачимо стінку кавернозного синуса. Це один з перших взагалі використання ендоскопа у нас. І ми побачили оцю маленьку частину, це пухлина, яка є в стінці кавернозного синуса. Ось вона. І на хороших МРТ ми теж бачимо, як мікроаденоми мають це при хворобі Кушинга, мають нерівномірне інвазивне поширення. І тут немає поширення в кавернозний синус, але тут слід робити резекцію медіальної стінки, яка запропонована в 2017 році
Хуаном Мірандою, саме відштовхуючись від такого випадку. Да, дякую. Та тут вже з часом нам треба, які нам запропонували. Тому давайте там небагато є таких клінічних випадків, я один з них хочу показати. Велика, скажімо так, при акромегалії пухлина гіпофіза. Ми бачимо, сам гіпофіз залишається по іншу сторону. Спочатку ми окреслюємо проекцію, скоріше всього, інтракавернозного вмісту, але, судячи з операційного відео, це не було не зовсім так. Ми класично починаємо з нульовки, тобто з прямого ендоскопу 0, і ми бачимо, що в нас пухлина гарно видаляється, видалилась від гіпофіза, всі видимі частини добре видаляється інфільтрована тверда, і тут ми переходимо, давайте я буду промотувати, щоб економити час, ми переходимо на 45-ку. І от ми бачимо, що тут ми нібито дивимося напряму на кавернозний синус, на це погляд в бік, це оптика 45-градусна, і ми бачимо, як сполучною тканиною весь вигін інтракавернозної частини сонної артерії був прикритий фіброзною тканиною, яку ми дисектуємо. І ми бачимо, що пухлина залишається за нею. І для акромегалії без видалення цієї частини пухлини, фактично в нас немає шансу в нас є якась декомпресія, звичайно, але шансу на повноцінне виліковування ендокринне в нас немає. І саме техніка медіального доступу, розкриваючи стінку медіально-кавернозного синуса, ми видаляємо цю пухлину. Тільки після цього ми сверлимо, тому що ми досягли суперрадикального видалення, і насверлюємо частини, де, можливо, була інвазія по кістці нижче. Голу сонну артерію залишати не можна, тому жировий графт і назосептальний клапоть. Це післяопераційний, ми бачимо вільні вмісти кавернозного синуса і жировий графт. Далі, давайте на клінічних випадках, я розумію, що в нас дефіцит часу. Зовсім. Давайте я тоді не буду по клінічним випадкам. Один слайд, на якому ми можемо поговорити. І тут, мабуть, найбільша така є контроверсивність, тому що при оцих випадках тут небагато з нашої серії вибрано. Це 27 випадків акромегалії, 7 при хворобі Кушинга за останні 3 роки, там, де ми свідомо йшли, не рухались за пухлиною, за її масою, там, де вона робила інвагінацію в кавернозний синус, а відкривали, роблячи резекцію кавернозного синуса. Що ми отримали? Ми отримали immediate клініко-лабораторну ремісію. Звичайно, це не буду зупинятись. Для акромегалії, для Кушинга є різні критерії, сучасні вони стали жорсткіше, але саме по цим вже критеріям ми отримали дуже непоганий результат, відповідно 92-96% настання клініко-лабораторної ремісії, але якщо чесно давати статистику, те, що мало дається в нейрохірургічних серіях хірургії гормонально активних пухлин, це вибрати пацієнтів, які не отримали комплексне лікування, і що з ними відбулося, не отримували комплексне лікування, мається на увазі якихось таргетних ліків. Що з ними відбулося через рік? Через рік ми побачили 72-85, і якщо порівняти з просто ярко-зеленим останній стовпчик, це показники попередніх серій, там, де ми не робили розширену хірургію кавернозного синуса. При акромегалії взагалі виявилось майже в межах статистичної похибки, але для Кушинга, саме для Кушинга, незалежно, що це навіть маленькі пухлини, для Кушинга оця статистична різниця є, по-перше, достовірною, по-друге, вона є обнадійливою, тобто, що в нас є ще якийсь крок, ще якийсь інструмент для покращення рівня ремісії і лікування цієї хвороби. І для нас є ще один інструмент розуміння, власне, як співпрацюють між собою гіпофіз, як відбувається поширення, як кровопостачання цих пухлин через нижню гіпофізарну артерію і співвідношення з медіальною стінкою і взагалі кавернозним синусом. Про ускладнення це треба окремо говорити, і на висновках теж не буду зупинятись, ми їх обговоримо. Вдячний, що дали декілька хвилин зайвих, радий всіх бачити. Дякую, дякую. Дуже чудова доповідь. І наступна доповідь
на жаль, якщо є питання, то в кулуарах. Наш друг Левицький зробить доповідь, клініка Охмадет, про можливе ли безпечне лікування хірургічно ідіопатичних сколіозів. Добрий вечір вже, шановне лікарське панство. В першу чергу хочу подякувати організаторам за можливість прийняти участь в такому чудовому форумі. І так, чи можлива безпечна хірургія хребта у дітей? Я, враховуючи брак часу на деяких питаннях щодо метааналізу і інших буду пролістувати, а підійду безпосередньо до самої теми. Що ми робимо, що ми можемо ще робити, які наші перспективи. Проблема лікування деформації хребта для України є актуальною. Наводжу дані щодо ковіду, початок ковіду останній, який ми маємо. Це більше в даному випадку 11 тисяч дітей, які потребують хірургічної корекції, іменно тільки сколіотичної деформації. І, безумовно, не дивлячись на зростання кількості центрів, які займаються, ця проблема є актуальною. Деформація хребта у дітей – це не тільки медична, але й соціальна проблема. І коли ми коригуємо деформацію, в значній кількості випадків ми можемо сказати, що ми коригуємо не тільки деформацію, ми коригуємо долю пацієнта. Найбільш авторитетною в світі організацією, яка займається деформаціями хребта, є Scoliosis Research Society, і вона з 68-го року вже збирає з усіх членів організації дані о ускладненнях і результатах лікування за кожний рік. Дуже демократична організація. Якщо ти не надіслав звіт, а бажаєш лишатись членом, сплачуй $300 і можеш вважати себе членом СРС в подальшому. Ризик ускладнень. Найбільш загрозливий – смерть та неврологічний дефіцит. Я пообіцяв, що на детальні характеристики не буду зупинятись. Скажу, для деформації в межах основної дуги 70-90 градусів, коли це стосується ідіопатичного сколіозу, по висловлюванню одного із американських хірургів, ризик отримати транзиторний дефіцит функції спинного мозку не більший, ніж потрапити в дорожню транспортну пригоду, перетинаючи Америку від східного узбережжя океану до західного. Дуже складною проблемою є корекція деформацій у пацієнтів з нейром'язовими захворюваннями. Хочу сказати, що ми єдина клініка в Україні, яка займається корекцією цих деформацій у пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією. Це дуже складна проблема, і для них питання безпеки є надзвичайно актуальним. Безпечна хірургія хребта – тренд в усьому світі. Я думаю, ви зустрічалися з працями доктора Віталія і його команди. Його активно підтримує СРС. Прогрес в хірургії – це і девайси, це і штучний інтелект. На сьогодні вже штучний інтелект нам міряє деформацію, визначає сагітальний баланс і, скажімо, по класифікації Ленки дає рекомендації щодо рівня нашої інструментації. Ми в середньому виконуємо в рік від 50 до 70 втручань. В дану нашу доповідь увійшли матеріали, які ми вже використовували, сучасні методи безпеки для пацієнтів. Перше,
Що значить безпека для пацієнтів? Ми в своїй практиці, як я знаю, використовують більшість клінік Сполучених Штатів і Європи, вважаємо, операцію мають виконувати, операції по корекції деформації хребта, вони є тривалими, хірург втомлюється, мають виконувати 2 полівалентних хірурга. Обов'язково. Це зменшує ризик ускладнень. Планування. Так, колись у нас було передопераційне планування. Такі можливості ми маємо на сьогодні. Можуть бути варіанти інтраопераційного планування, але зовсім погано, коли планування стає післяопераційним. Ми маємо мати чіткий план і безпека. Елементи. Перше. Працювати на сухій рані. Це сучасні можливості електрокоагуляції. Друге – девайси. Девайси, які представляють компанії, які поставляють імпланти для корекції хребта, які скорочують час, дають можливість робити корекцію більш ефективною, при менш ефективній, менш травматичному втручанню на кістках. На сьогодні відходять, хоча я знаю багато, ну не багато, але є клініки в Україні, які виконують і успішно виконують багаторівневі VCR-остеотомії, но по рекомендаціям спонсерлера, якого я пролиснув, він каже, я вважаю краще зробити багаторівневою пантеостеотомію, ніж робити VCR на одному рівні. Час буде приблизно однаковий, ризик менший, крововтрата менше. Ми теж, коли можливо, слідкуємо цим рекомендаціям. Навігація. Ми маємо вже 3-річний досвід роботи, ми вже подали наш перший досвід в дитячу хірургію, і вона вийде в 2-му номері дитячої хірургії. Як ми оцінюємо? Дуже чудовий, важливий, він особливо важливий цей метод використання при сколіотичних деформаціях, коли ми маємо порой х'юч деформації хребців, хребці з тонкими ножками, ніжки, які значно менше діаметра гвинта, який ми використовуємо, тому ми маємо дуже ретельно при значних деформаціях переглядати КТ і планувати іноді екстрапедикулярне проведення. Однак треба пам'ятати, найсучасніші, там, що ми не використовуємо, Медтронік, 8-й стелс, все одно хребет є рухомий, і чим далі ми уходимо від рамки, тим більше можливість помилки, і те, що ми бачимо на екрані, треба сопоставляти із анатомічними орієнтирами. Нейромоніторинг. Ну, на сьогодні неможливо уявити собі реконструктивну хірургію хребта без використання моніторингу. Якби вейкап-тест Стагнара, то вже, можливо, і не всі згадають, що це таке. Але теж ми далі, ну, селф-сейвер, безумовно, продемонструємо деякі випадки. Деякі випадки нашої діяльності, де ми були успішні. Це дитина з кіфозом внаслідок менінгомієлоцелі, яку от вигляд дитини. Першим етапом ми зробили встановлення еспандерів, тому що шкіра не дозволяла нам робити переміщення і закриття.
зони кіфоза після втручання. Ну, це деякі етапи із операції. Ми використали фіксацію з вигинанням стрижнем за типів Гальвестона. Нейромоніторинг був у нас на грудному рівні. Ну і життя цієї дитини змінилось корінним образом, тому що вона стала активною, жити активним соціальним життям. Ну, безумовно, на жаль, звісно, від візочка ми її не змогли позбавити. Ще один випадок. Здається, зовсім нескладна деформація, вроджений верхньогрудний сколіоз. Ми із навігацією, з нейромоніторингом виконали гемірезекцію, досягли гарного результату по знімкам і були задоволені собою. Але на 3-ю добу в дитини почав виникати дефіцит, який за 4 години привів до повного відсутності рухів в нижніх кінцівках, втрати чутливості. Ну, відразу скажу, ми, враховуючи, що по нейромоніторингу у нас не було ніяких проблем, що ми не зробили? Ми не зробили ревізію, що взагалі радять проведення гвинтів на ОАРМі, який ми маємо, ну, враховуючи, що все було добре, ми робимо КТ і бачимо, один з гвинтів проведений не зовсім коректно. Вважається гвинт, який заходить в канал більше, ніж на 3 мм, треба перепровести. Ми дивимося викликані потенціали, переглядаємо, все було абсолютно норм, беремо дитину на ревізію. АПС. Причина в чому? Причина була в тому, що у нас гвинт мав десь 3, ну, може 4 мм виходження, а з протилежної сторони, я це побачив в одній з клінік нашої дружньої зарубіжної, коли хірурги не зупиняються на гемостазі пінцетом, а широко використовують панчі. І ми з протилежної сторони зробили зупинку кровотечі соджесеом. Піхнув достатньо велику таку пластинку. І стало з одної сторони тисне гвинт, з іншої сторони соджесел набрав крові. Ну, слава Богу, у нас вже перша година після ревізії відновились рухи, і за 3 тижні дитина якби покинула наш заклад. Результати лікування. Результати лікування при деформації хребта, якщо, скажімо, це сколіоз, ми оцінюємо позитивно в найближчий час після втручання. А щодо висновків, то успіх забезпечує командний підхід і аналіз своїх промахів. Все, дякую. Дякуємо за чудову доповідь і за вашу працю. Наступна доповідь у нас, будь ласка, Константин Костюк, місто Київ. Our experience of stereotactic biopsy for lesion of the posterior fossa. Будь ласка, Константин Романович. Шановні колеги, шановні друзі, до вашої уваги хочеться поділитися нашим досвідом проведення стереотоксичних біопсій у лікуванні уражень, у визначенні гістологічного діагнозу уражень задньої черепно-мозкової ями. На початку актуальність теми обумовлена тим, що сьогодні є така тенденція, що коли питання торкається хірургічного лікування видалення пухлин головного мозку, то слід балансувати між можливістю тотального видалення пухлини і можливістю нанесення
або прогнозування нанесення стійкого неврологічного дефіциту, який може значно погіршити якість життя пацієнта. Тому другим пунктом мого твердження є те, що сучасні методи неінвазивного, нехірургічного лікування онкологічних уражень головного мозку достатньо ефективні, і з кожним роком сучасні клінічні експериментальні дослідження надають можливість більш ефективно використовувати радіологічні, радіохірургічні, імунологічні методи лікування, а також методи, базуючись на генетичній терапії. Незважаючи на сучасний розвиток сучасних нейроінвазивних методик, високополярних МРТ-апаратів, можливості використання МРТ-спектроскопії, МРТ-перфузії, все ж таки не в усіх випадках дається можливість визначити чітко гістологічний діагноз і все-таки правильно спланувати адекватну лікувальну тактику в майбутньому. В той же час слід зазначити, що важливе значення має отриманий матеріал, який ми отримуємо під час біопсії. Ми можемо зробити з ним подальші імуногістохімічні, генетичні дослідження, які також нам нададуть можливість визначити подальшу хірургічну тактику. На теперішній час використовуються два методи. Основні – це базуючись на стереотоксичних рамках, називається frame-based, і frame-less – це використовуючи нейронавігацію. Ще 10 років тому я у своїх доповідях у Львові доповідав матеріали і вказував, що все-таки перевага надається стереотоксичній рамці, враховуючи її все-таки більшу пресайз, тобто точність і можливість мінімізувати операційне ускладнення. Однак на теперішній час я можу сказати і стверджувати, що все-таки і навігаційні системи, і рамки, вони практично однакові у своїй ефективності і безпечності, враховуючи сучасні досягнення нейрохірургічних технологій і програмного забезпечення. На цьому слайді представлені матеріали 2021 року, коли проводився великий об'єм досліджень систематизованих. Ви бачите, більше 3000 стереотоксичних процедур проведено, і показано, що висока ефективність і практично однакова ефективність як гістологічної достовірності маніпуляцій, зроблених на рамці, з використанням навігації, і з однаковим ризиком післяопераційних ускладнень. І єдиною незначною різницею було те, що дещо підвищений ризик розвитку асимптоматичного геморагії у випадках використання навігаційної системи. Інше дослідження, яке проведено у 2022 році, показало це в одному центрі, одна клініка, одна бригада хірургів, яка використовувала як стереотоксичну рамку, так і навігаційну систему. І вони взагалі не відмітили ніякої різниці в достовірності результатів, в ризику операційних ускладнень. Єдине, що вони відмітили не в розмірах пухлини, і вони відмітили, що значно достовірно менший час тривалості загальної анестезії, на що впливало, що пацієнтам з більш вікової групи вони перевагу надавали проведення безрамкової біопсії. Тут це показано. Тепер наш матеріал. За ці практично 20 років у нас проведено більше 1500 біопсій. Переважна більшість – це супратенторіальної локалізації. Ми використовуємо CRV Radionics рамку CRW. Програмне забезпечення на початку була програма Radionics, пізніше Medtronic рамку. Як я казав в своїй попередній доповіді, 2017 року ми використовуємо Brain Lab оснащення, програмне забезпечення. На слайді представлено, як виглядає забір матеріалу з використовуючи нешл-біоптичну голку. Тепер безпосередньо щодо уражень задньої черепної ями. 26 пацієнтів віком від 5 до 75 років. Із них було 3 дітей, переважно більших дорослих. По локалізації ми розділили так, що на ніжки мозочку 12%, міст 15%, переважна більшість мали брейнстем, тобто ураження поширювалося як на ніжки, так і на міст мозку.
В переважній більшості випадках ми використовували трансфронтальний і псилатеральний доступ, а також трансфронтальний і контралатеральний доступ, я покажу ці знімки. І у випадках ураження гемісфери мозочка ми використовували субоксипітальний трансцеребелярний доступ. Це приклад показано пацієнта з ураженням стовбуру мозку. Трансфронтальний псилатеральний доступ. Ви бачите, що на рівні сутура корона доступ, незважаючи так на вид, що він такий через весь мозок іде, але він достатньо безпечний, прямий і надає можливість пройти, спланувати безпечний прохід через біля намету мозочку і дійти спокійно до ураження. Це один приклад, і це другий приклад. В даному випадку діагностована медулобластома. Ні, це астроцитома і холестеатома. В даному випадку представлений транскортикальний або трансфронтальний контралатеральний доступ, коли з протилежної сторони все-таки через виріжку мозочка легше пройти було і безпечніше в контралатеральну зону ураження стовбуру мозку. На даному слайді представлений субоксипітальний трансмозжечковий доступ. Це планування, воно тут на КТ погано, не зовсім чітко видно, але ось як проходить уже післяопераційна зона забору тканини в даних випадках. У деяких випадках, як в цьому, ми вирішуємо питання з таким ураженням, і ми справді визначаємося, наскільки чи використовувати трансфронтальний кортикальний доступ, чи більш безпечний субоксипітальний трансмозжечковий доступ. В даному випадку ми все-таки зупинилися на більш короткому і безпечному, бо тут не скільки він короткий, це і так зрозуміло, просто наскільки технічна рамка дозволяє механічно нам виконати дану процедуру, щоб безпечно дістатися до даного ураження. Результати. Переважна більшість, як на представленому слайді, ви бачите, що це були high-grade гліоми і гліобластоми, і практично в однаковій кількості це low-grade гліоми, лімфоми та абсцеси головного мозку. Поодинокі випадки – це медулобластома, холестеатома. В одному випадку я покажу його крововиливка вірному, енцефаліт. Слід зазначити, що жодного негативного результату, тобто негативна біопсія, коли отримується тканина, але не можна встановити діагноз, в цій серії пацієнтів не спостерігалось. Ускладнення. Так, вони мали місце. На жаль, двоє хворих мали місце, це крововилив в місці проведення біопсії. Одне трапилось на початку, це один з перших пацієнтів, кому ми робили в 2007 році. І останній пацієнт 22-го року, він буквально помер за тиждень до великого широкомасштабного вторгнення. В обох випадках летальність і ускладнення обумовлені крововиливом в місці проведення біопсії. Проте ці дані практично корелюються з даними сучасної літератури. Як стаття за 2024 рік минулому році, коли показано, що при брейнстеп біопсіях ураження та ускладнення мають місце у 13% хворих, і причому в даному обстеженні показано, що 4%, теж із них 4% пацієнтів померли внаслідок крововиливу в місце ураження. Це якраз той випадок, наш пацієнт, який загинув після high-grade, вибачте, неправильно, після такого ураження було одразу під час проведення після біопсії стан його одразу погіршився, був констатований з операційної на КТ внутрішньоінтравентрикулярний крововилив, декілька було проведено, встановлений одразу зовнішній дренаж, пацієнти помер протягом 30 днів після операції, на жаль. Це один випадок, коли пацієнтка з таким кістозним і швидким прогресуванням неврологічного дефіциту симптоматики стовбурової виявлено таке ураження, проведено іпсилатерально трансфронтальним доступом аспірація ураження. Пацієнтка наступний день після операції, повний регрес.
Тільки пізніше, через 3 тижні, була виявлена кавернома, бо тут вона не була виявлена під час перших досліджень. І наступним етапом хвора була прооперована, видалена кавернома даної локалізації в Інституті нейрохірургії. Це інший випадок пацієнтка з двобічним ураженням, таким дифузним ураженням стовбуру мозку. Попередньо ми думали, що це гліальне ураження, проводили біопсію, а коли під час біопсії ми визначили, що виявилось гній. І причому гній видалився з однієї частини. Під час контрольного обстеження, 2 дні після операції здане, тобто многокамерна така кіста, абсцес, тут не було, а з протилежної сторони він залишився. Через 2 тижні через тиждень одразу була проведена це місце планування першої операції. Це такий же трансфронтальний іпсилатеральний доступ з іншої сторони. Також була аспірована дана гній. І як бачите, як картинка до операції і після абсолютно вільний стовбур мозку і крайньовертебральний перехід. Із повним регресом неврологічного дефіциту. Таким чином, в резюме хочеться сказати, що стереотоксичні біопсії для ураження задньочерепної ями є достатньо інформативним і відносно безпечним методом хірургічного лікування, однак ризик розвитку ускладнень є більшим в порівнянні з проведенням біопсії супратенторіальної локалізації. З іншої сторони, я на початку своєї доповіді навів дані щодо ефективності і безпечності рамочної і безрамочної біопсії, але ніде я не зустрів літератури даних сучасних, що торкається біопсії стовбуру головного мозку і біопсії задньочерепної ями. Бо на ті 2 перші публікації, які я показав, там мова йшла про супратенторіальну локалізацію. Також стереотоксична біопсія може розглядатися або аспірація як метод вибору парастовбурових абсцесів або туморозних кіст даної локалізації. В даному випадку, які перспективи використання даної методики? Ми вбачаємо в тому, що все-таки таргетинг і програмування місця проведення біопсії має бути основуватись не просто на даних МРТ там, із зони більшого накопичення контрасту, як ми сподіваємося, що зона найбільшої активності пухлинних клітин, а все-таки при можливості використовування перфузію, спектроскопію, спектдослідження, і сьогоднішній додаток, яке було проведено доповідь щодо псевдорекуренсу, рекуренс пухлин, то все-таки ці методики дуже будуть нам допомагати. І також це отримання цього матеріалу нам подає можливість, як називається, специфікація даних пацієнтів, розуміти їх. Потім цю тканину також можна використовувати в майбутніх дослідженнях, які, можливо, на сьогоднішній день або не заплановані, або не маємо технічної можливості їх використовувати. І це також дає для нас поштовх цю базу, яку ми зараз накопичили, для використання в майбутніх клінічних дослідженнях. Дякую за увагу. Дякую. Дуже дякую, Константин Романович. Дуже цікаво, як завжди. І, дорогі друзі, на цьому наша секція закінчилась. У нас повинна була бути ще одна доповідь пані Вербової, але вона попросила перенести її на завтра. Тому ми передаємо правління наступної секції. Михайло, будь ласка. Всім дякуємо за участь і за цікавість. Олександр Михайлович. Колеги, тут ми йдемо з великою затримкою, тому секцію нам прийдеться розділити, вибачайте, і перенести частину доповідей на завтра, бо ми дуже лімітовані нашим банкетом. Тому, як ви на це дивитесь? Ми можемо... Нормально? Тоді Михайло встигне доповісти свої дві лекції, а завтра... Я пропоную завтра в 9:50 зібратися. Не там на 10 у нас, а на 9:50. Я думаю, нормально виспимося, так? Да?
Є згодні? Завтра в 9:30. Це завтра в 9:30 зустрічаємося тут і продовжуємо з тих лекцій, які ми не прослухали, і далі вже по плану. Це дякую. Так. Добрий вечір, вельми шановні колеги. Вибачте, що затримую ще на трошки. Ми і так вирішили адаптуватися до умов, які створилися, і трошки розділити секцію, щоб на завтра всі не переносити доповіді. Я постараюсь дуже швиденько розповісти про, напевно, не нову проблему в світі, але досить нову в Україні, або метод лікування, який використовується для лікування спастичності. Ми отримали вже певний досвід, враховуючи розвиток інтраопераційного моніторингу, досвід з вадами розвитку спинного мозку. Ми, на наш погляд, в якийсь момент досягли рівня, коли стали почуватися впевнено з виконанням такого, на перший погляд, простого, але тим не менше з певними технічними цікавинками, я б сказав, хірургічного втручання. Отже, в цілому дитячий церебральний параліч дуже розповсюджений в усьому світі. Проблема номер один. Зараз чим скоріше діти народжуються, тим більше ми маємо, передчасніше, народжуються, тим більше ми маємо проблем з дитячим церебральним паралічем. В цілому основний симптом, який виникає у цих дітей, і нам особливо цікавий, це спастичність. Та спастичність, що може бути при російному склерозі, інсульті або травматичному ураженні головного чи спинного мозку. По-різному вражаються різні ділянки при ДЦП тіла, але нас цікавить найбільше, коли вражаються, звичайно, нижні кінцівки. Сьогодні мова піде тільки про них. В цілому класифікація загальна та за ступенем важкості на основі топографічного поширення. Ми найчастіше все ж таки маємо або комбінований тетрапарез, або нижній переважаючий парапарез, там, де ми проводимо хірургічні втручання. І на основі моторних функцій, якщо подивитися на класифікацію, нас завжди цікавить тільки спастичний. Тобто, коли ми маємо спастичний тип дитячого церебрального паралічу, коли ми маємо підвищений м'язевий тонус. Основна класифікація, яка використовується все ж таки при прийнятті рішення, це є наш Gross Motor Function Classification Scale. І згідно багатьох досліджень показано, що найбільш ефективним є втручання категорії пацієнтів першого і другого типу, але дані теж контроверсивні в різних літературних джерелах. Інколи третій ступінь теж є дуже активно рекомендований для проведення хірургічного втручання. В загальному лікування проводиться різними методиками, починаючи з оральних препаратів, ортопедичні, звичайно, корекції, фізична терапія. Це те, що постійно дитина має і буде мати протягом життя. Наша ціль трошки їй допомогти, і, власне, селективна дорзальна різотомія приходить нам на поміч, адже ця реабілітація, вона є дуже складна і дуже часто, власне, спастичність і обмежує. Якщо поруч з вами працюють реабілітологи, вони першим ділом скажуть, що основна проблема – це спастичність. І вона настільки усугубляє функції, ускладнює рухи, так і викликає часом біль, порушення сну і інші моменти, що, звичайно, пошук рішення, як допомогти дитині, дуже важливий. Говоримо ми про селективну дорзальну різотомію, насправді дуже давно виконується втручання. Якщо ви подивитеся, різні види хірургічних втручань існують, зараз я трошки їх покажу, але в цілому селективна дорзальна різотомія вважається найефективнішим методом лікування, власне, при спастичному церебральному паралічі, про який я вже згадував, і обов'язково поєднувати з ортопедами. Ми вже працюємо останніх 1,5 року дуже щільно разом з ортопедами для розуміння наших можливостей, їхніх, і рішення приймається завжди консилярно про хірургічне втручання. Може, не завжди воно на папері звучить консиліум, але приймається саме так. І проблема в тому, що селективна дорзальна різотомія виконується справді не в кожному центрі в силу багатьох причин. Це не завжди проста категорія дітей, не завжди є всі можливості зробити, і тому не дуже багато ми про неї знаємо і не дуже багато бачимо її позитивних результатів. Критерії відбору є дуже різні. В основному велике дослідження було проведено по описі і були представлені такі дві шкали, як найбільш розповсюджені. Ми користуємося далі згідно рекомендацій наших колег, які нам кінцево показали, як це проводити втручання Пайкока або Пікока критерії, і вони, по суті, пишуть, що мають бути, нема обмежень у віці, але діти старше 3 років. Я бачу, колеги в Італії виконують і в 2 роки, і вважається, чим скоріше, тим краще. Там у нас є категорія пацієнтів, які чекають до 3, але ми стараємося максимально швидко провести це хірургічне втручання. Важливий огляд, звичайно, невролог і ортопед, про який я вже згадував, адже важливий нам, щоб не було значного підвивиху головки стегнової кістки. І суть, по суті, хірургічного втручання. Чому згадувались про першу, другу категорію за спастичністю по класифікації моторній? Тому що
максимальна ідея покращити ходьбу в цих пацієнтів. Хоча селективно-дозальний різотомія, я вам покажу нашу групу спостереження, не завжди використовується тільки у пацієнтів для того, щоб вони могли краще ходити, але й для того, щоб покращити догляд. Протипокази теж дискутабельні, немає можливості завжди точно оцінити більшість тих протипоказів та антигравітаційні м'язи, добра реабілітація проведена, недобра і так далі. Тому оці зазначені в пунктах тут протипокази ми, звичайно, враховуємо, але дивимося на вираженість спастичного процесу. Суть селективно-дозальної різотомії – це вплив на аберантні рефлекторні дуги, і, по суті, це обов'язкове хірургічне втручання, яке виконується під контролем, як я вже згадував, інтеропераційного нейрофізіологічного моніторингу. Якщо подивитися на хірургічні техніки, вони є різні, як ви бачите, починаючи, я знаю, що деякі колеги пробували в Україні виконувати відкривання, величезний ризик лікворей і інших моментів, і, на жаль, вони й були присутні, ті ускладнення. Так, ми використовуємо парк-методику, зараз покажу більше, single-level ілюмінатомії. На наш погляд, ця методика є доступною. Вкрай рідко треба привідкривати верхній або нижній проміжок, але дуже важливо знати, звичайно, де знаходиться конус спинного мозку. Наш досвід відносно невеликий, 35 пацієнтів. Якби ми не мали потоку інших складних пацієнтів, він був би вже точно в 3 або в 4 рази більше, оскільки це категорія пацієнтів, яка найдовше може чекати, вони, відповідно, і чекають. Те, що я згадував, обов'язковий огляд невролога, ми часом навіть пишемо second opinion, він незалежний завжди, тому що все ж таки я як нейрохірург не дуже довіряю собі. У мене був один пацієнт з дистонічною формою, який на момент приходу прийшов з купою заключень, де написано спастична форма ДЦП. Не можна нікому довіряти, мусимо завжди перепровірити, адже результат лікування вкрай важливий. І те, що я згадував, перший і другий грейд дуже рідко нам трапляються. В основному в нас другий, третій, і інколи в нас є четвертий, п'ятий. Звернення батьків є з тим, що вони не можуть доглянути за дітьми, вони не можуть дітей провести в кріселко, вкласти, не можуть вивести нормально, помити, вибачте, посадити і так далі. І, відповідно, теж є деякі діти, які страждають вираженим спастичним болем. Насправді, з невеликого розрізу більшості, ми змагаємося з колегою, 3,5 чи 4 см розріз такий, але дуже малесенький, покладка ви побачили. По хірургічній техніці, я вже колись показував, дуже швиденько пробіжимося, просто відкривання на тому ж рівні, який ми відкрили, ви бачите, він в мікроскопі виглядає досить великим, підшивання там уже кому як подобається, і вже трошки анатомічно, тут просто гарний випадок, ілюстративний, видно розділення на рівні конуса на праву і ліву групу нервів, і ми виділяємо спочатку максимально, розділяємо нерви, шукаємо по певних орієнтирах так званий клефт, це місце розділення на вентральні і дорзальні корінці. Звичайно, це не завжди так легко, звичайно, не все ідеально, але от в даному випадку вдалося взяти всі, тоді відділяємо обов'язково ті, які відповідають за контроль функцій тазових органів. Тоді з тої групи чутливих корінців, відділених тазових органів, ми розділяємо кожний один корінець, крім людин, на 3 фрагменти і пересікаємо 2/3 з допомогою методики. Уже наші нейрофізіологи оцінюють, яка ступінь поширення, і в залежності від того ми пересікаємо. Інколи, насправді, це буває більше, ніж 70%. Така рідкість, насправді, для нейрохірурга брати і перерізати корінець. Перші рази було трохи дискомфортно, але, насправді, ми завжди намагаємося зберегти корінці і шукаємо, як би їх максимально убезпечити, тут таке робити. І тепер з другого боку ідентично, знову розділили на 3, нічого особливого, знову перевіряємо. Кожний раз обов'язкова перепровірка. Здається, технічно, насправді, що це легке втручання, але все йде доти, доки не виникає форс-мажором, а він уже і в нас теж був. Тобто, коли ти не можеш знайти анатомії, коли ти не можеш добре розділити, коли в тебе при контролі руховий корінець і нанесення неврологічного дефіциту, найчастіше то бувають діти безпечні, діти, які не мають грубого дефіциту. Так ви бачили, виглядають корінці в кінці. Інколи інтеропераційний моніторинг дуже нам допомагає довше пошукати. От я пробую виділити латеральну групу, не вдається, все зрощене, приходиться трошки агресивніше, і от ми контролюємо постійно, не можемо постійно під час стимуляції виділяються рухові корінці, і спробуємо відділяти, перевіряючи прямою стимуляцією. Є, зараз ви бачите, праву-ліву сторону трошки, і так само зараз повинно буде трошки, от є стимуляція наших внизу, так, мене нейрофізіологи навчили трошки, внизу ми маємо групу тазових корінців або ті, що контролюють тазові органи, і постійно треба стимулювати. Ми користуємося номедом, інтеропераційним нейрофізіологічним моніторингом з самого початку і, по суті, довіряємо найбільше зараз
цій методиці з використанням спеціальних гачків стимуляційних, які ми вам показували. В принципі, не буду зупинятись на пацієнтах. Вони не завжди приходять на контроль, щоб були гарні позитивні відео, так, бо в нашій реалії. Та, по-перше, це час у нас в Україні такий, по-друге, батьки не завжди, це і світова проблема, не завжди з'являються на контроль, і лікар-нейрохірург не завжди володіє інформацією, але ми тримаємо з ними зв'язок, ми маємо контрольні продзвонювання, і принаймні такий спосіб отримання фідбеку, що відбувається. Ні одного випадку ускладнень у нас не було хірургічно пов'язано, ні лікарей, нічого. Пацієнт наступний день піднімається. Один раз була затримка пацієнта в стаціонарі більше, ніж звичних 4 дні через те, що була алергія на латекс. Хоча ми брали безлатексні рукавички, все, але отримався і був набряк певної анатомічної ділянки, де ми не могли просто відпустити додому. Звичайно, у всіх є контроль спастичності однозначно, і вважається, що на рівень вище пацієнт перекидається, якщо ми говоримо про третій, другий рівень однозначно. Результати оцінюються, знову ж таки, по різних шкалах. Чесно кажучи, ми не дуже маємо можливість їх оцінювати. Ми сподіваємося на реабілітологів, які дуже часто останнім часом скеровують до нас тих пацієнтів, і приймаємо теж такі десь суб'єктивно-об'єктивні оцінки, а поки що шкали, так, щоб ми могли зайнятися цим як парк, немає можливості, у нас великий потік різних пацієнтів. Тому, якщо ми перейдемо до висновків, селективно-дозальна різотомія є ефективним методом, є безпечним методом лікування спастичності. Це можна все зробити з однорівневої лямінотомії, треба просто правильно подивитися на анатомію. Завжди потрібно передопераційна добра оцінка потенційних успіхів. Коли пацієнт приходить, батьки, я завжди кажу, оцініть, будь ласка, обдумайте батьків, з чим ви прийшли, що ви очікуєте. Ми не завжди можемо вам, на жаль, гарантувати хороші результати реабілітації, а інколи батьки приходять з дитиною 5-го ступеня з очікуванням, що це хірургічне втручання допоможе дитині встати і піти. Звичайно, такого ніколи не може бути. І це треба обов'язково обговорити, бо якщо б ми не були такими суперобережними, ми дуже боялися запроваджувати цю методику хірургічного лікування спастичності, ми не дуже спішимо з іншими методиками вищих рівнів, тому що неуспіх перших 10 методик в цій дуже вузькій когорті пацієнтів, які один з одним дуже швидко спілкуються і передають інформацію про якісь неуспіхи або не до кінця успіхи, завалив би цю методику в цілому, хто би нею не займався. Тому насправді є позитивні зрушення, є активні рухи. Звичайно, все це робиться, успіх залежить тільки разом з реабілітологами. Якщо ми поводимо, чим раніше операції проведені, тим менша потреба в ортопедичних втручаннях. І зараз наші партнери, я колись перший раз їм на доповіді сказав, що ми ваші конкуренти, ми відбираємо у вас хворих, то вони сказали, що навпаки вони дуже раді, ці наші ортопеди, з якими ми працюємо, що їм не треба проводити хірургічні втручання. Згідно певних досліджень, 70% корекцій ортопедичних може не потребуватися дітям, особливо при першому, другому, третьому ступенях перезі. І знову ж таки важко оцінити ефективність, так, щоб гарні результати по кожному пацієнту, тому що вони не з'являються, десь переїхали, інші моменти, але в цілому є хороші зрушення. Проведення, те, що я написав, ортопедичної корекції, ми завжди обговорюємо з ортопедами, якщо немає крайньої необхідності, краще ми спочатку зробимо селективну дозальну різотомію, і тоді вже легше проводити, оцінити, по-перше, чітко контрактури, а друге, проводити їх корекцію. Ну і завжди співпраця нейрохірург-ортопед обов'язково потрібна. Дякую, намагався максимально швидко. Зразу ще наступна доповідь швиденько. Тут, можливо, буде трошки довше, я спробую не зупинятися, але це те, що завжди тематика, яка, на мій погляд, трошки рідше вдається висвітлити дорослим саме те, про що ми сьогодні поговоримо, адже це наша особливість дитячого віку, це захворювання, які пов'язані з гідроцефалією, лікварною гіпертензією і тому подібними речами. Тому трошки спробуємо сьогодні поговорити про наш досвід нейроендоскопії в практиці дитячого нейрохірурга. Якщо будуть якісь запитання, ми зможемо всі обговорити з вами обов'язково в кінці. В цілому, напевно, не треба згадувати про актуальність, але я знайшов навіть такий overview of endoscopy, так, і там показано, що вона в цілому дуже потрібна методика, щоб ми всі розуміємо і згадували сьогодні, яким чином можна робити. Звичайно, трансфеноїдальний доступ, скал-бейс доступи відкрили взагалі нові напрямки. Тим не менше, те, про що ми сьогодні поговоримо, ми знаємо, що є два види технік: ендоскопічна асистенція і справжня або правдива, не знаю, purely чи pure neuroendoscopy. Ми, звичайно, поговоримо про неї, про цю однопортову, де багатоканальний жорсткий один порт, через який ми маємо все зробити. Так? І
Вона є, звичайно, ця методика справжньої ендоскопії, так, ефективною, коли в нас є, ми працюємо в ventricularній шлуночковій системі, і в нас є ефективними ті втручання або легшими, коли наші шлуночки є великі, і в основному наша ціль – це один доступ. Та, його дуже добре треба продумати. У нас не так багато місця, всі ми знаємо, куди ми безпечно ставимо дренажі. І це, по суті, дубляж наших точок, тільки треба дуже правильно провести розрахунки, щоб з одного доступу, з невеликого кута нахилу в різні напрямки провести все, що ми хочемо. Для того дуже добре треба знати нейроанатомію, завжди індивідуально оцінювати, але треба знати базові речі, як побудовано, нічого не змінилося. За роки ми всі знаємо звичну, нормальну анатомію, яка, на жаль, не так часто трапляється. Нам треба знати добре, де наш Монро, як знайти, зорієнтуватися, який Монро, як пройти, як підібрати кут атаки. І, на мій погляд, необхідні умови для того, щоб безпечно виконувати ці втручання, справді дуже об'єктивно треба оцінити. Був дуже тренд, він часом переповторюється в кожному з напрямків медицини і нейрохірургії, коли щось нове, щось трошки, що показало позитивні результати, починає розповсюджуватися зі швидкістю світла і починають проводитися хірургічні втручання без реального обдумування, а чи вартувало то робити. Тому дуже добре треба все продумувати, звичайно, вивчити особливо дно третього шлуночка, особлива увага до нього. Часом, коли ти рутинно виконуєш такі втручання, починаєш не звертати увагу на особливості, але він завжди потрібно продумувати, бо це може бути катастрофою. Кожний крок, відповідно, де накласти бурхол, розуміти недоліки. Якщо ми плануємо зробити біопсію, там якась пініальна пухлина, про яку зараз вам покажу, там або кісту в тій зоні, окей. Але якщо ми плануємо щось видаляти, варто подумати, чи не вартує перейти на звичайну мікрохірургічну техніку. Чим ширший шлуночок, тим нам легше маневрувати, тим легше ми дістанемо з тої одної точки в різні місця або з двох. І звичайно, потрібно на доопераційному етапі вже порівнювати методики, які мають свої переваги, мікрохірургія чи ендоскопія, обдумати оптимально. Ну і хороша операційна команда, потрібно вміти реагувати на моменти. В силу того, що ми переїхали з одного закладу в інший, і статистика, вона така річ, яка не завжди тримається біля себе. Я пробував підрахувати вчора, але в силу браку часу нарахував 115 ендоскопічних втручань, на тому зупинився, їх трошки більше. Насправді 99% з них виконані мною особисто, і вік пацієнтів від 3 днів до 16 років, час спостереження вже від першої операції досягнув 98 місяців. Практично, напевно, всі існуючі види або всі можливі види хірургічних втручань, які ендоскопічно можна провести, нами проведені. В цілому покази до таких операцій завжди є підвищені внутрішньочерепна гіпертензія або просто збільшення розмірів пухлини, і нам потрібна біопсія, або там якісь проблеми шунтуючої системи, де ми розуміємо, що, наприклад, ендоскопічна асистенція може нам допомогти. Їх не так багато насправді, але це може допомогти, і різні види ендоскопічних втручань. Найчастіше це, звичайно, ІТІВІ або кістовентрикулостомія, септостомія в деяких варіантах. Їх комбінації, і біопсії пухлини. Я дуже швидко зупинюсь на кількох випадках, більше покажу відео технічні моменти. Пацієнти виконували ми колись, але і пацієнтам з арахноїдальними кистами, особливо ГЛСі 2-3, там легко розвернутися, ендоскопічно. Гарно, бо такий маленький розріз, я навіть тут позначив сантиметр в діаметрі, правильніше краніотомія, бурхол справді. Але це єдиний був випадок, зроблений мною в такий спосіб, всі решта були зроблені мікрохірургічно, адже всі, хто робив ці хоч раз арахноїдальні кисти, знає, наскільки стінка товста і маневрування близько біля 3-4 нервів, не варто цього робити. Тим не менше, це працює, все, хлопці, добре. Такі, коли кажуть, що новонародженим дітям, або якщо ми візьмемо ETV Success Score, ми знаємо, що ефективність хірургічних втручань більша після 6 місяців. Тим не менше, новонароджена дитина 7 днів має різке прогресування лікварної гіпертензії через таку величезну кісту. І метод лікування призвів всього на 8-й день проведена операція, наступний день після поступлення до нас, на МРТ за 5 днів вже значне зменшення кісти, і ця дитина до сих пір не потребує шунта. Один з таких найскладніших випадків, я про нього вже згадував, але знову поставив його в цю доповідь, бо дуже добре треба оцінити дно. Я його тут спеціально заміряв, вважається, знову ж таки, по деяких публікаціях, що якщо дно, розмір від клівуса до передньої поверхні, де ми можемо провести стовбура, хірургічне втручання складає менше 5-6 мм, не варто цього робити. Я спеціально показав вам, що тут 2,8 мм. Це роблено досить давно, років 6 тому хірургічне втручання. Страшно було, звичайно, зробити, але оскільки була пухлина, ми бачимо в проекції пініальної ділянки верхніх відділів мозочка, то стояло питання про те, щоб її, чи там ніжки мозку, як з якого боку глянути, вирішено було питання провести хірургічне втручання. І таке
Старий дуже запис, тому якість, вибачте, не дуже хороша, але дивіться, наскільки мало місця. Та базилярна артерія практично торчить біля турецької слайки, теж таке цікаве, та і як же ж там відкритися. Тим не менше можна, просто рухи мають бути обережні, треба, щоб дуже добре були асистенти. І в мене завжди один асистент, який тримає такий інтелектуальний холдер, так, і бо це дуже важливо насправді. І тоді медсестра, яка багато робить тих моментів теж. Проведена, теж допомагає нам з балонами, бо балон – один з моїх улюблених методик безпечного проведення стом, утворення стом. Зараз ми проводимо біопсію пухлини, та це виявилась пілоцитарна стеростома грейд 2, і вже багато років я спостерігаю за цим хлопцем, це ранній поступ, вже в нього дійду зараз до кінцевих висновків, все добре, але виникло у нас таке ускладнення. Чому я показав цей випадок? Ми робили з 2 бурхолів, важко дістати з одного ідопінальної ділянки і зробити тривентрикулостому. Хто робить тривентрикулостомію, знаємо, йде максимально дозаду на коронар, так, щоб мати кут атаки безпечний, не вцілити базилярку. Якщо нам треба дістати дозаду, то треба розвернутися навпаки. Якщо вибрати середину, можна спробувати, на мій погляд, ти ні туди, і там ризикуєш сильно, і там добре не дістанеш, тому краще 2 бурхоли, але 2 бурхоли – це 2 розрізи, подивіться, яка величезна надула кишень. Що ми тільки з нею не робили? Пунктували, ушивали, нічого не давали, вирішили, ми зробили МРТ, побачили отаку субдуральну гідрому, вирішили, погуглили трошки і побачили, що таке трапляється, та, це досить рідко. В більшості пацієнтів не симптоматично, а в 1,6 симптоматично, і ми вирішили, що ж робити. Та, можна було б ставити шунт. Я думаю, 99% вирішило б так. Але був спортивний інтерес довести всім, що нейроендоскопія в дитинстві повинна жити більшим життям, ніж живеш зараз. Та, і от той самий отвір, який, ви пам'ятаєте, проводився збоку по самій середині. Наскільки анатомія самостійно змістилася, бачите, що ліліквіста мембрана зарощена, та, і просте розширення тої мембрани. Я вже забіг наперед і сказав вам, що з тою дитиною все добре. І такий невеличкий зовсім отвір вже дає нам можливість мати такі результати протягом 6 років. І так цей хлопець виглядає буквально кілька місяців тому на останньому прийомі, вищий за мене, як ви бачите. Рідкісна патологія, з якою ніколи, напевно, не зустрічається дорослий, але патологія, яка трапляється у нас, це ізольований 4-й шлуночок. Подивіться на компресію стовбура, я думаю, всім видно в Сагіталі, наскільки компримований стовбур, що ж робити, ризик садепу, ризик. Як правило, ці пацієнти вже й поступають з порушеннями ковтання, епізодами апно, іншими речами. І в такому випадку ми ставимо стенд, який проходить через боковий шлуночок і залишається в проекції 4. Теж дуже добре треба продумати. Так, його заведення – це цілий експеримент свого роду, кожного разу точка доступу інша і все інше, бо візуальний контроль утруднений, анатомія складна. І в такі випадки, от однієї з дитини зараз покажу, так виглядає приблизно один з простіших, я б сказав, випадків ізольованого 4-го шлуночка. Ми відкриваємо анатомію, це наш боковий шлуночок, правий боковий, ніякої анатомії з того, що я вам показував, заглянули на скроневий ріг. Дивимося на серединну лінію, бачимо, що є отвори в септум пелюцидум, можна побачити другий шлуночок. І от якщо придивитися, по внутрішній поверхні видно спаяне типове сплетення. Так? Воно дивне, не таке, як ми звично привикли бачити. Знову розворот назад. І от єдине місце, що ми могли побачити, це вхід в сілівий одогін. Таке, яке зараз тут проводжу, дуже не раджу робити, бо в цілому дуже впевненим треба бути в балоні, в методиці, тому що неправильно розширяти насправді сам стовбур. Тобто працювати в ньому не варто, тільки тому, що я знизу припідтягував і дивився, що з того вийде, спробував розширити, а тоді обов'язково стенд. Той отвір заросте дуже швидко. Тобто за 6 місяців його вже заростання буде повне. Тому імплантація стенту, який фіксується на голові резервуаром омая, є оптимальним варіантом. Ще одне відео з таких досить розповсюджених і складних – це ETV при пухлині, яка має метастаз. Ви бачите, типове дно 3-го шлуночка, зовсім щось нам тут заважає. Теж десь треба провести, раз ми вже робимо це, і треба думати, яким чином ми можемо допомогти. Я повторюю, я дуже люблю балони, і балонами завжди це роблю. Мені здається, це найбезпечніший варіант, особливо на старті, коли ми всліпу мусимо цей етап зробити. Інколи буває невеличке підкровлювання, яке завжди зупиняється тільки активною іригацією. Теж монополяром люблю залишити, щоб не було балотуючих стінок. І раджу всім робити, якщо ви бачите балотуючі стінки, особливо близько стикаючися, велика вірогідність того, що виникне повторно у нас закриття. Така кінцева стома. Завжди контроль базилярки. Бачимо, що вона вільна, далі йти не треба. Є роботи, які кажуть, треба вниз перевірити. Часом ми робимо теж таке, але це вже надто ризиково. Ще раз обвуглення країв. Зараз знову ми перейшли на іншу позицію. Спроба спочатку розвернутися, подивитися, що ми побачимо з цього боку.
Бачимо, що трошки видно пухлину. І в цьому випадку якраз ми попробували її взяти з того ж самого отвору, але тільки були початкові спроби, потім ми перейшли на, бачите, як закриває канал, і ти травмуєш просто мозок, отвір Монро може стати значно менш симпатичнішим, а особливо врахувати, що якраз кут атаки наш так проходить через сплетення і розгалуження вен наших. І тому якраз травмування може бути септальною, таламостеатальною. Тому важливо дуже на тому етапі все ж таки не розвертатися, зробити другий доступ. Я не дуже встиг, бо мало часу було показати, що зараз ми це робимо, зараз ми розвернулись, так? Зараз ми це робимо два бурхоли, маленька краніотомія, правильніше, замість двох бурхолів, з герметичним ушиванням тиму. Ми робимо маленьку краніотомію з врахуванням двох кутів атаки і зашиваємо просто назад. На 20-30 хвилин довша операція, але зовсім по-іншому виглядає. Оце зараз ми перейшли на передній доступ, зовсім інша анатомія. Не раджу так починати з якогось складного випадку з цієї анатомії, бо дуже важко зрозуміти, все перевернути, і так насправді не є це легко, як здається. Ну і біопсія пухлини продовжуємо брати. Теж лабораторія, з якою ми працюємо, я думаю, більшість з нас теж не буду її створювати рекламу, дає раду навіть з такими маленькими шматочками. Це маленький ендоскоп, 3,8 мм в діаметрі, тому ми можемо ним безпечно заходити, не лишається ніяких великих поренцефалій і так далі. Ще покажу швиденько, і коли ETV не буває такою простою, коли ми дивимося на дно ригідне, дивіться, що робиться з балоном. Оп, він гнеться просто. Це не тому, що ми впираємося в кістку, це тому, що дно таке, і все, що вдалося мені з балоном зробити, такий маленький отвір. І тоді поетапно, потрошки ми бачимо безпечну зону, можна маневрувати монополярним чи біполярним електродом. Насправді коагулює краще, можливо, менш безпечніше, але краще монополяр. Біполяр, він дуже налипає завжди, і він дає трошки такі моменти. І от ви бачите, видно, що все запаяно повністю, не видно звичних орієнтирів. Ми пробуємо раз розширити, практично 100%, якщо б ми не дорозширялися, пацієнт би шанси на функціонування цієї стоми не мав, більш-менш відкрита стома, вона не балотує, вона нормально буде функціонувати. Видно контроль з неї. Зараз ми спробуємо зробити септостома. Я не пам'ятаю точно, в чому була причина оклюзії з того боку, але септостома, інколи в нас отвір замаленький, або сумнів, або інфекційний процес, тому треба перестрахувати. Септостома взагалі дуже швидко робиться. Останнє, що покажу з випадків ETV і пініальна кіста, теж той момент, коли, може і не покажу, щось почало висіти. Ендоскопічні методики при кістах взагалі суперкласні, ефективні. На цього тижня нам тільки що прислали мені контроль, ми виконували хірургічне втручання, зависло щось. То ви висите, чи то я? Та ясно. Трошки зараз нам включиться, бо комп'ютер завис, кисти взагалі ідеально. Тобто, якщо ми говоримо про внутрішньошлуночкові кисти, кисти міжпівкульної щілини, кисти глибокого розташування серединної лінії, передні, середні, задні, ідеально. Просто треба вибрати передній доступ чи задній. Якщо можна це скомбінувати. Чому я хотів показати цю кісту? Бо треба завжди пам'ятати, якщо ми маємо кісту пінальної ділянки, яка компримує нам сільовий водогін і закриває вихід четвертий шлуночок. Що нам робити? Відкрити просто кісту і сподіватися, що вона відступить і відновиться відтік, чи все ж таки запланувати хірургічне втручання таким способом, щоб створити обхід через тривентрикулостомію, спереду, і під час того ж хірургічного втручання спробувати зробити заодно фенестрацію кісти. І ця фенестрація кісти теж потребує, інколи можна зробити з одного доступу, інколи пробує два. Мушу стати любити свій мак, бо бачу, з цим діла не буде, але люблю його, і що ж ти зробиш. Зараз, одну секундочку, ми зробимо швиденько перезакриття. Ендоскопічні методики в цілому в дитячій нейрохірургії, напевно, найбільш розповсюджені, і все, що наша основна ціль – спробувати уникнути імплантацію дитини шунтуючої системи. Шунтуюча система, ми розуміємо, це система раз і на все життя, і якщо є хоча б маленька вірогідність, і кілька випадків я вже вам продемонстрував, коли вона таки є, то навіть коли є та невеличка вірогідність, варто однозначно за неї максимально триматися і варто спробувати це зробити. Зараз швиденько долистаю, може я окремо просто покажу.
Перепрошую за затримку технічно. Все перевірив, все працювало. Але то так має бути. Ну, пішло. Тут подивіться, наскільки інший отвір Монро. Чому цей випадок, що хотів показати, він не завжди великий, широкий, він маленький, інколи зовсім маленький для того, щоб зробити. І як попереду від переднього краю отвору Монро розміщений дно третього шлуночка, де нам треба провести трикулостомію. Якщо б ми вибрали не максимально задній доступ, ми б травмували однозначно форнікс і інші структури. Тому дуже важливо продумати це все перед етапом проведення операції, тому що ми розуміємо, що нема такого, завтра продовжимо. Ну, можна, але це неправильно. Так вдалося зробити тривентрикулостому, і зараз спроба розвернути. Ця методика розвертання ендоскопа теж досить цікава. Вона дає можливість більш-менш подивитися. Ми бачимо міжтелемічну інтертонамік адгіжн. І зараз ще раз спроба розвороту. Вихід побачили, що не вдається нічого побачити. Знову зайшли переднім доступом трошки допереду. 4 см від коронару вперед на межі волосяної частини. І зайшли, побачили спочатку ревізія бокового шлуночка, опустилися через Монро знизу і бачимо нашу кісту. Можна було б, в принципі, вже нічого не робити. Тривентрикулостомія зроблена, але ясна справа, що ми не знаємо, яка прогресія буде тої кісти, що з нею відбувається, тому варто, звичайно, її здренувати, раз пацієнт в наркозі, в нас все підготовлено. Спочатку під низу, під інтергемісферик адгіжн, тоді зверху, і від того ми максимально робимо так, щоб стінки, балотуючи, між ними, принаймні, був великий дефект. І зараз ця дитина вже на контролі більше року, і от теж я пробую завжди досягти ножицями, і більше року ми маємо нормальне функціонування тої стоми, тої кісти. Тому в цілому ендоскопічні втручання є справді ефективними, безпечними при наявності пухлин в задніх відділах третього шлуночка, пінальної ділянки, які розповсюджуються в третій тої зони. І є альтернативи мікрохірургічним втручанням, якщо ми говоримо про біопсію, є високоефективні при різних видах гідроцефалії, зокрема полікістозних форм, я їх сьогодні не дуже показував, та є альтернативом вентрикулокистостерностомії і варіанти уникнення шунта. Отже, найкращий шунт – це його відсутність. Улюблена фраза, за якою насправді ми, по суті, через яку ми намагаємося показати ефективність цих методик. Звичайно, запорука успіху – це командна робота, і ми завжди готуємося. Час такий непростий, особливо зараз треба бути готовими, але ми пам'ятаємо, що наша з вами війна – це інше поле діяльності. Сподіваємося, що нам вдасться його втримати. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей, як то кажуть. Дуже гарно. Дякую за швидкість і лаконічність. Колеги, можливо, у когось якесь одне коротке запитання? Ну, в кулуарах тоді поговоримо про всі моменти, кого що цікавить, завжди відкрити. Дякую вам всім за увагу. Знаєте, я все хочу скласти. Ускладнення, насправді, їх дуже мало, якщо правильно все підібрати, але я завжди кажу, що якщо, не дай Бог, це станеться менше 1% ускладнення, воно катастрофічне. Якщо не впевнено почуватися з ендоскопом, з методикою, завжди варто вибрати шунт. Це важливий момент, адже ускладнення одне з найбільших – це травмування базилярної артерії. На жаль, в моїй практиці це було, на жаль, я не мав можливості це записати, і сталося це через те, що я був неуважний до дна третього шлуночка, тому що це було, не знаю, 8 років тому, тому що цього пацієнта бачило 25 різних нейрохірургів. Була величезна історія купою МРТ, тому що це був оперований стовбур з екзофітним ростом, з трахеостомою і зі всім іншим, який поступав по суперургентних показах зі слід ventricle синдромом, коли в нього злиплі шлуночки, в нього явище гіпертензії, він на столі, засинаючи, проситься, що він не помирає, і це треба було дуже швидко реагувати, і нам вдалося під УЗД вцілити боковий шлуночок. Я зрадів і думаю, все зроблено. І маленьким я завжди роблю тільки балоном. Маленькі рухи балона, наявність кальцината на дні третього шлуночка спричинило псевдоаневризму, і з формуванням псевдоаневризми спричинило травмування базилярної артерії з 2 іригаційними каналами, як зараз пам'ятаю, такої висоти, кровотечею. Ми стабілізували того пацієнта, він вийшов, ми планували йому закриття з нашими дорослими колегами, які нас завжди виручали ендоваскулярне, пробувати щось робити, але, на жаль, були певні моменти в операційній, коли дренаж підзабився, бо ж згустків багато було крові, і опресидували пацієнта, і не покликали вчасно, я просто прийшов вже на підклинення і не встиг. Такий сумний досвід. Насправді, я всі, хто зробив хоча б 100 операцій ендоскопічних, близько до того завжди мають схожі моменти. Ризик кровотечі – один з основних, і травмування базилярної артерії. Напевно, це найбільше з тих ускладнень, які можуть бути. Щось?
Тоді дякую ще раз. Чи ми, напевно, сьогодні вже нічого не Так, продовжуємо? тоді вже продовжимо Так. завтра і дискусії в кулуарах. Так, зранку на 9 годину, будь ласка, всі, хто хоче виспати, скоріше лягає спати, на 9 годину продовження. Чи 9:30? Що сказали? 9:30? 9:30, здається. Ну, сказали спочатку 9, але якщо мої дві доповіді знялись, то можливо 9:30. Ну, на 9:30, будь ласка. Дякую ще раз всім. Гарного часу проведення і миру нам всім. Гарного Асіно – це міжнародна фармацевтична компанія зі штаб-квартирою в Цюріху. Ми працюємо на ринку України з 2000